Книга третя. Мовчазний виступає в похід, його веде господь. Обидва графи вже ув'язнені, альба обіцяє мовчазному ласку і помилування, якщо той з'явиться до нього. Довідавшись про це, Уленшпігель сказав ламе йому лихо. Герцог на вимогу генерального прокурора Дюбоа. Наказує з'явитися до нього протягом шести тижнів принцові Оранському, братові його Людвігові його Ванденбергу, Кюленбургу, Бредероде та іншим принцовим прихильникам обіцяє їм суд справедливий і милостивий. Послухай, ламе. Ми. колись один єврей в Амстердамі покликав свого ворога, щоб спустився до нього. Той, що викликав, був на вулиці. Ворог був на горі біля вікна. Спустися. кришить той, що викликає до того, що вгорі біля вікна. Я тебе так телепну по макітрі кулаком, що вона тобі сховається в груди, і ти визиратимеш звідти крізь ребра, як злодій, крізь грати в'язниці. А ворог відповідає. Та обіцяй мені хочу сто разів більше, я все одно не вийду. Отак От може відповісти і принц Оранський та Всі його прихильники. І вони таки справді відмовилися з'явитись. А Екмон і Горн чинили інакше, І Господь покарає тих, хто завагався виконати свій обов'язок. Тим часом у Брюсселі, на Кінському базарі, скарані були на горло брати Д'Андло, Андло, сини Баттебурга. І інші славетні хоробрі сеньори, що хотіли несподівано захопити Амстердам. Йдучи на страту, всі вони, 18 чоловік, співали псалми, а попереду і позаду били у барабани, а іспанські солдати, що вели їх на страту, підсмалювали їх з усіх боків смолоскипами. І коли вони здригалися від болю, ті глузували, що лютерани болить, ось скоро вам ще не так заболить. А зрадив їх доножчик на ім'я Дірик Слосе. Він заманив їх венггейзен, ще католицький, і видав шпигунам герцога Альби. Вони вмерли мужньо, а майно їхнє відійшло до короля. Ти бачив його? сказав одягнутий дроворубом у леншпігель, до лами, щоб одягнути так само. Ти бачив оту паскудну пику мерзенного герцога, з низьким, як орла дзьобом, з довгою бородою, що нагадує мотузку на шибениці? Хай бог задавить його на ній. Бачив ти цього павука з довгими кошлатими лапами, якого сатана виблював на нашу країну. Ходімо, лами, ходімо. Накидаємо камінців у його павутиння. Лишенько. вигукнув ламе. Наже тоді спалять живцем. Ходімо в гронендаль, мій друже, ходімо в гронендаль. Там є гарний монастир, де його павуча світлість молиться богові, щоб допоміг йому виконати його діло, потішити свою чорну душу трупами. Тепер у нас піст, але його світлість нізащо не відмовиться від крові, ходімо ламе». П'ятсот вершників оточують дім воїні, триста піхотинців вирушили невеличкими загонами і увійшли в Суанський ліс. Тільки но Альба почне молитися. Ми нападемо на нього, схопимо, посадимо в міцну зарізну клітку і відійшлимо до принца. Та Ламме аж тремтів від страху. Але ж це небезпечно, сину мій. Дуже небезпечно. Я б тобі допоміг у твоєму ділі, коли б ноги не так ослабли, коли б черево не роздулось від кислого брюссельського пива. Ця розмова велася в ямі, викопаній у гущавині лісу і прикритій гіллям. Нараз виглянувши звідти крізь листя, вони побачили жовті й червоні мундири герцогських солдатів, що йшли лісом, виблискуючи зброєю. Назраджено. Мовив Олен Шпігель. Та коли солдати минули їх, він негайно подався в Оен. Він був одягнутий, як дроворуб і ніс на плечах в'язку дров, а тому солдати не звернули на нього уваги. Він дістався до вершників і розповів їм усе, а ті поскакали геть і зникли всі за винятком де Базара да Армантьєра, якого було схоплено. А піхотинці, що йшли з Брюсселя, вислизнули всі. Їх мало не довів до згуби підлий зрадник з полку пана Делікса. Пан де Бозар жорстоко поплатився за всіх. Здригаючись від жаху, йшов у леншпігель у Брюссель на кінський базар, щоб подивитися на його нелюдські муки. Бідолашний армантьєр, прив'язаний до колеса, Дістав тридцять сім ударів залізною штабою по руках і ногах, що ламали кістку за кісткою, бо Кати хотіли якнайдовше втішатися, дивлячись на його люті муки. Тридцять восьмий удар дістався йому в груди. І він умер. Одного червневого дня, теплого і ясного. На площі перед ратушею в Брюсселі був споруджений вкритий чорним сукном ешафот, з обох боків якого поставили два залізних стовпи, загострених зверху. На ешафоті були дві чорні подушки, невеликий столик із срібним розп'яттям. На цьому ешафоті прийняли смерть від меча високородні графи Егмонд і Горн. І король успадкував їхні маєтки. А посол Франциска І так сказав про Егмонта. Я бачив, як відрубали голову тому, хто двічі примушував тремтіти Францію. І голови обох графів настромили на залізні вістря. Улиншпігель мовив долами: Тіло і кров, покриті чорним сукном. Благословенні ті, хто з мужністю в серці і з мечем у руці, чекатиме чорних прийдешніх днів. На той час мовчазний зібрав військо і з трьох боків ударив на Нідерланди. А у на зборах диких гезів сказав Знамови Інквізиції, король Філіп оголосив. Що всі жителі Нідерландів, винні в образі величності Єресі, а також ті, хто не викаже єретиків, знаючи про їхні жахливі злочини, за винятком поіменованих в особливому списку, будуть засуджені незалежно від їхньої статі і віку на кару, передбачену для таких ганебних переступів, і то без усякої надії на помилування. Майно їхнє відходить до короля. Смерть косить людей в багатій і великій країні, що лежить між Північним морем, графством Емден, річкою Еме, Вестфалією, Юліх Клеве, Ільєжем, єпископством Кельнським, Трірським, Лотарінгією і Францією. Смерть косить людей на обширі в 340 миль в двох сотнях укріплених міст і 150 селищах, що мають міські права. В селах, містечках і на рівнинах, а король. Король отримує спадщину. Вже не досить для цієї справи одинадцяти тисяч катів вів далі у линшпігель, що їх альбо називає солдатами. Земля батьків наших стала звалищем мертвих, звідки тікають митці, яку покидають майстри, залишають промисловці, вони кидають рідний край, щоб збагачувати чужину, де їх не переслідують за віру. Смерть і руїна косять все. А король отримує спадщину. Наша країна здобула привілеї, відкупившись грошима від збіднілих владарів. Ці привілеї відібрано. Країна сподівалася, що угоди з князями дадуть їй втішатися багатими здобутками своєї праці. Та не так сталося, як сподівалося муляр будує дім для пожежі. Ремісник працює для злодія. Король отримує спадщину, кров і сльози, смерть косить усюди, на вогнищах, на деревах, що ростуть понад шляхами і правлять за шибениці. в ямах, де живцем закопують нещасних жінок і дівчат, у тюремних колодязях, купах запаленого хмизу, де нещасні страдники горять на повільному вогні, в солом'яних хижах, де приречені вмирають у диму і полум'ї. А король отримує спадщину, бо так забажалося папі римському. В містах кишать вивідувачі, що чигають на частку майна своїх жертв що багатший, то винуватіший. Спадщину отримує король. Але є в країні мужні люди, що не дадуть себе зарізати, як ягнят. Багато втікачів мають зброю, ховаються в лісах. Чинці видають їх. Бо хочуть, щоб сміливців знищили і відібрали все їхнє майно. Проте месники і вдень, і вночі ходять з граями, немов дикі звірі, нападають на монастирі і відбирають украдені в бідного люду гроші у вигляді свічників, золотих і срібних ковчестців, дароносець, дискосів, дорогоцінних чаш. Хіба ж не так люди добрі? Вони п'ють вино, яке ченці ховали для себе і посуд. Перетоплений або заставлений, служитиме для справи священної війни. Хай живе, гез. Вони не дають спокою королівським солдатам, убивають і грабують, а потім знову ховаються в свої лігва і вдень, і вночі. У лісі, то тут, то там, спалахують і гаснуть вогні щоразу в новому місці, то вогні наших бенкетів. Наша здобич. Всяка дичина і кошлата і перната ми пани тут. Селяни дають нам хліб і сало, коли ми просимо. Ламе, поглянь на них, обідрані, здичавілі, але повні мужності, рішучості і відваги в очах вони блукають по лісах зі своїми сокирами, алебардами, шпагами, мечами, ратищами, списами, арбалетами, аркебузами, бо кожна зброя добра для них, а маршувати по команді вони не бажають. Хай живе гез. Івлен шпігель заспівав. Гриміть, барабани, гриміть, барабани, війни, вирвіть у герцога тельбухи, Попиті його кишками шмагайте, прокляття йому душогубу і смерть. Гриміть, барабани, псам кинемо труп його, катові смерть хай живе Гез! повісьте його за язик і за руку, за язик, що накази дає, за руку, що людям підписує смерть, Гриміть барабани війни, Хай живе гез, живцем цього ката замкнемо з трупами жертв, Щоб він у смороді тому здох від шуми й зарази, Гриміть барабани війни, Хай живе гез, з неба погляне Христос на своїх вояків. За слово твоє, вони підуть на муки, ні меча не злякавшись, ні вогню, ні мотузки. З бажанням одним вітчизні добути свободу. Гриміть барабани війни хай живе гез. І тут усі випили і загукали Хай живе гез, хай живе гез. А у випивши з позолоченого чернечого келиха, Гордо поглянув на мужні обличчя гезів. Ви дикі!» – сказав він, ви вовки, леви, тигри, роздеріть псів кривавого короля. Хай живе гез. гукнули всі і заспівали. Гриміть, барабани війни. Хай живе гез. В Іпрі у вербував солдатів для принца. Ховаючись від герцогських шпигунів, він став за причетника до настоятеля аббатства святого Мартіна. Товаришем його по службі був дзвонар на ім'я Помпілій Нуман. Здоровенний чолов'яга, але боягуз не сосвітенний, що вночі тіні своєї боявся, вважаючи її за чорта, а сорочку за привида. Настоятель був опасистий Черевань, вгодований, як каплун. У Леншпігель швидко здогадався, якими травами пасся святий отець, нагулюючи сальце. Як він довідався від дзвонаря та і сам побачив на власні очі, настоятель снідав о дев'ятій, а обідав о четвертій. До пів на дев'яту він спав. Перед сніданком ішов до церкви подивитися, чи добре напхана карнавка для бідних, звідки половину пересипав до свого капшука. О дев'ятій з'їдав повну миску молочного супу, пів стегна баранини, пиріг з чаплятиною випивав п'ять чарок брюссельського вина. О десятій висмоктував кілька сливок, запиваючи їх орлеанським. І благаючи бога, щоб не допустив стати ненажерою. Ополудні, щоб згайти час, згризав куряче крило та куприк. О першій годині, мріючи про обід, спорожняв великий келих іспанського вина. Потім, розлігшись на ліжку, освіжався недовгим сном. Прокинувшись, з'їдав трохи соленої лососини для апетиту і запивав великим кухлем антверпенського пива. Тоді спускався на кухню, сідав біля вогнища, де палали дрова, і дивився, як для брації пекли і смажили шматки телятини або молоденьке, добре, ошпарене порося, яке він любив куди більше, ніж сухий хліб. Але їсти йому ще не дуже хотілося. І він уважно розглядав рожен, що повертався сам собою, наче яким чудом. Його змайстрував Пітер Ван Стейнкіст, коваль, що жив у куртрейському каштелянстві. Настоятель заплатив за цей рожен 15 паризьких ліврів. Потім він знову лягав у постіль, приємно потягувався від утоми, і прокидався близько другої, щоб ковтнути холодцю і зросити його бургунським по 240 флоринів за бочку. Отретій з'їдав курча в мадері і запивав двома склянками мальвазії по 17 флоринів за барильце. Опів на четверту споживав півслої каварення і запивав медом. Тоді сон його де й дівався, і, обхопивши руками коліно, він поринав у Задуму. Коли наставала жадана пора обіду, то до нього навідувався й то частенько священник з церкви святого Іоганна За трапезою вони сперечалися собі, хто більше з'їсть риби, птиці м'яса чи дичини, і хто перший не їдався, повинен був частувати свого співтрапезника добрим шматком печені з чотирма приправами зготованої, а до неї ще й сім гарнірів з різних овочів і три гатунки підігрітого вина. Отак От пили вони й їли, проводячи розмову про єретиків і завжди доходячи висновку, що їх таки не досить знищено. Щодо цього між ними не виникало і найменшої незгоди. А сперечалися вони найчастіше про те, яким із тридцяти дев'яти способів можна приготувати найсмачніший пивний суп. А потім, схиливши свої високоповажні голови на попівські черева, вони задавали хропака. Часом хто небудь із них, напівпрочумавшись, бурмотів якесь то гарне життя на цьому світі і що надаремне біднота. Ремствує, ось до цього святого чоловіка і став леншпігель за причетника. Він дуже пильно прислуговував йому при службі божій, тричі наливав у чашу вина, двічі для себе і раз для настоятеля, цьому допомагав йому і дзвонар Помпілі Нумен. У Леншпігель, дивлячись, який він квітучий, опасистий, червонощокий, запитав його, чи не на службі настоятеля? Нагуляв він таке заздрощі гідне здоров'я. ж, сину мій, відповів Помпілій. Але причини добре двері, щоб часом ніхто нас не підслухав. А потім нишком розповів йому Ти знаєш, що наш отець настоятель дуже кохається у всіляких винах, пивах, м'ясові, птиці? М'ясо він замикає в коморі, а напої в люсі». І ключі завжди у нього в кишені, навіть коли спить. То держиться за них, але вночі, як він міцно засне. Я, потерпаючи, іду нишком до нього, беру з кишені на череві ключі, а потім, так само потерпаючи, кладу на місце. Бо коли б він довідався про мій злочин, то зварив би мене живцем. Помпілію, мов Леншпігель, чи варто ж так потерпати? Візьми один раз ключі. Я зроблю такі ж самі, а старі покладеш на черево доброго настоятеля. зроби, сину мій. сказав Помпілій. Уленшпігель зробив ключі, і вони щовечора, годині о восьмій, коли настоятель уже міцно спав, спускалися до льоху і набирали вина м'яса, якого тільки бажали. Уленшпігльніс пляшки а помпілі м'ясо, бо він завжди тремтів, як осиковий лист. Проте коли й впускав якусь там шинку чи окіст, то вони не розбивались. Потрапляла до їхніх рук також і птиця, але перше ніж її спожити, вони обвинувачували в цьому злочині сусідських котів, які приймали смерть за свої лиходійства. Потім вони йшли на вулицю гулящих. Дівок. Тут вони щедрою рукою роздавали своїм любкам купчене м'ясо, шинку, птицю, сервелати, поїли винами орлеанськими, бургунськими, а також і пивом, що за морем зветься Ель. Трунки лилися рікою в молоді горлянки красунь, і вони платили їм за це своїми пестощами. Але якось вранці, після сніданку, Настоятель покликав їх обох до себе. З грізним виглядом він люто обсмоктував смоктував москову кістку з супу. Помпілій від страху ледве тримався на ногах. Його черево аж трусилося. Улиншпігель стояв спокійнісінько і на безприємності мацав у кишені ключі від льоху. Настоятель, звернувшись до нього, гримнув Чи то часом не ти, сину мій. П'єш моє вино і їси мою птицю. Ні, відповів Леншпігель. А дзвонар? запитав настоятель, показуючи на Помпілія. Може, він причетний до цієї справи? Бо він щось блідий, як мрець. Напевне, вкрадене вино діє на нього як отрута. Ох, привелебний отче. вигукнув Леншпігель. Як можна таке на нього казати? Коли він блідий, то не від того що пив вино. А від того, що лише нухав його. І коли й далі так піде, то він так змарніє, що душа його, як річка, витече крізь штани. Є ж на світі такі бідолахи, і зітхнув настоятель, ковтнувши з свого келиха добру мірку вина. Але скажи мені, сину мій, чи ти, маючи очі гострі, як у рисі, не запримітив часом злодія? Я добре дивитимусь, привелебне отче, пообіцяв Олен шпігель. Хай господь звеселить вас своєю ласкою, діти мої, сказав настоятель. Будьте помірковані в житті, бо тільки від нездержливості походить усе зло на цім світі. Він благословив їх і, витягши ще одну мозкову кістку з супу, висмоктав її. І знову хильнув вина. Уленшпігель і Помпілій вийшли. Цей паскудний Індюх, мовив Уленшпігель, — не дав тобі навіть оковтнути свого вина. Благословенний буде хліб, украдений у нього. Але що з тобою? Чого ти так тремтиш? У мене всі штани мокрі, відповів Помпілій. «Вода худко висихає, мій, — Вода хутко висихає, сину мій, тішав його Уленшпігель. — Будь веселіший. Сьогодні ввечері у нас заграють пляшечки на вулиці гулящих дівок, і ми так напоїмо нічних сторожів, що вони хропаками стерегтимуть місто. Так вони і зробили. Тим часом надходив день святого Мартіна. Церква була оздоблена для свята, у леншпігелі Помпілі залізли туди вночі. Позамикали двері, позапалювали свічки і, ну вигравати на віолі й козиці. Свічки палали, як сонце. Але це ще було не все. Вони встругнули ще кращу штуку, а тоді пішли до настоятеля, який, незважаючи на ранню годину, був уже на ногах, і жував дрозда, запиваючи його рейнським. Він вирячив очі побачивши в церковних вікнах світло. «Привелебний отче, мовив до нього воленшпігль. Хочете знати, хто поїдає ваше м'ясо і п'є ваші вина? Що це, що це за освітлення? запитав настоятель, показуючи на церковні вікна. Господи боже, невже ти дозволив святому Мартінові на дурничку палити ночами свічки бідних ченців? Ходімо з нами. Сказав леншпігель, то ви ще не те побачите, привелебний отче. Настоятель взяв свою патерицю і пішов за ними. Вони увійшли в церкву. Тут, посеред великого нефа, він побачив усіх святих. Посходивши зі своїх місць, вони зібралися в коло, як йому видалось під командою святого Мартіна, що на голову був вищий за всіх. І в руці, простягнуті для благословення, тримав смажену індичку. Решта святих мали в руках або в роті хто шматок гуски чи курки, хто ковбасу, шинку, рибу, сиру чи смажену, і, між іншим, щупака, що важив добре тринадцять фунтів. І в кожного біля ніг стояла пляшка вина. Від цього видовиська. Настоятель аж не стямився з гніву і так почервонів і надувся, що улин шпігель і Помпілій боялися, як би він не луснув. Але настоятелі, не звертаючи на них уваги, грізно ступив до святого Мартіна, якого, мабуть, вважав за призвідника злочину, вихопив у нього з рук індичку і дав такого чосу, що потрощив йому руку, ніс Митру і Патрицю. Всім іншим він також дав доброї хлости, і не один із них втеряв руку, ногу, митру, сокиру, грати, пилу або іншого знаку свого достоинства та мучеництва. А тоді настоятель з люттю та поквовом, трясучи своїм черевом, став сам гасити свічки. Потім позбирав шинку, птицю, ковбаси, скільки було змоги. І, зігнувшись під цим тягарем, вернувся до себе в спальню, але був такий роздратований і засмучений, що випив одну по одні аж три великих пляшки вина. Коли ж настоятель заснув, один шпігель забрав усе, що тому пощастило врятувати, а також і рештки в церкві і, поласувавши спершу сам кращими шматками, поніс на вулицю гулящих дівок. А недоїдки вони з Помпілієм лишили біля ніг святих угодників. Другого дня, коли Помпілій дзвонив на утренню, Шпігель прийшов до настоятеля в спальню і попросив його зайти до церкви. Там, показавши йому на святих і на недоїдки, він сказав Ось подивіться, паноче, ви добре їх провчили, а їм хоч би що, вони знову все пожерли. Бачу вже, відповів настоятель. Вони пролізли і до моєї спальні, як злодії покрали все, що мені пощастило врятувати. «Ух, не гаразд, панове святі, я поскаржуся на вас, папі. Воно то добре, мовив один шпігель. Але ж після завтра процесія. Незабаром до церкви прийдуть робітники, коли вони побачать тут побитих святих, то ще чого доброго. Вас обвинуватець в коноборстві? Святий Мартіне. скрикнув настоятель, врятуй мене від вогню. Я сам не знав, що чинив. І поки боягуз помпілі калатав у дзвони, він звернувся до Леншпігеля. До неділі ми ж ніяк не зможемо полагодити святого Мартіна. Що ж мені робити? Що скаже народ? «Паночче!» – відповів Леншпігель. Тут не гріх буде трохи і схитрувати. Ми приклеїмо Помпілієві бороду. У нього ж вигляд похмурий і тому поважний. Надінемо йому на голову митру, а на плечі стихар, ризу, широку манцю золотої парчі, як у святого, накажемо не ворушитися на своєму підніжжі і, віруючи, думатимуть, що це дерев'яний святий Мартін. Настоятель пішов до Помпілія, який ще й досі дзвонив. Годі дзвонити, сказав він, слухай сюди. Хочеш заробити п'ятнадцять дукатів. В неділю під час процесії ти будеш за святого Мартіна. У Лен Шпігель зодягне тебе як слід, нестимуть тебе четверо, але коли хоч поворухнешся або хоч озвешся словом, я накажу вкинути тебе живцем у казан з плячою олією, що його поставив кат на ринковому майдані. «Паноче, – сказав Помпілій, – складаю вам велику подяку, але ви ж, ви ж знаєте, що мені не втримати своєї води. Треба слухатись, мовив настоятель. Тоді нема ради, слухаюсь, відповів Помпілій геть пригнічено. Другого дня, коли ясно світило сонце. Процесія вийшла з церкви. У леншпігель, як міг, найкраще полагодив дванадцять святих, і тепер вони похитувались на своїх ношах серед корогов. За ними рухалась статуя Матері Божої у супроводі одягнутих у білих дівчаток, які співали духовних пісень. Далі йшли стрільці з луками та арбалетами, а за ними найближче до балдахіна. І найдужче хитаючись, плив Помпілій, що аж зігнувся під вагою парадного одягу святого Мартіна. Уленшпігель, запасшись порошком, що спричиняє сверблячку, сам одягнув Помпілія в єпископське вбрання, натягнув рукавички, дав у руки патерицю і показав, як за латинським обрядом благословляти народ. Він допомагав одягнутися і священникам. Тому надягав її Пітрахиль, тому ризи, нам стихарі. Метушився по церкві туди й сюди, туди й сюди, тому розладжував штани, тому камзол. Він вихваляв блискучі арбалети і грізні луки братства стрільців. І кожному підсипав свого порошку за комір, на шию, в рукави. А найбільше дісталось настоятелеві і носіям святого Мартіна. Пожалів він тільки дівчаток, зглянувшись на їхню юну красу. З корогвами знаменами, що маяли й лопотіли на вітрі, вийшла процесія з церкви. Перехожі побожно хрестились, а сонце палило немилосердно. Настоятель перший відчув сверблячку від порошку почухався за вухом. За ним помало й всі священники, арбалетники, стали собі чухати шию, руки, ноги, намагаючись робити це непомітно. Четверо носіїв також чухмарилися. І лише дзвонар. Якого сонце пекло найдужче, а тому свербіло найнестерпніше, не смів навіть і ворухнутися від страху, що його зварять живцем. Він морщив носа, робив жахливі гримаси, ледве тримався на своїх тремтячих ногах і кожного разу, як носії чухались, мало не падав. Проте змушував себе стояти непорушно і лише з переляку пускав із себе воду, а носії говорили Святий Мартіне, неначе йде дощ. Духівництво співало гімн святій Діві Марії. Якби ти спустилася з неба, опри Свята Маріє. Їхні голоси тремтіли від сверблячки, та вони принаймні чухались непомітно. А настоятелі четверо носіїв святого Мартіна подряпались собі шию й руки мало не до крові. Помпілій стояв тихо, тільки його ноги дрібно тремтіли від нестерпної сверблячки. Аж нарешті всі. Арбалетники, священники, діякони, настоятель носії святого Мартіна враз зупинились і почали чухатись. У Помпілія від порошку, неймовірно засвербіли підошви ніг, але він не смів і ворухнутися, боячись упасти. А в юрбі почали шепотіти, що святий Мартін люто поводить очима і погрозливо зиркає небідолашних людей. Потім настоятель дав знак, і процесія рушила далі. Та незабаром сонце так припекло в спини та животи учасників процесії, що сверблячка від порошку стала зовсім нестерпною. Тоді все духівництво, арбалетники, деякони, настоятель зупинились, іначе зграя мав, без сорому стали чухатися де тільки свербіло. А дівчатка співали гімн, і їхні чисті свіжі голоси линули до неба, наче ангельські співи. Нарешті всі кинулися у урозч хто куди. Настоятель, чухаючись, подався з святими дарами до церкви, куди метнулися і побожні віруючі з реліквіями, а четверо носіїв гепнули святого Мартіна, тобто Помпілія, просто на землю. Не сміючи ні почухатись, ні ворухнутись, ні навіть слово промовити бідолашний дзвонар, Лише заплющив побожно очі. Двоє хлопчаків хотіли були понести його, але він був заважкий для них. Тоді вони притулили його до муру, і тут у Помпілія потекли по обличчю великі сльози. Навколо нього зібралася сила народу. Жінки білими носовичками з тонкого полотна витирали йому обличчя, щоб зберегти ці сльози як святиню і казали Як же ви упріли, святий угоднику божий. Дзвонар жалісно дивився на них і мимохідь морщив носа. А сльози потоком лилися з його очей, і жінки говорили «О, святий Мартіне. Ти, певно, оплакуєш гріхи міста Іпра. Чи не від того так смикається кінчик твого благородного носа? Ми послухались поради Луїса Вівеса, і бідняки з Іпра матимуть і роботу, і шматок хліба. Ой, які великі сльози. Це справжні перли. От де наш рятунок. А чоловіки говорили може, слід нам, угоднику божий святий Мартіне, зруйнувати вулицю гулящих дівок? Але чи віднадемо ми в такий спосіб бідних дівчаток бігати вечорами на любовні походеньки? Нараз усі закричали Ось іде причетник, ось іде причетник. Підійшов леншпігель. Схопив помпілія за оберемок, закинув його на плечі і поніс, а слідом за ним пішли святенники і святенниці. — Біда мені. шепнув нещасний дзвонар на вухо у леншпігелеві. Так мені свербить, що я просто вмираю, сину мій. Тримайся рівно, відповів леншпігель. Хіба забув, що святий Мартін з дерева? І він, надавши ходи, приніс його до настоятеля, який досі так чухався, що аж подряпав себе нігтями до крові. Дзвонарю. звернувся настоятель до Помпілія. Ти чухався так, як і всі. Ні, паноче, відповів дзвонар. Або зікав щонебудь? чи ворушився? Де там, паноченьку і не моргнув. Ну, тоді матимеш п'ятнадцять дукатів, мовив настоятель. Іди тепер і чухайся. Другого дня, віруючі дізналися від Олен Шпігеля, як їх обдурено, і обурилися, що їх примусили шанувати замість святого якогось плаксія, який тільки й дзюрив у штани. І багато з них стали єретиками та з усіма пожитками тікали до принца, збільшуючи його армію. У Лен Шпігель, вертаючись у Льєрж, одного разу сів самотній відпочити в лісі і замислився. Дивлячись у небо, він думав війна, це війна, іспанці нищать мій бідний народ, грабують наше добро, гвалтують наших жінок і дівчат. Як вода, пливуть наші грошики потоками тече марно кров. І користь від того має лише коронований кат, що хоче прикрасити свою корону ще одним квітом влади, квітом, що здається йому славетним, квітом крові, квітом пожеж. О, якби я міг так тебе уквічати, як мені хочеться. То ти приваблював би до себе самих тільки мух. Раптом повз нього пробігло ціле стадо оленів. Посеред стада гордо несли свої гіллясті дев'ятикінцеві роги великі старі олені. Поруч з ними, наче охоронці, дріботіли струнки однолітки, що, здавалося, кожної хвилини ладні були захистити їх своїми гострими ріжками. Один не знав, куди вони бігли, але здогадувався, що до свого тирла. О, зітхнув він. Старі олені і молоді оленята. Гордо й весело йдете ви у глибінь лісу на спочинок. Об'їдайте ніжні парості, вдихайте чудові лісові пахощі. Ви щасливі, поки не прийде ваш кат мисливець, точнісінько так, як і ми. Благородні олені й оленята і попіл класів, бився в його груди. У вересні, коли вже комарі перестають кусатися, мовчазний, зібравши 14 тисяч фламанців, валонців та німців з шістьма польовими та чотирма важкими гарматами, що промовляли за нього, переправився через рейн. Біля Санкт Фейта. А під жовто-червоними прапорами на сукуватих бургунських палицях, якими так довго катували нашу країну, від яких почалося наше поневолення під кормигою Кривавого герцога Альби, виступало 26 тисяч 500 чоловік і котилося 17 польових і 9 важких гармат. Мовчазний невеликий мав успіхи у цій війні, бо Альба щоразу ухилявся від бою. А брат Оранського Людвіг, цей фламандський баярд, який захопив кілька міст і взяв викуп з багатьох суден на рейні, у бою з сином герцога біля фрісландського міста Еммінгена втратив 16 гармат, півтори тисячі коней та 20 знамен через підлих найманців, що стали вимагати платню перед самим боєм, і уленшпігель, що бачив скрізь тільки руїни, кров сльози, надарем не шукав порятунку для рідної землі. І кати по всій країні вішали, стинали голови, палили невинні жертви, і король отримував їхнє майно. Мандруючи по землі Валонській, Уленшпігель на власні очі побачив, що принц тут не може сподіватися на допомогу. Так дійшов він до міста бульйона. Дорогою стали йому зустрічатися гурбані різного віку, статі і стану. У всіх були великі чотки, які вони побожно перебирали, голосно промовляючи молитви, що нагадували кумкання жаб в ставку теплими вечорами. Тут були горбаті матері з горбатими дітьми на руках, а решта малечі того самого поріддя чимчикувала позаду, почіплявшись за їхні спідниці. Горбані вкрили і пригірки і долини. Всюди, на тлі ясного неба, Олен Шпігель бачив їхні вугласті постаті. Він підійшов до одного з них і запитав Куди прямують ці нещасні чоловіки, жінки і діти. Горбань йому відповів. Ми йдемо до гробу святого Ремакля молитися, щоб дарував нам те, чого серце наше бажає, і зняв з наших спин цей ганебний тягар. Уленшпігель запитав знову А чи не міг би святий Ремакль дарувати й мені те, чого моє серце бажає, і зняти зі спини бідолашних громад кривавого герцога, який тяжить над ними наше свинцевий горб? Святий ремакль не знімає тягарів, посланих на кару, відповів прочанин. А інші він знімає? запитав оленшпігель. тож, якщо горб недавній. І коли станеться таке чудо, всі ми святкуємо і бенкетуємо цілим містом. Кожний прочанин дає тому щасливцю, що видужав, то срібну монету, хто навіть золотий флорин. Бо він же сподобався святості. І молитви його швидше доходять до бога. Оленшпігель запитав а чому ж такий багатій, як святий Римакель бере плату за лікування, наче якийсь нікчемний аптекар? Ох ти, нечистивцю, святий Римаколь, скарає тебе за твоє блюзнірство. люто крикнув прочанин, трясучи своїм горбом. Ой, ой, лихо. раптом застогнав Оленшпігель, і звалився, скорчившись під деревом. Прочанин, дивлячись на нього, мовив, Святий ремакль, як уже вдарить, то вдарить. А уленшпіг аж скрутився і, шкрябаючи спину, голосив О, преславний угоднику Божий, пожалій пожалі мене. Це кара за мої гріхи, я відчуваю в спині пекельний біль. Ой-ой. Змилуйся, святий ремаклю. Іди, прочанине. Іди залиш мене самого, щоб я, наче батько вбивця, виплакався і покаявся. І прочанин побіг щодуху аж до великої площі в бульйоні, де вже зібралися всі горбані. Тут, тремтячи від жаху, уриваним голосом він почав їм розповідати Зустрів прочанина стрункого, як тополя, вирікав в і раптом, раптом горб на спині, вискочив, болючий горб. Почувши це, богомольці радісно загукали Святий ремаклю! Коли ти даєш горби, то можеш їх і зняти. Зніми наші горби, святий ремаклю! Тим часом Уленшпігель Леншпігель почемчикував далі. Проходячи безлюдним передмістям, він побачив, що біля одної таверни висять на дрючку два свинячих міхури на знак ковбасного ярмарку. Взяв один з міхурів і, піднявши хребет сухої камбали, що валявся на землі, трохи порізався, пустив своєї крові у міхур, надув його, зав'язав і всунув за комір на спину разом з камбалячим хребтом. Так, себе причепоривши, він згорбав дугою спину та й пішов на майдан, трясучи головою і ледве переставляючи ноги до стоту, як старий горбань. Прочанин, при якому він падав, угледівши його, закричав Ось він, ось хулитель святих. і показав на нього пальцем. Всі позбігалися глянути на нещасного. Кулиншпігель скрушно трусив головою. ах, ах – бідкався ах", він. Нема мені ні милості, ні жалю вбити мене, як скаженого пса. І горбані, потираючи руки, гукали нашого полку прибуло. А один шпігель крізь зуби нишком бурмотів. «Стривайте, стривайте, я ще вам відплачу злі нікчеми. А вголос, вдаючи із себе смиренного і покірного, казав навіть мій горб ще твердішим стане, але я не їстиму й не питиму, поки святий Римакль не зцілить мене так, як і покарав. Почувши про чудо, вийшов із церкви канонік. Це був здоровань, великий, огрядний, пихатий. Високо задерши носа, він, наче корабель, розтинав натовп горбатих. Йому показали на оленшпігеля, і він звернувся до нього. То це тебе голобе спіткала кара святого ремакля. Мене, мене привелебний отче, відповів Леншпігель. Мене грішного, а тепер я хочу смиренно молити його, щоб зняв з мене цього свіжого горба, як буде його ласка. Канонік, відчувши, що тут діло не без шахрайства, мовив до нього. А дай но ну, я помацаю твого горба. Мацайте, панотче сказав у леншпігель. Помацавши, канонік промовив та він зовсім свіжий, та ще й вогкий. Я сподіваюся, що святий Ремакль буде милосердний до тебе. Іди за мною. У леншпігель пішов за каноніком до церкви. Корбані? І йшли слідом за ними і кричали Ось він проклятущий, ось блюзнір. Скільки важить твій новий горб. Зроби з нього калитку, збиратимеш туди гроші. Ти глузував із нас усе життя, коли був стрункий, і тепер наша черга. Слава тобі, святий рибаклю! слава тобі. Улиншпігель, схиливши голову, мовчки йшов за каноніком. Вони увійшли в маленьку капличку де стояла мармурова гробниця, накрита важкою також мармуровою плитою. Між гробницею і стіною каплички був вузенький прохід. Юрба горбатих прочан мовчки низкою пролазила між плитою і муром, тиснучись горбами до гробниці і сподіваючись у такий спосіб позбутися їх. Ті, що вже терлися горбами, не пускали тих, які чекали своєї черги. Щинялися баталії, хоч і мовчазні, бо горбаті лише нишком частували одне одного, одного штурханами з огляду на святість місця. Канонік наказав у вилізти на мармурову плиту, щоб усі прочани могли добре його бачити. У відповів: Я сам не вилізу. Канонік підсадив його, звелів стати на коліна і сам став біля нього. Один шпігель клякнув, похилив голову і застиг у такій позі. Тоді канонік, набравшись духу, голосно, почав таку проповідь. Чаде мої, браття во Христі! Ви бачите біля ніг моїх найбільшого безбожника, мерзенного нікчему й блюзніра, якого святий ремакель. Скарав гнівом своїм. І улин б'ючи себе в груди, сказав Каюс. колись. вів далі канонік. Він був прямий, як ратище лебарди, і пишався цим. А гляньте но ну, тепер на нього. Це горбань, що скорчився в дугу під тягрем кари небесної. Зніми з мене горб, молився Голин Шпігель. О, великий угоднику Божий, Святий ремаклю, правив своєї канонік. Ти, що за життя свого зробив тридцять і дев'ять чудес, зніми з сих плечей тягар, що давить на них, щоб ми могли співати славу тобі навіки вічні. І мир на землі всім горбатим доброї волі. І всі горбані заволали хором Так, так, мир на землі горбатим доброї волі. Досить з них кривд, досить принижень. Зніми наші горби, святи ремаклю. Канонік наказав линшпігалеві злізти з надгробка і потертися горбом об край мармурової плити. Уленшпігель виконав його наказ, безперестану повторюючи Гріх. Мій гріх. Каюсь, каюсь, зніми з мене горб. І він почав сильно тертися у всіх перед очима. Раптом всі закричали Дивіться но, дивіться, горб меншає. Гляньте, зовсім тане, та з правого боку вже нічого нема. Ні, він не тане. Він входить до нутра, звідкілі вийшов. Ні, ні, ні. Горби входять у шлунок, де протягом вісімдесяти днів правлять за поживу. Це подарунок святого горбатим, що позбулися клопоту. А куди ж діваються старі горби? Нараз усі горбаті голосно скрикнули. Бо у Линшпігель щосили вперся в край надгробної плити, і міхур луснув. Кров, що була в ньому, проступила великими краплями крізь куртку і закапала на підлогу. У Линшпігель випростався, простяг руки і заволав: Горб з мене знято. І всі горбаті закричали в один голос. Святий Ремакель, благословив його. Він милостивий до нього, а до нас суворий. Угоднику святий, зніми наші горби. Я пожертвую тобі теля, а я сім баранів, а я все, що за ріку полюю, а я шість окостів, а я свій будинок на церкву віддаю. Зніми наші горби, святий ремаклю. Вони дивилися на Олен шпігеля з заздрістю і повагою. Один із них хотів помацати у нього під курткою, але Канонік сказав там рана, яку не можна виставляти на світло. Я помолюся за вас, сказав йому Оленшпігель. Ах, чоловіче. заговорили всі горбані враз. Ти й знову став прямий, а ми глузували з тебе. Пробач нам. Ми не знали, що чинили. Христос, господь наш, простив на хресті. Прости. І ти нас прощаю, ласкаво мовив у Ну, гаразд, буду». Але канонік пішов, не сказавши ні слова. Залишившись на самоті, у подивився на вазон і заснув. Рано вранці другого дня він забрав усю здобич і подався у табір мовчазного, віддав йому всі гроші. Розповів, як він їх здобув, і додав, що то найкращий спосіб стягати з ворогів контрибуцію. Принц дав йому десять флоринів. Що ж до камбалячого хребта, то його покладено в кришталеву скриньку, яку повісили на розп'ятті у вівтарі бульйонського собору. І всі в місті вірили, що в скриньці лежить горб чудом зціленого блюзніра. Мовчазний, перебуваючи в околицях лієжа, готувався до переправи через Маас. Щоб ввести герцога в оману і приспати його пильність, він робив різні складні маневри. Уленшпігель старанно виконував свої військові обов'язки, навчився добре стріляти з аркебузи, до всього придивлявся і прислухався. Саме тоді прибуло у табір чимало фламандських і брабанських дворян. Вони швидко здружилися з панством та командирами з почту мовчазного. Але в таборі незабаром утворилися дві партії, що ворогували між собою. Одні казали Принц зрадник, а другі їм відповідали, що не потерплять таких наклепів, що вони заткнуть їм їхні брехливі пельки. Недовір'я ширилось, як масна пляма. Доходило до того, що бились навкулачки чоловік по шість, по вісім і по дванадцять, іноді хапались і за зброю навіть за аркебузи. Одного дня на гамір з'явився сам принц і пройшов поміж двох партій. Куля зірвала з нього шпагу. Він наказав припинити сутичку і обійшов увесь табір, щоб усі бачили його, щоб ніхто не сказав «мер», мовчазний кінець війні. Другого дня близько півночі в густому тумані Уленшпігель, вийшовши з одного дому, де залицявся на фламандський манір до одної валонської дівчини, почув раптом, як біля сусіднього будинку тричі каркнув ворон. У відповідь йому хтось здалеку також каркнув тричі. З дому вийшов якийсь селянин, і у почув кроки на дорозі. Два чоловіки, розмовляючи по іспанському, підійшли до селянина, і він звернувся до них тією ж мовою. Ну, що ви зробили? Чимало доброго, відповіли ті. Брехали для короля. Завдяки нам, серед воєначальників і солдатів, панує недовіра до принца, і вони кажуть це тільки з ницього честолюбства принц повстав проти короля. Похоче, щоб його боялися і щоб потім, як запорука миру, йому дісталися міста й маєтності. За п'ятсот тисяч флоринів він зрадить дворянство, що так мужньо бореться за батьківщину. Герцог обіцяв йому повну амністію і поклявся повернути йому і всім вищим воєначальникам їхні маєтності, якщо вони заприсягнуть на вірність королю. Принц Оранський сам піде. На угоду з ним. А прихильники мовчазного казали нам герцогова пропозиція це пастка. Оранський не впіймається в неї, пам'ятаючи про Едмонта і Горна. Ми добре знаємо, що казав в Римі кардинал Гранвела, коли схопили графів. Впіймали два пічкури, що укупустили, пустили, поки мовчазний на волі не впіймано нікого. А чи велика незгода в таборі? запитав селянин. Незгода велика, відповіли ті. і з кожним днем вона зростає. А де листи? Вони увійшли в дім, де засвітився ліхтар. Заглянувши у віконце, уленшпігель побачив, як вони розпечатали листи, і з великою радістю почали їх читати, попиваючи мед. Потім вони вийшли, сказавши до селянина по іспанському Розвалиться табір. Оранського схоплять. Добра буде пожива. Такі зрадники не повинні жити, сказав собі Олен Шпігель. Змовники вийшли. На дворі був густий туман, і Олен Шпігель бачив, як селянин виніс їм ліхтаря, якого вони взяли з собою. Світло ліхтаря часто закривала чорна тінь, і Олен Шпігель здогадався, що вони йдуть один за одним. Він швиденько набив свою аркебузу і вистрелив у чорну тінь. Ліхтар гойднувся кілька разів угору вниз. Із чого Леншпігель зробив висновок, що один із них упав, а другий намагається оглянути рану. Він знову набив аркебузу. Коли ліхтар, гойдаючись, став швидко віддалятися в напрямку табору, у Леншпігель вистрелив друге. Ліхтар захитався, потім упав і згас. Стало темно. У побіг у табір. І дорогою зустрів профоса та юрбу солдатів, що прокинулися від пострілів. Уленшпігель підбіг до них і сказав Я мисливець, ідіть заберіть дичину. з тебе фламандець, мовив профос. Ти вмієш розмовляти не тільки язиком. Слова язика це вітер, сказав Уленшпігель, а слова свинцеві впиваються в ціло зрадників. Ходімо за мною. При світлі ліхтарів. Він повів їх туди, де лежали обидва. Один був уже мертвий, а другий ще хрипів, тримаючи в руці зібганого останніми зусиллями волі листа. Вони забрали трупи, з одягу яких було видно, що це дворяни, і, присвічуючи ліхтарями, понесли прямо до принца, який мусив через те припинити нараду з Фрідрихом Голенгаузеном. Марграфом Гесенським та іншими поважними особами. У супроводі ланскнехтів і рейтерів, у жовтих та зелених мундирах вони прийшли до намету мовчазного і стали гукати, щоб він їх прийняв. Принц вийшов. Тоді Олен Шпігель, випередивши профоса, що вже відкашлявся і хотів був почати обвинувальну промову, сказав сам Ваше високосте, я вбив замість Круків Двох високородних зрадників з вашого почту. Потім він розповів усе, що бачив, чув і зробив. Мовчазний не промовив слова. Обидва трупи були обшукані в присутності самого Вільгельма Оранського, прозваного мовчазним, Фрідриха Голенгаузена, Маркграфа Гесенського, Дітріха Ван Схоненберга, графа Альберта Гох Гохстратена, Антуана. Делалена, губернатора Мехельського, солдатів і лами Гудзака, що аж трусився від страху. У вбитих дворян знайшли листи Гранвели і Нуаркарма, які наказували їм сіяти розбрат серед принцевих прихильників, щоб послабити його сили, примусити поступитися перед герцогом, який нагородить його по заслузі, і відрубає йому голову. Треба, писалося в листах діяти обережно, натяками, щоб у війську склалося враження, ніби мовчазний, заради особистої користі уклав уже і таємну угоду з герцогом. Тоді воєначальники і солдати самі скрутять йому руки. Кожному з них, як винагороду, вже послано в Антверпен через фугерів по 500 дукатів. А ще по тисячі вони отримають тільки но прибудуть з Іспанії в Зеландію, очікувані 400 тисяч. Отже, змова була викрита. Принц мовчки повернувся до дворян, сеньорів, солдатів, поміж якими було чимало таких, що мали на нього підозру, і з виразом німого докору показав рукою на трупи. Тоді всі в один голос гукнули Хай живе принц Оранський, принц Оранський вірний слуга батьківщини. Повні зневаги до зрадників, вони хотіли кинути трупи собакам, але мовчазний сказав не тіло треба кинути собакам, а слабкість духу, що породжує сумніви до чистих намірів. На це сеньори й солдати закричали Хай живе принц, хай живе принц Оранський, друг вітчизни. І їхні голоси прозвучали громовою загрозою усякій неправді. Принц, показуючи на трупи, промовив Поховайте їх по християнському. А я? запитав Леншпігель. Що зроблять зі мною? вірним слугою батьківщини? Коли я вчинив погано, то хай дадуть хлости, коли ж добре, то хай нагородять. Цей Арке Бозіяр, сказав мочазний, дістане п'ятдесят ударів свіжими дубцями в моїй присутності, за те, що без наказу вбив двох дворян. І тим тяжко порушив дисципліну. І тридцять флоринів винагороди, за те, що добре дивиться і добре слухає. Монсеньоре, попросив Леншпігель. Якби мені дали спершу тридцять флоринів, я б легше витерпів хлосту. «А вже ж!» – заскімлив лами гудзак. Дайте йому спершу тридцять флоринів, то він легше стерпить решту. А потім, додав Оленшпігель, душа моя чиста, тому немає ніякої потреби мити її дубцем і полоскати лозою. Правда, правда. заскімлив знову лами Гудзак. Леншпігеля зовсім немає потреби ні мити, ні полоскати. В нього душа чиста. Не мити його, панове, не полощить. Тільки на оленшпігель отримав тридцять флоринів, Профос наказав своєму помічникові, що орудував дубцями. Взяю монсеньорові, що врятував мене від свіжих дубців, сказав він. Ламме спробував був танцювати. Але не міг живіт був на заваді. Зате Оленшпігель щедро пригостив його їжею і питвом. Ухиляючись від бою з мовчазним, герцог увесь час не давав спокою його військам, що маневрували в долині поміж Юліхом та Маасом і в різних місцях шукали броду під Гонтом, Мехеленом, Ельсином, Мерсеном, але скрізь дно річки було втикане гострими кілками, що при переправі ранили і коней, і людей. Лише під Стокемом дно було чисте. Принц наказав переходити річку. Рейтари, переправившись через Маас, вишукувалися у бойовому порядку на березі, щоб прикривати переправу з боку льєського єпископства. Потім, від берега до берега, у поперек річки, простяглися десятьма рядами лучники та аркабузьєри. Серед яких був іулин шпігель. Вода сягала йому мало не до пояса, і хвиля кілька разів підіймала його разом з конем. Повз нього проходили піхотинці, поприв'язувавши порохівниці до капелюхів і піднявши вгору свої аркебузи. За ними йшов обоз, мушкетери, сапери, фейерверки, далі котилися кулеверини. Подвійні кулеврини, фокони, фальконети, серпентини, півсерпентини, подвійні серпентини, мортири, подвійні мортири, гармати, півгармати, здвоєні гармати і сакри, легкі польові гармати, поставлені напередок, запряжені парою коней. Вони могли швидко пересуватися і були подібні до так званих імператорських пістолів. Позад усіх. В ар'єргарді йшли ланскнехти і фламандські рейтери. Уленшпігель зиркав навколо, чи нема де чого випити, щоб зігрітись. Поруч із ним на коні хропів лучник Різенкрафт височенний, худий, злий рейтер з верхньої Німеччини. Від нього тхнуло горілкою. Шпігель обдивився, чи нема де на крупі коня фляги, але фляга висіла в Різінкрафта через плече на мотузці. Він перерізав її, взяв флягу і з насолодою припав до неї. Його попросили дай нам випити. Шпігель поділився. Коли горілку випили, він зв'язав мотузку і повісив флягу на груди рейтерові. Але в ту ж мить Різенкрафт прокинувся. І зразу ж схопив флягу, щоб подоїти свою корівку. Та не знайшовши там молочка, він страшенно розсердився злодюго. загорлав він. Ти випив мою горілку? Оленшпюгель відповів, а випив. Промоклі кіннотники діляться горілкою. Не гаразд бути жаднюгою. Завтра на двобої я порубаю тебе на січку, сказав Різенкрафт. — Гаразд. відповів Оленшпігель. Повідрубуємо собі руки, ноги, голови і все інше. Але чого це в тебе така зла пика? Чи не від запору часом? Еге ж, від запору, підтвердив Різінкрафт. То тобі треба прочистити шлунок, а не битися, сказав Леншпігель. Вони домовилися між собою, що зустрінуться завтра верхи, одягнувшись, як хто хоче, щоб випустити один одному тельбухи короткими прямими шпагами. Олен Шпігель попросив дозволу замість шпаги взяти палицю і дістав згоду. Тим часом усе військо переправлялося через річку і, з наказу воєначальників, вишикувалось у бойовому порядку. Десять рядів лучників також вийшли на той берег. Мовчазний скомандував Нальєрж. Шпігель зрадів. І разом з усіма крикнув Хай живе принц Оранський, на Але найманці, особливо верхньонімецькі, відмовилися йти вперед, сказавши, що сильно намокли. Надаремно принц запевняв їх, що перемога буде за ними, що льєзді на їхньому боці. Вони не захотіли й слухати, порозпалювали великі багаття і стали сушитися і грітися біля них. Разом зі своїми розсідланими конями. Напад на місто був відкладений на другий день. Альба, дуже переляканий сміливою переправою, заспокоївся, коли вивідувачі донесли йому, що військо мовчазного ще не готове до походу на Льєж. Він пригрозив льєжу і всі окрузі, що знищить все вогнем і мечем. Якщо прихильники принцові хоч де поворухнуться, єпископ Герард Ван Грузбеке, іспанський блюдолиз, встиг озброїти своїх солдатів проти принца, який прийшов надто пізно через те, що верхньонімецькі найманці, не схотіли іти в бій у мокрих штанах. Уленшпігель і Різенкрафт взяли собі секундантів. І ті домовилися, що супротивники будуть битися піші і до смертельного кінця, якщо того забажає переможець. Така була умова Різенкрафта. Місцем двобою обрали невеличку галявину. Вже з самого ранку Різенкрафт натягнув на себе свій стрілецький обладунок шолом з нагрудником, але без заборола, і кольчугу без рукавів. Він розірвав на клапті сорочку і запхнув у шолом, щоб, в разі потреби, було чим перев'язати рану. Потім озброївся арбалетом з доброго арденського дерева, сагайдаком з тридцятьма стрілами і довгим кинджалом, але не взяв дворучного меча, звичайної зброї стрільців. Він прибув на місце двобою. Верхи на закованому в залізо коні під бойовим сідлом і з прикрашеним перами налобником. Улиншпігель озброївся, як благородний рицар. Замість коня він приїхав на віслюку. Замість сідла простелив собі спідницю вуличної дівки. Замість налобника на віслюку був кошик, прикрашений стружками, що маяли на вітрі. Залати Йому правили якісь лахи, бо казав він залізо дуже дороге, до сталі доступу нема. Що ж до міді, то її останнім часом стільки пішло на гармати, що зрешти не викує панцира і для кролика. Замість шолома він накрив голову салатним листом, зверху стирчало лебедине перо щоб проспівало останню пісню, якщо доведеться дуба дати. Замість легкої тонкої шпаги Оленшпігель взяв гробезну довгу ялинову жертку, кінець якої оздобив пучком ялинових гілок. Ліворуч, при сідлі, висів довгий дерев'яний ніж, праворуч замашна булава, бузиновий дрючок з настромленою на кінці ріпою. Коли він у такому обладунку прибув на місце двобою, Різінкрафтові секунданти мало не полягали з реготу, але сам німець залишився похмурий і злий. Леншпігелеві секунданти зажадали, щоб німець зняв свою сталеву кольчугу, коли на уленшпігелеві, крім лахміття, немає нічого. Різінкрафт погодився. Тоді його секунданти запитали, навіщо уленшпігель озброївся мітлою. Валицю ви мені самі дозволили, а прикрасити її зеленню не забороняли, сказав уленшпігель. Хай робить що хоче, сказали всі четверо секундантів. Різенкрафт не сказав ні слова, лише короткими ударами шпаги стинав тоненькі стеблинки вересу. Секунданти зажадали, щоб і він замінив шпагу на мітлу, як у Шпігель, Різенкрафт відповів, коли цей голодранець з доброї своєї волі вибрав таку чудернацьку зброю, то він, мабуть, сподівається нею захистити своє життя. Уленшпігель підтвердив, що з нього досить і цієї мітли, і четверо секундантів сказали, що все гаразд. Супротивники стояли один проти одного. Різенкрафт на коні вкритому залізом. Уленшпігель віслюку критому власною шкурою. Один шпігель виїхав на середину поля і, взявши мітлу на переваги, наче спис, мовив. Для мене огидніші від шуми, прокази смерті, ті паскудні злостивці, які, перебуваючи в товаристві добрих вояків, тільки й мають клопоту, що сунуть всюди свою кислу, аж слиняву від злості пику. Де з'явиться такий, там затихає сміх, замовкає пісня. Вони як не сваряться, то б'ються. Отже разом із чесним боєм за батьківщину заводять бійки між собою, які завдають шкоди армії і радують ворога. Цей Різінкрафт щось стоїть перед вами. Вбив за дрібницю двадцять одного товариша по зброї, а в бою або в якій сутиці сам ніколи не виявляв ні блискучої мужності. Ні відваги вартої, хоч найменшої нагороди. А тому мені дуже приємно буде сьогодні почухати цього шолодивого пса проти його облізлої шерсті. Різінкрафт відповів цей п'янюга наплів казначого про поєдинки, тому я з насолодою розчереплю йому макітру, щоб усі побачили, що в нього сіно в голові замість мозку. Секунданти звеліли супротивникам спішитися. Буленшпігеля впав з голови салатний лист, якого віслюк миттю підхопив і почав їсти. Але один із секундантів дав йому такого стусана ногою, що він мусив припинити свій приємний сніданок і піти геть з поля бою. Коня теж прогнали, і обидві тварини почвалали пастися вкупі. Нарешті секунданти засвистіли. Подаючи сигнал до бою. Обидва супротивники люто кинулись один на одного. Різенкрафт, споминав усіх чортів і рубав шпагою, а оленшпігель відбивався мітлою і спритно ухилявся від ударів, забігаючи то навскіз, то навколо, то зигзагами, показував йому язика, всіляко перекривляючи його, а той, задихаючись, мов несамовитий, махав у повітрі шпагою. Він уже наступав у на п'ятий, але уленшпігаль раптом обернувся і, що сили ткнув його мітлою в ніс. Лізінкрафт упав, розчепіривши руки і ноги, наче напівздохла жаба. Уленшпігель кинувся до нього і почав без жалю шурувати його мітлою і по шерсті, і проти шерсті, примовляючи. Проси пощади, бо примушу тебе жерти цю мітлу. І він шурував його безперестанку на велику втіху присутніх і все примовляв. Проси пощади, бо примушу тебе жерти цю мітлу. Але Різенкрафт не міг промовити й слова. Від лютої злості він дав дуба. Хай Бог прийме душу твою. Злостивий бідолахо. мовив леншпігель і пішов пойнятий смутком. Був саме кінець жовтня. У принца бракувало грошей, його армія голодувала, солдати ремствували. Він ішов у напрямку до Франції, намагаючи зустрітися з герцогом і дати йому бій, але той від бою ухилявся. Виступивши з Кенуа Леконт у Камбризі, він натрапив на десять рот німців, вісім загонів іспанців і три ескадрони легкої кінноти під командою дона Рафаеля Енріке, герцогового сина. Дон Рафаель Енріке був там, де кипів найзапекліший бій. Він закричав по іспанському Бий, бий! ніякої пощади! Хай живе папа. і кинувся зі своїми вояками на загін аркебуз'єрів, яким командував Уленшпігель. Зараз я вирву язика цьому катові. сказав Уленшпігель своєму сержантові. Вирви. відказав той. І Уленшпігель влучним пострілом розтрощив щелепу. І вирвав язик Дону Рафаелю Андріке, синові герцога. Потім він збив з коня сина маркіза дель Мареса, вороже військо кинулося навтіки. Після цієї перемоги Оленшпігель став шукати в таборі ламми, але не знайшов. Який жаль? сказав він. Зник ламме, мій друг, мій товстий друг. Мабуть, в запалі бою забувши про вагу свого черва. Він кинувся на вздогін за іспанськими втікачами. Він, певне, захекався і впав, як мішок на дорозі. А ці бузувіри підібрали його і візьмуть з нього викуп його власним християнським салом. Мій друже, ламе, де ти, де ти, мій товстий, друже? Уленшпігель скрізь шукав його, але ніде не знайшов і зажурився. У листопаді, місяці снігових завірюх, мовчазний викликав до себе у Покусуючи шнур своєї кульчуги, принц сказав до нього Слухай і запам'ятовуй. Уленшпігель відповів Мої вуха, це тюремна брама. В неї легко увійти, але важко вийти назад. Мовчазний сказав Обійди на Мюр Фландрію. Генегау, Південний Брабант, Антверпен, Північний Брабант, Гельдерн, Оврейсель, Північну Голландію і кажи скрізь якщо нашій християнській справі фортуна зрадить на суходолі, то ми і на морі будемо боротися проти підлих насильників. Сам Бог благословив нас на цей подвиг. І він не обмене нас своєю ласкою і в щасті, і в нещасті. Як прийдеш в Амстердам, знайди відданого мені Пауля Бейса і дай йому звіт, де був і що робив. Ось три перепустки, підписані Альбою, їх знайшли у вбитих під Кенуеле Конд. Мій секретар писав імена. Можливо, ти надибаєш дорогою попутника, якому зможеш довіритись. То на Жайворонка укурікне тобі по-войовничому. Той наш. Ось тобі п'ятдесят флоринів. Будь відважний і вірний. Опіл п'ється в моє серце, відповів Леншпігель. І вирушив у дорогу. Перепустка за підписом короля і герцога давала йому право мати при собі яку завгодно зброю. Він узяв свою улюблену аркебузу, набоїв і сухого пороху. Потім одягнувся в подертий плащ, платаний камзол і діряві штани іспанського крою, натягнув на голову капелюха з пером, почепив шпагу і, покинувши своє військо біля французького кордону, Подався в Мастріхт. Провісники холоду, корольки, літали навколо будинків і просили притулку. Вже третій день ішов сніг. Дорогою леншпігелеві не раз доводилося показувати свою перепустку, і його пропускали. Він ішов до Лєжа. На широкій рівнині сильний вітер заліплював йому обличчя снігу, навкруги біла-біла рівнина. Над нею хуртовина й вихор. За ним невідступно йшли три вовки, та коли він звалив одного пострілом, то інші кинулися на пораненого товариша й, роздерши його, повтікали зі шматками м'яса до лісу на королівські галери. Уленшпігель, віддаючи свій оперстклід найстарішому з них, мовив Ходімо, я вас проведу до мазієра. Але спершу треба зняти з зубитих і забрати коней. Після того, як з рейтерів познімали куртки, штани, чоботи, шапки і розподілили їх поміж найкволішими та хворими, Уленшпігер сказав Ходімо в ліс, браття, там тихіше і тепліше. Ну? Бігом? Раптом один чоловік скрикнув мені холодно, я голодний, я йду до Бога засвідчити, що папа, Антихрист на землі. І він упав мертвий. Товариші вирішили забрати його з собою, щоб поховати по християнському. Дорогою зустрівся їм селянин, що їхав на возі з Будою. Побачивши голих людей, він пожалів їх і сказав лізти в Буду. Тут вони позаривалися в сіно, повкривалися порожніми мішками. Трохи зігрівшись, вони склали дяку Богові. У Линшпігель. Їхав біля воза на одному рейдарському коні, а другого тримав на поводі. В мезьєрі вони зупинилися, їм дали доброго супу, пива, хліба, сиру, а також і м'яса для старих та жінок. Дали також і притулок, одягнули і знову озброїли на кошт громади. Всі дякували, обіймали в і їхня вдячність, була йому приємна. Рейтарських коней він продав за сорок вісім флоринів, з яких тридцять віддав французам. Мандруючи далі в самотині, він казав собі: Ось я йду, скрізь бачу лише руїни, кров, сльози, і не знаходжу більш нічого. Нечиста сила, видно, мене підманула. Де лами, Де неле, де семеру? І знову попіл класів бився в його груди, і він почув голос тихий, як подув вітерця Шукай в смерті, в руїнах, в сльозах. І він пішов далі. У березні оленшпігель прийшов до намюра. Тут він і здибався з ламме. Той дуже полюбив маську рибу, а надто форель, найняв човна і рибали в урідці, взявши дозвіл у громади. Рибникам він заплатив за те 50 флоринів. Він і продавав, і сам їв рибу, і на цьому випасе ще більше черева та придбав капшучок червінців. Побачивши свого друга, який ходив понад берегом, шукаючи способу перебратися на той бік Масу, щоб дістатися до міста, він вельми зрадів, повернув свого човна до берега, на силу видряпався по крутому схилу і підійшов до Леншпігеля. Заїкаючись від радості, він промовив Ось де, де ти, сину мій во Христі. Еге ж, син, бо ковчег мого черева може вмістити двох таких, як ти. Куди ж ти йдеш? Чого бажаєш? То ти живий. Чи не бачив моєї жіночки? Будеш у мене їсти майську рибу. Це найкраще, що є на цьому світі. Тут уміють робити такі підливи, що оближиш і пальці і руки по самі плечі. А вигляд у тебе став гордий, пишний, відколи на обличчі з'явилася бойова засмага. Ось нарешті і ти, мій сину, ну, друже, мій в леншпігелю, веселий волоцюго. Потім запитав нишком А скільки ти у в виспанців? Чи не бачив моєї жіночки де небудь там, на возі разом з їхніми повіями? І він це маське, питимеш. О, який же це чудовий засіб від запору. Ти, бував, поранений, сину мій. Отож поживеш одуточки, от одразу посвіжишаєш, станеш могутній, як молодий орел. І в угрів наїсися? Ніякісінького запаху мулу. Поцілуй мене. Мій Череванчику, господи, який же я радий. І лами аж танцював. Стриба, важко сопів, і тягнув танцювати у Леншпігеля. Потім вони пішли в немюр. Біля міської брами у Леншпігель показав перепустку, підписану герцогом, і Ламми повів його до себе. Готуючи обід, він попросив у Леншпігеля розповісти про свої пригоди і, в свою чергу, розповів про свої, що почалися з того, як він покинув військо. І подався за одною дівчиною, що, як йому здалося, була схожа на його жінку. Переслідуючи її, він дійшов аж до намюра. І він раз пораз раз питав чи ти не бачив її? Бачив інших і дуже гарних, відповідав леншпігель. І якраз отут, у місті, де всі, здається, тільки те й роблять, що закохуються. А й справді, сказав лама. Вони мене вже сотні разів хотіли звабити. Та я був стійкий, бо моє зажурене серце повне спогадів про мою жіночку. Як твоє черево всілякими наїдками? докинув Леншпігель. Коли я журюся, то мені треба їсти, сказав Ламе. І ти журишся без перестанку, так? запитав Леншпігель. На жаль, воно так, відповів Ламе. І, витягаючи з казана форель, вигукнув Ось, дивись, яка вона гарна, жирна, м'ясо рожеве, як тіло моєї жінки. Завтра ми покинемо к бісу на мюр. У мене повний капшук флоринів. Купимо собі ослів і подамося верхи у Фландрію. Це стане тобі в добрий гріш, зауважив Леншпігель. Моє серце рветься в дамме. Там вона кохала мене, може, вона туди вернулась. Ну що ж, коли тобі так хочеться, то поїдемо завтра, сказав Олен Шпігель. І справді, другого дня вони сіли на своїх осликів і потрюхикали рядочком. Дув гострий вітер. Сонце вранці ясне, як юність, раптом насупилося. Наче старість. Пішов дощ із градом. А коли він перестав, уленшпігель обтрусився і мовив Небо насмоктується стільки туманів, що йому треба іноді й від ковтинку і чорний фартушок з мереживом. На мотусті сушилися сорочки і інша жіноча білизна. Дівчина то знімала, то вішала її, і щоразу оберталася до уленшпігеля, усміхалася до нього і нарешті сіла на мотузку з білизною і стала гойдатися на ній. У сусідньому дворі укурікав півень. Мамка бавила дитину і, повертаючи її лицем до чоловіка, що стояв поруч, казала Болкін, сміхнися до тата. Дитина плакала, а гарненька дівчина все походжала по садочку. І знімала та вішала білизну. Це шпигунка!» – сказав лами. Дівчина затулила очі руками і, сміючись, подивилась крізь пальці на Шпігеля. Потім підняла обома руками груди, пустила їх, знову почала гойдатися, не торкаючись землі ногами. Білизна маяла на вітрі, і вона не мов би, крутилася, наче дзиґа. Шпігель дивився на її голі, аж до плечей руки, осяяні цьмяним. Сонячним світлом. Вона гойдалася, сміялася, усе дивлячись на нього. І він пішов до неї ламме за ним. Уленшпігель шукав у загорожі дірки, щоб пролізти в неї, але не знайшов. Дівчина, вгадавши його намір, знову всміхнулася і подивилася на нього крізь пальці. Улін Шпігель спробував продертися крізь загорожу. Таламе затримав його, сказавши Не ну йди туди, це шпигунка нас спалять. Тим часом дівчина гуляла по садочку і, закривши обличчя фартушком, дивилася крізь мереживо, чи скоро прийде її випадковий зальотник. Улин шпігель знову розігнався був, щоб пристрибнути загорожу. Талам вхопив його за ногу і повалив на землю. Вот. Тут сокира або вогнище. мовив він. Це ж пигунка, не смій туди йти. Уленшпігель борюкався з ним на землі, а дівчина, виглянувши з загорожі, крикнула. Прощавайте, паничику, нехай Амур завжди гасить ваш любовний запал. І Уленшпігель почув її глузливий сміх. Ох. вигукнув він. Це для моїх вух гірше купи голок!» Дезі грюкнули двері. Олен Шпігель засмутився, ламме, все ще тримаючи його, сказав Ти згадуєш солодкі скарби її краси, які, думаєш, ганебно прогавив. Але ж вона ж Щастя твоє, що ти впав. Та й я хоч добре насміюся. Олен Шпігель. Не промовив ні слова, і обидва пішли до своїх ослів. Сівши верхи на віслючків, вони поїхали далі. Ламме перетравлював свій обід і весело вдихав свіже повітря. Зненацька один шпігель огрів його батогом позаду, що випинався на сідлі, як подушка. Ой, чого ж це ти? вигукнув Ламме. А що таке? запитав Олен Шпігель. «Чого б'єшся? Б'юся? Та отже щойно огрів мене, мовив ламе. З лівого боку? запитав Олен Шпігель. Та вже ж з лівого по моїй сідниці, за ти мене так, нахабу, ти поганий. А так собі, з дурного розуму, відповів Олен Шпігель. Я добре знаю, що таке батіг, і не гірше знаю, що таке. Худа сідниця на сідлі. Та ось побачив твій зад широкий, товстий, що аж у сідло не влазить, і сказав собі ні пальцями його не вщипнеш, ні батогом не дошкулиш. Але трохи помилився. Лама засміявся з такого виправдання, а один шпігель вів далі. Та я не єдиний на цьому світі грішу з дурного розуму, є чимало телепнів, які випинають свій жир на сідлі. Вони й мене можуть заткнути за пояс. Коли мій батіг завинив перед твоїм задом, то ти завинив куди більше перед моїми ногами, не давши їм побігти до дівчини, що залицялися до мене зі свого садка. Ах ти, негіднику. вигукнув лами. То це була відплата? Зовсім незначна, відповів Оленшпігель дамме неле сумувала, живучи в самотині біля Катліни, що все кликала свого полюбовника холодного диявола. Та він не приходив. А Ганса, зітхала вона, мій коханий, ти ж багатий. Хіба тобі так важко віддати мені отих сімсот королю? Тоді сооткін. Вернулася б жива, з чистилища на землю, а клас утішався б на небі. Ти можеш це зробити. Заберіть вогонь, душа хоче вийти. пробийте, дірку, хай душа вийде. І вона все показувала на те місце, де горіло клоччя. Кателіна була дуже бідна. Але сусіди давали їх хто що міг той квасолі, той хліба, то й м'яса. Громада їй допомагала іноді грошима. Неле шила багатим городянкам одяг, ходила прасувати білизну і тим заробляла якийсь флорин за тиждень. А Катліна все зойкала. Робийте, дірку, випустіть мою душу. Вона поривається вийти. Він він віддасть, віддасть сімсот королю. Анеле плакала, слухаючи її. Тим часом Уленшпігель і Ламме, маючи на руках перепустки, заїхали до невеличкого шиночка, що притулився до одної з порослих лісом, скель. На березі Маасу. На вивісті було написано Умарлера. Випивши кілька пляшок мааського вина, що смаком нагадувало і закусивши рибою, вони розбалакалися з господарем запеклим папістом, що торохтів, як сорок, або він також добряче хильнув, і все лукаво підморгував. Запідозривши, що за цим підморгуванням криється щось недобре, це підливав йому і так його напоїв, що господар почав пританцьовувати і аж заходився від реготу, а потім знову сів і мовив. П'ю за ваше здоров'я, добрі католики. І за твоє, відповів олимшпігелілами. І за знищення заколотноцької та еретичної чуми. П'ємо. гукнули у лами, раз у раз наливаючи повну склянку господарові, що аж не тямився, коли бачив, що вона не порожня. Ви добрі хлопці, сказав він. Я п'ю за вашу щедрість, бо я ж заробляю на цьому. Де ваші перепустки? А ось вони, відповів у Леншпігель. Підписані. Герцогом. За здоров'я герцога. Вип'ємо за герцога. сказали оленшпіглі лами. А хазяїн вів далі. Чим ловлять пацюків мишей крутів. Пастками на пацюків на мишей на кротів. А хто такий? Цей кріт? Це найголовніший Шш, єретик. Еретик як пекельний вогонь. З нами Бог. Незабаром вони прийдуть. Ну, наливай. Вип'ємо. Душа горить вип'ємо троє славних реформатських проповідників. Хо. Ні. Я хотів сказати славних хоробрих солдатиків, могутніх, як дубки. Вип'ємо. Чи пішли б? І ви разом з ними табір головного єретика. У мене є перепустки ним підписані. Побачите, що солдати робитимуть. А чого ж можемо піти? мовив Оленшпігель. На це вони мастаки. Уночі при добрій нагоді. І хазяїн, свиснувши, зробив жест рукою, наче перерізував комусь горло. Та левий вітер не дасть більше співати на Сауському дроздові. Ото вже вип'ємо за це, вип'ємо. ось воно як. Та ти, веселун, чоловіче, хочеш жонатий? сказав Олен Шпігель. Я не жонатий, відповів хазяїн. І ніколи женитися не буду. Вип'ємо, мені довірено. Державні таємниці. Ч... Жінка вивідала б їх у ліжку, щоб запроторити мене на шибеницю, а самій залишатися вдовою раніше, ніж того природа хоче. Богом присягаюсь, вони незабаром прийдуть. Де? Де мої нові перепустки? В моєму християнському серці. Вип'ємо. Вони вже недалечко, за три сотні кроків на шляху біля марш, ледам. бачите? вип'ємо. Пий. сказав йому один шпігель. Пий. Я п'ю за короля, за герцога, за проповідників, за сталевий вітер, п'ю за тебе, за себе, п'ю за вино, за пляшку. А ти чому ж нічого не п'єш? І при кожному тості. Уленшпігель наливав йому повну склянку, а хазяїн спорожняв її. Якийсь час уленшпігель дивився на нього, а потім сказав Спить. Геть звідси і якнайскоріше. А коли вони вийшли на шлях, він сказав Жінки, в нього нема? Зрадити нас нікому. Вже смеркає. Ти добре чув, що варнякав цей мерзотник? Ти зрозумів, хто ці проповідники? То вже ж. Відповів ламе. Вони йдуть з марш ледам берегом масу. І добре було б підстерегти їх на дорозі, поки не подув сталевий вітер. Атож, атож, відповів ламе. Треба врятувати життя принцові. А вже ж, сказав ламе. На, держи мою аркебузу, бузу, сказав улиншпігель. Заховайся он там в кущах, серед скель. Набий її двома кулями й стріляй, коли я закричу вороном. Гаразд. мовив Лами, — і зник у чагарях. У почув, як клацнув курок. Йдуть, бачиш? запитав він. Бачу, відповів Лами. — Їх троє марширують, наче солдати, один на цілу голову вищий за інших. Улиншпігель сів край дороги, простягнув ноги вперед і почав бурмотіти молитви й перебирати чотки, як це роблять жебраки. Свого капелюха він поклав між колін. Коли троє проповідників порівнялись з ним, він простяг капелюха, але вони йому нічого не дали. Тоді Олень шпігель підвівся і почав жалісно канючити Мої добрі панове, подайте, не минайте, як ласка ваша бідному каменяреві. Я впав недавнечко в яму і побився. Тут немилосердний народ, ніхто не хоче допомогти мені в сумній долі моїй. Подайте, що ласка ваша, я завжди молитимуся за вас, а Господь дарує вам радісне і щасливе життя, ваші вельможності. Сину мій, сказав один з проповідників кремезне здоровило, немає щастя для нас в цьому світі, поки панує тут папа та інквізиція. Уленшпігіль, зітхаючи, як і він, мовив. Ах, що ви кажете, панове? Говоріть тихше, будь ласка, мої добродійнички, але все таки дайте мені що небудь. Сину мій, сказав на те менше проповідних з войовничим лицем, ми такі самі бідні страдники, гроші у нас чи вистачить на харч в дорозі. У упав на коліна. Хоч благословіть мене, сказав він. Троє проповідників простягли руки над головою у Леншпігеля, про те без особливої побожності. Помітивши, що вони хоч і схудли в дорозі, проте черева мають чималенькі, він почав підводитись, ніби спіткнувшись, тиснувся головою в живіт високому проповідникові і почув веселий дзенькіт грошей. Тоді уншпігель випростався і вихопив меча. Святі отці, сказав він, «На дворі холодно, а я, як бачите, одягнутий погано, а ви дуже пишно. Дайте мені вашої вовни, щоб я міг викроїти собі з неї плащ. Ягез. Хай живе гез. Високий проповідник гукнув Бундючний гезе. Ти зависоко гнеш свою кирпу, ми тобі зараз її відрубаємо. Відрубаєте? крикнув Леншпігер, ступивши назад. Адзуський. Сталевий вітер скоріше подме на вас, аніж на принца. Ягез. Хай живе гез. Троє проповідників збентежено загукали один до одного Звідки він це знає? Назраджено, бий його, хай живе меса. І вони витягли з під своїх ряз добре вигострені мечі. Та Олен Шпігель недовго, думаючи, відскочив до кущів, де сховався ламми, і, коли проповідники наблизилися до нього на постріл, крикнув Ворони, чорні ворони. Зараз дмухне свинцевий вітер, матиме те що жерти. І він закаркав. З кущів гримнув постріл і високий упав на землю. Другий постріл звалив ще одного. І влиншпігель побачив між кущами лагідне обличчя лами та його руку, яка швидко набувала аркебузу. Над кущами здіймався сизий димок. Третій проповідник, несамовитий від люті, кинувся на Оленшпігеля, щоб зарубати. Але той крикнув не знаю, який вітер, сталевий чи свинцевий, а здмухне тебе з цього світу на той підлий вбивця. Він кинувся на нього і почався запеклий бій. Твердо стояли вони один проти одного на шляху, завдаючи ударів і відбиваючи їх. Оленшпігель був уже геть закривавлений. Бо його супротивник справний вояка поранив його в голову і в ногу, але він нападав і захищався, як лев, кров заливала йому очі і сліпила його. Він відскочив убік, витерся лівою рукою і відчув, що сили його слабнуть, було б йому непереливки, якби лам не вклав і цього проповідника влучним пострілом. Улиншпігель глянув на супротивника. І почув, як той вивергає блюзнірські прокляття, кров і передсмертну піну. А в темних кущах, оповитих сизим димком, знову показалося лагідне обличчя лами. Що? — Вже кінець? запитав він. Кінець, сину мій, відповів Оленшпігель. Іди но сюди. Вийшовши зі своєї засідки, Ламе побачив, що Уленшпігель весь в крові. Не дбаючи і про черево, лама кинувся, як прудкий олень до леншпігеля, який сидів на землі коло вбитих. Мій любий друг поранений цим підлим вбивцею, сказав Ламе і ударом ноги вибив зуби найближчому проповідникові. Чого мовчиш, уленшпігелю? Ти вмираєш, сину мій. А ти наш бальзам? ага!» В клунку під ковбасами. У линжпігелю. Ти мене чуєш. Ю -ю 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 -ю. І нема те я плою води промити рану і нема де її дістати. Але добра буде вода із масу, озвись до мене, любий друже. Тебе ж, здається, не так важко поранено. Трохи холодної водички, правда ж? О, Він опритомнів. Це я, я, сино мій твій друг. Вони всі вбиті. Полотна треба перев'язати рани. Нічого немає. А, а моя сорочка? Ламе скинув сорочку і вів далі. Сорочку на клапці. Кров перестає текти. Не вмреш, не вмреш, мій друже. «Фух, я здригнувся він, як холодно в спину. Треба швидше одягатись. Він не вмре. Це явлен шпіглюят від рухлами. О, сміється, піду обдеру вбитих. У них животи, напхані флоринами, а тельбухи золоті, тут і королю, і флорини, і патари. А на додаток листи. Ми тепер багатії, понад триста королю на двох. візьмемо зброю гроші. Сталевий вітер не дмухне тепер на принца. У підвівся, клацаючи зубами від холоду. Ось ти вже стави на ноги, мовив лами. — Це від бальзаму, сказав леншпігель. Бо то бальзам мужності, зауважив лами. Потім затягнув одного по одному трупи проповідників у розколину і кинув туди всю їхню зброю та одежу, крім плащів. А в небі вже закаркало вороння. Злітаючись на здобич, і Маас котив свої сталеві хвилі під сірим небом і падав сніг, змиваючи кров. І вони були похмурі. І лама сказав Я волів би краще вбити курча, аніж людину. І вони сіли на своїх ослів. Вони вже під'їхали до брама Юї, а Волиншпігеля. Кров усе текла. Тоді вони вдали ніби сваряться, позлазили з ослів і люто почали вимахувати своїми мечами. Потім перестали битися, сіли на ослів і, показавши свої перепустки біля міської брами, в'їхали в місто. Жінки, дивлячись на пораненого і закривавленого уленшпігеля та на лами, що, як переможець, бундючно їхав на своєму віслюкові, пройнялися жалем до уленшпігеля – а ламми погрожували кулаками і вигукували. Цей внегідник поранив свого товариша. Ламме стривожено шукав очима, чи не побачить серед них своєї жінки. Та шукав він надаремне, і сум пойняв його. Куди ж ми підемо? запитав Ламе. В мастріх, Ма відповів Леншпігель. Але, сину мій, там кажуть скрізь герцогські війська, та й він сам у місті, наші перепустки не допоможуть нам. Коли навіть іспанські солдати її пропустять, то нас затримають в місті і будуть допитувати, а тим часом дійде чутка про вбивство проповідників, і тоді нам кінець. Уленшпігель відповів Ворони, сови, шуліки швидко розклюють їхні трупи. Тепер уже, безперечно, в обличчя їх не впізнати, що ж до наших перепусток, то вони, хоч і непогані, та коли довідаються про вбивство, то правда твоя ми не вислизнемо. А проте нам треба пробратися в Мастріхт, хоч би через Ланден. повісять, — мовив ламе. Ми пройдемо, відповів Олен Шпігель. Так, міркуючи, вони прибули до заїзду сорока, де добре пообідали, добре відпочили. І нагодували своїх ослів, а ранком рушили в дорогу на Ланден. Під'їхавши до великої приміської садиби, Уленшпігель защебетав жайворонще, він показав, як у далині з прапорами і значками сновигала по полю кавалерія і піхота. Уленшпігель сказав А я пройду, якщо ви людина в цих місцях впливова, добудете мені дозвіл одружитися. Тільки треба, щоб наречена була гарна, лагідна, ніжна і щоб висловила бажання стати моєю дружиною, як не назавжди, то принаймні хоч на тиждень. Ламми зітхнув і мовив Не роби цього, сину мій, Вона тебе покине, а ти горітимеш у самотині в любовному вогні. Твоя постіль, де ти спиш тепер так спокійно, обернеться в матрац, набитий колючками, і прожене від тебе солодкий сон. І все таки я одружуся, відказав Леншпігель. А ламме, не бачачи більше нічого їстівного на столі, дуже засумував. Нараз він помітив у мисці печиво і зразу ж із похмурим виглядом почав хрумкати його. Волин Шпігель знову озвався до Утенгове. Ну, то вип'ємо. Шукайте мені наречену, хоч бідну, хоч багато, байдуже. Я піду з нею до церкви, і священник повінчає нас, він дасть нам шлюбне свідоцтво для нас не дійсне, бо дасть його нам папіст інквізитор. Але там буде сказано, що ми добрі християни, сповідаємося, причащаємося і живемо по закону апостольської римської церкви, святої Матері нашої, яка палить діток своїх. А тому й на нас зійшло благословення святого Отця, нашого папи, воїнства небесного і земного, святих угодників і угодниць, каноніків, священиків, ченців, солдафонів, шпигунів та іншої сволоти. Маючи таке свідоцтво, ми й поїдемо в шлюбну подорож. Ну, а наречена? запитав утингове. А наречену знайдеш мені ти, відповів Леншпігель. Я візьму два вози, прикрашу їх ялиновими гірляндами з гостролистом, паперовими квітами, а за дружків посадимо кілька добрих хлопців, яких ти маєш послати до принца. А як же наречена? Допитувався Отенгове. Безумовно, і вона зі мною буде, відповів Оленшпігель, і далі сказав так: в один віз я запряжу пару твоїх коней, в другий наших двох віслюків. На першому возі поїду я з нареченою, мій друг ламе і дружки. На другому музиканти з бубнами, флейтами, скрипками, а потім з весільними прапорами, з музикою, з випивкою та співами. Ми в чвал проїдемо по шляху. Який приведе нас або на поле шибениць, або до Свободи. Я радий тобі допомогти, сказав Томас у Тенгове, але ж із чоловіками поїдуть і жінки з дівчатами. Поїдемо, з ласки Божої. гукнула гарненька дівчина, витнувши своє личко в прочинені двері. Як буде треба, я дам і чотири вози, сказав утингове, і тоді зможе поїхати більше, як двадцять п'ять чоловік. Герцога, пошиємо в дурні, докинув Леншпігель. А флоту принца збільшиться на кілька добрих вояків, додав Томас у Тенгове. І, скликавши всіх своїх слуг і служниць, він промовив до них Послухайте, всі зеландці, чоловіки й жінки, ось перед вами фламандець у Леншпігель. Він хоче разом з вами прорватися крізь герцогове військо у весільному поїзді. І всі зеландці, чоловіки й жінки, одностайно гукнули Смерті не боїмося, поїдемо. Чоловіки говорили між собою Для нас велика радість покинути землю рабства і піти на вільне море. Коли з нами Бог, то хто проти нас? А жінки й дівчата казали Підемо за нашими чоловіками і нареченими. Ми Зеландки, і Зеландія дасть нам притулок сказав до молоденької гарненької дівчини. Вийдеш за мене заміж. А вона, зашарівшись, відповіла «Вийду, якщо звінчаємося в церкві. Жінки засміялись. Їй припав до серця Гансу Тенгове господарів син. Він, напевне, поїде з нею. «А вже ж?» – відповів Ганс. Ну, що ж, їдь, сказав йому батько. Чоловіки повдягалися по святковому в оксамитні куртки, штани, довгі оперсткліди і капелюхи з широкими кресами, що захищали від дощу й від сонця. Жінки наділи чорні вовняні панчохи та оксамитові черевички з срібними пряжками. на лобі в них сяяли золоті прикраси, у дівчат з лівого боку, у молодиць з правого. На них були також. Білі комірці, вишиті золотом червоні або голубі нагрудники, і чорні шерстяні спідниці з широкими оксамитовими лиштвами такого самого кольору. Потім Томас Утенговий пішов до церкви, всунув священникові в лапу два даелдери і попросив негайно повінчати тільберта, сина класового, тобто уленшпігеля, і Таннекін Пітерс, на що той? Дав згоду. Отже у пішов до церкви, в супроводі весільних гостей, і там священик звінчав його станекін такою милою, гарненькою, повненькою, що йому страх як забажалося куснути її в щічку, схожу на червоний помідор. І він їй про це сказав, не насмілившись цього зробити з поваги до її чарівної краси. Але вона, надувши губки, відповіла оближте мене. Ось ганс так дивиться на вас, що, здається, ладен убитий. А друга дівчина, що заздрила її, сказала уленшпігелеві. Знайди собі іншу. Хіба ж не бачиш, що вона боїться свого коханого? А Ламе, потираючи руки, гукнув що Хотів би всіх пригорнути, негіднику? І був цим дуже задоволений. Уленшпігель стерпів цю прикрість і разом з усіма гостями вернувся в садибу. Там він співав, веселився і пив за здоров'я дівчини, що заздрила нареченій. Ганс радів з цього, але не танекін. і іще менше наречений заздрісної дівчини. О півдні ясного сонячного дня, при свіжому вітерці, на возах, оздоблених квітами і зеленню, з розгорнутими прапорами під звуки бубна, скрипок, супілок, козиць, вирушив весільний поїзд. А в таборі герцога Альби було інше свято. Розвідники і вартові засурмили тривогу, прибігали один за одним і доповідали. Ворог наближається, ми чули грім барабанів, свист супілок і бачили прапори. Це сильний загін кінноти. Він хоче заманити нас в засідку. Головні сили без сумніву стоять далі. Герцог негайно повідомив про це. Всіх воєначальників і наказав вишукувати армію до бою. І раптом марки бузьєри побачили чотири вози, що мчали просто на них. На возах з пляшками в руках пританцьовували чоловіки й жінки, гриміли бубни, вигравали скрипки, свистіли супілки, хрипіли козиці. Весільний поїзд зупинився. На гамір вийшов сам Альба і побачив на одному возі молоду а поруч з нею уквітченого вулин шпігеля її чоловіка. Всі селяни й селянки пострибали на землю і, танцюючи навколо солдатів, частували їх вином. Альба і його почет дуже здивувалися, побачивши це простацтво, що танцювало і веселилось, коли навкруги вирувала війна. Селяни роздали все вино солдатам, а ті пили і хвалили їх. Коли вино було випите, Селяни під звуки буб на супілок козиць без найменшої затримки рушили далі. А солдати весело їх проводжали, стріляючи на їхню честь з аркебуз. Ось так вони й дісталися до Мастріхта, Ма де Леншпігель домовився з посланцями реформатів про те, як доставити човнами зброю і бойове спорядження. Плотаві мовчазного. Те саме він зробив і в ландені. Отак вони і їздили скрізь одягнуті селянами. Герцог таки довідався про їхню витівку. Про це склали пісеньку, яку послали йому. Приспів у цій пісні був такий Альба Катей нікчемо. Чи ти бачив наречену? І кожного разу, як він робив якусь помилку, вояки співали Герцог Альба розум втратив наречено як побачив. А тим часом король Філіп аж кипів від лютої злоби, його гризло хворобливе чистолюбство. Він просив Бога допомогти йому завоювати Англію. Підкорити Францію, захопити Мілан, Геною, Венецію, стати владарем на морі і таким чином запанувати над усією Європою. Та навіть мріючи про такий тріумф, він не усміхався. Йому завжди було холодно. Його не гріло ні вино, ні вогонь в каміні, де завжди горіло запашне дерево. Він сидів у залі, серед такої купи листів, що не влізли б і в сто бочок, і все писав, писав і мріяв про панування над цілим світом, як це було за римських імператорів. Його аж душила злісна заздрість до свого сина Дона Карлоса, відколи той забажав поїхати в Нідерланди і замінити герцога Альбу, напевне, щоб стати там королем, так він думав. І, дивлячись на сина потворного, гидкого, несамовитого і злого, він проймався до нього ще більшою ненавистю, але він нікому не казав про це. Ті, хто служив королю Філіпові та його синові Дону Карлосу, не знали, кого з них більше боятися сина нестримного, хижого, що запускав пазури в своїх слух чи боягузливого підступного батька. Що чинив убивства руками інших, іначе гігієна був ласий до трупів. Слуги з жахом дивилися, як вони підкрадаються один до одного і казали, що весь Ескоріалі невдовзі буде покійник. І таки і справді, невдовзі вони довідалися, що Дон Карлос ув'язнений за підозрою в державній зраді. Стало також відомо, що чорна жура гризе його душу, що він поранив собі лице обтюремні грати, коли хотів вирватись на волю, і що його мати, королева Ізабелла Французька, плаче день і ніч гіркими сльозами. Але король Філіп не плакав. Пройшла чутка, що Донові Карлосу дали нестиглих фіг. І він другого дня помер. Заснув і не прокинувся. Лікарі сказали, що тільки но він скуштував фіг, серце його перестало битися, і всі життєві функції припинились. Він не міг ні плювати, ні блювати, ні вивергати що небудь із себе. Живіт у нього роздувся, і він помер. Король Філіп. Вистояв месу це упокій Дона Карлоса і звелів поховати його в каплиці королівського палацу і покласти надгробну плиту. Але він не плакав. А слуги склали принцеві глузливу епітафію Тут спочиває той, хто, наївшись з зелених фіг, Не хворіючи назавжди в могилу, ліг. А король Філіп. Тиво позирав на принцесу Еболі, заміжню жінку. Він просив у неї кохання, і вона віддалася йому. Королева Ізабелла французька, про яку казали, ніби вона намовляла дона Карлоса домагатися Нідерландів, схудла і геть змарніла. Волосся цілими пасмами стало лізти з голови. Нігці на руках і ногах у неї Повідпадали, вона часто блювала і нарешті померла. Але Філіп не плакав. У принца Еболі волосся також повилазло. Він сумував і часто плакав, потім у нього також повідпадали нігті на руках і ногах. А коли він помер, король звелів поховати його. Він потішив удову в її журі, але сам не плакав. ці весняні дні кілька жінок і дівчат міста Дамме прийшли до Неле і запитали її, чи не хоче вона стати травневою нареченою, тобто сховатися в кущах з тим женихом, якого їй знайдуть, бо казали жінки не без заздрощів. Нема такого юнака в дами та й в усій околиці, який не схотів би стати її женихом, така вона гарна, розумна, свіжа, хоча усе це, звичайно, дарунок чарівниці. Голубоньки мої, відповіла Неле, передайте хлопцям, які хотіли б мене посватити. Серце, Неле, не тут. Воно з тим, хто поневіряється в мандрах заради звільнення рідного краю. А що я свіжа, як ви кажете, то це не дарунок чарівниці, а просто в мене добре здоров'я. Проте кумоньки сказали а все таки з Катліною. Справа нечиста. Не вірте злим наклепам, відповіла Неле. Катліна зовсім не чарівниця. Судді палили їй клоччя на голові, і господь вразив її безумство. Катліна, що сиділа, скоцюрбившись у кутку, затрясла головою і забурмотіла: Заберіть вогонь, заберіть вогонь, мій любий Ганс вернеться, мій любий Ганс, вернеться. Жінки спитали, хто такий Ганс, і Нелли відповіла: Це класів, син, мій молочний брат. Відколи Бог наслав на неї кару. І усе здається, що вона його втратила. І жалісливі жінки дали Катліні грошей, то скільки міх. А вона, показуючи новенькі монетки комусь невидимому, говорила Я багата, я багата, ось скільки у мене блискучого срібла. Приходь, Гансе, мій любий, я заплачу тобі за кохання. А коли жінки пішли. Неле плакала, заставшись на самоті в своїй халупі. Вона думала про леншпігеля, що мандрував десь далеко по країні, а вона не могла бути з ним. І про Катліну, яка все скимлила Заберіть вогонь. І раз у раз притискала обидві руки до грудей, ніби тим показуючи, що в неї, і в голові, і в усьому тілі палає вогонь божевілля. А тим часом травневий жених з нареченою ховалися в кущах. І хлопець або дівчина, що знаходили когось із них, ставали королем або королевою свята. Неле почула радісні поклики хлопців і дівчат, коли травневу наречену знайшли у байраці в високій траві. І вона знову заплакала, згадавши ту щасливу пору. Коли наречено шукала вона з Леншпігелем, своїм коханим. А тим часом у лами і трюхикали верхи на своїх осликах, поспускавши ноги. Ну, так ось слухай ламме, озвався Уленшпігель. Нідерландське дворянство із заздрості до Оранського зрадило конфедерацію. Зрадило священний Союз цю славетну угоду, підписану заради порятунку вітчизни. Егмонт і Горн також зрадили, хоч і нічого на цьому не виграли. Бредероди вмер, от і залишився в цій війні бідолашний народ Фландрії та Брабанту сам самісінький. І тепер чекає він на чесних вождів, які повели б його вперед, крім того, сину мій. Маємо ще Зеландські острови та північну Голландію, якою править принц, а далі на морі, Східну Фрісландію і Мден, там владарює граф Едзар. У зітхнув лами. Я вже добре бачу, що ми ходимо між вогнищем, колесом і мотузкою, Мираємо з голоду, знемагаємо від спраги безнадійний на відпочинок. Це ж тільки початок сказав Олен Шпігель. Подумай про те, яку це дає нам втіху. Ми вбиваємо наших ворогів, знущаємося з них, капшуки наші повні флоринів, а м'яса, вина, пива горілки маємо до схочу. Та чого ж тобі ще треба Перинути, товстенна? Може, продамо наших віслюків та купимо коней? Сину мій, сказав Лами, з моєю статурою заважко їздити на коні. Ну, то й їзди на своєму ослі, як ото звикли їздити селюки, мовив леншпігель. Ніхто з тебе не глузуватиме, бо ти одягнений по селянському й озброєний не шпагою, як я рогатиною. Сину мій, сказав ламе, а чи ти певен, що наші перепустки стануть нам в пригоді? По маленьких містечках. Коли їх буде не досить, відповів леншпігель. То хіба ж немає в мене шлюбного свідоцтва з церковною печаткою на червоному сургучі, що звисає на двох пергаментних хвостиках. А наші посвідки просповідь. герцогські шпигуни і солдати нічого не заподіють нам двом. Так добре озброєним посвідками. А чорні чотки, якими ми торгуємо? Обидва ми рейтери, ти фламандець, я німець, мандруємо собі. З герцогового розпорядження, щоб навертати до святої католицької віри єретиків цієї країни, продаючи їм священні речі. І ми таким способом доступимось до кожного і до вельможі, і до гладкого абата, і всюди чекатиме нас сита гостинність. А ми пронюхаємо їхні таємниці, оближи свої губки, мій любий друже. Сину мій, сказав на тилами. Оце виходить. Ми з тобою шпигуни. Таке право і закон війни, відповів Олен Шпігель. Та коли дізнаються про трьох проповідників, то нам кінець, сказав Ламме. Олен Шпігель заспівав йому. Жити ось моє гасло, жити у світлі дня. Одна шкура то моя власна, а друга сталева броня. Та лама забідкався знову. А в мене ж тільки одна шкура. І така тендітна, що її проштрикний легенький дотик кинчала. Краще б не взятися за якесь корисне ремесло, аніж тинятися по горах, по долинах та прислуговувати вельможним принцам, що ходять в оксамитових штанях і жаруть ортоланів на позолочених столах. Нам, стусаний сутички, небезпека, дощ град, сніг. І пісна юшка бродяга їм. Смачні ковбаси, жирні каплуни, апетитні дрозди, суковиті, пулярки. У тебе вже слина тече з рота, мій любий друже, мовив Уленшпігель. О, де ви? Золотисті пиріжки, свіжий хліб, чудесні креми. Де ти, жіночко моя? Уленшпігель відповів. Попіл б'ється в мої груди і пориває мене у бій. Тобі ж, лагідному ягняті, не треба мститися ні за батька, ні за матір, ні за горе тих, що тебе люблять, ні за свою теперішню бідність. То дай же мені самому йти туди, куди велить мій обов'язок, якщо тебе лякає тягар війни. Самому? перепитав ламме і раптом зупинив свого осла, який негайно потягнувся до будь-яків, що купами росли край дороги. У ліншпіглів осел. Також зупинився і почав ласувати будяками. Самому. знову сказав Ламе. Ти ж не залишиш мене самого, сино мій. Це була б страшенна жорстокість. Втратити дружину і втратити друга, та це ж страхіття. Я більше й не писну. Обіцяю тобі, а коли треба буде. Тут він гордо підвів голову. То і я піду туди, де свищуть кулі або й прямо на мечі, стану віч з проклятими найманцями, цими кровожерними вовками, і, якщо доведеться мені коли-небудь смертельно порадиному пасти біля твоїх ніг, сходячи кров'ю, то поховай мене. А як побачиш мою дружину, то скажи їй. Я вмер. Від того, що не міг жити на цьому світі без кохання. Ні, сину мій, Уленшпігелю, я не можу тебе залишити. І Ламме заплакав. Юлін Шпігель був зворушений цим виявом лагідної мужності. Тим часом герцог Альба поділив своє військо на дві частини. І одну з них послав на герцогство Люксембурзьке, а другу на маркізат Намюрський. Тут якась воєнна хитрість, незрозуміла для мене, сказав леншпігель. Але байдуже все одно підемо в мастріт. Коли вони берегом Маасу під'їжджали до міста, Ламме помітив, що Олен Шпігель — Уважно придивляється до кожного судна, що пливе річкою, а потім він зупинився біля одного, що мало на носі зображення сирени. А сирениця тримала в руках щит, на темному тлі якого сяяли золоті літери Г і Х, тобто початкові літери слів Господь Ісус Христос. Уленшпігель дав знак ламме зупинитись. І весело защебетав жайворонком. На палубу вийшов якийсь чоловік і заспівав півним. Потім, коли Олень Шпігель подав йому якийсь знак і, заревівши по ослячому, показав на юрбу, що ми тушилися на березі, той також почав жахливо ревіти по ослячому Тоді за ними, нащуливши вуха, затягли свою природну пісню і віслюки Оленшпігеля і лами. Повз них Проходили жінки, проїжджали чоловіки верхи на конях, що тягли баржі, і в сказав до ламе Цей судновик глузує з нас із наших ослів. А що як ми підемо і відлупцюємо його на судні? Нехай він краще йде сюди, сказав ламе. Тоді одна жінка порадила їм якщо ви не хочете вернутися з поламаними руками, потрощеними ребрами та з розбитою пикою. То краще не чіпайте силача піра, хай собі реве. Іо, іо. ревів судновик. Хай собі реве, сказала жінка. Ми недавно бачили, як він підняв на плечі візок, навантажений важкими барилами з пивом, і зупинив другий віз, запряжений здоровенним битюгом. Он там, вела вона далі, показуючи на таверну блакитна вежа. Він, кинувши ножа, за двадцять кроків. Пробив дубову дошку завтовшки в дванадцять дюймів. Іа. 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 ревів і далі судновик, а йому вторив хлопчина років дванадцяти, що саме в той час вискочив на палубу. Уленшпігель мовив до жінки Ет, що там твій селач Пір? Ми сильніші за нього. Ось у мене друг Ламме. то він таких двох проковтне і навіть не гикне. Та що ти мелеш, сину мій, перебив його ламе. Правду кажу, відповів Пігель. Не будь надто скромний, не супереч мені. А вже ж, добрі люди жіночки ремісники. Зараз ви побачите, як він ще й руками не махне, а зітре на порох вашого славетного силача Піра. Та мовчи ти. благав ламе. Твоя сила відома, відповів Оленшпігель. І нічого її таїти. Іа. ревів судновик. Іа. ревів хлопчина. Раптом Леншпігель знову заспівав жайворонком, і то так мелодійно, що чоловіки й жінки були в захваті й питали, де він навчився так божественно щебетати. В раю? Звідки йду просто до вас? сказав Леншпігель. Потім гукнув до судновика, який безперестанку ревів і глузливо показував на них пальцями. Ну, що ж ти, негіднику, не злазиш зі свого судна? А спробуй ступити на берег і тут посміятися з нас та з наших віслюків. Що, злякався? підхопив ламе. Іа, іа. не вгавав судновик. Гей, панове осли осляче, а зійдіть лиш ви на судно до мене. Роби те, що я робитиму, сказав Нишко Муленшпігель до долами і голосно звернувся до судновика. Коли ти силач чпір, то я Тіль Уленшпігель, А оце наші осли Єв і Ян, що вміють краще ревіти, ніж ти, бо це їх природна мова. А на твою душу губку ми лізти не бажаємо. Хіба це судно? А, це ж ночви, що перекинуться від першої хвилі. Та й пливе воно боком, наче краб. «А тож, а тож, наче краб. підтакнув ламе. Судновик тоді гукнув до нього. Що ти там бурмочеш крізь зуби шматок сала? Ламме розсердившись, крикнув то ти, недовірку поганий, будеш ще глузувати з моєї постаті? Знай, що це сало моє власне належить мені, воно від доброго харчу. Тоді, як ти, старий іржавий цвях, завжди, мабуть, живився лише гнилими оселецями, лоєм та ранячою лускою, як видно з твоїх кощавих ніг, що світяться крізь дір'яві штани. І дадуть вони зараз один одному гарту, радісно говорили зацікавлені перехожі і робітники. І -а, й робітники. Іа. репетував і далі судновик. Ламми хотів злізти з осла, набрати каміння і жбурляти в нього, та уленшпігіль сказав Не кидай каміння. Судновик щось шепнув на вухо хлопчикові, що стояв біля нього і ревів разом з ним. Той швиденько відв'язав човна. І, вміло орудуючи багром, попрямував до берега. Підпливши до пристані, він випростався і гордо гукнув. Мій господар питає вас, чи насмілитися ви з'явитися до нього на судно і там прийняти з ним бій, чи навкулачки, чи й ногами. Ці добрі люди будуть за свідків. Згода, поважно відповів улиншпігель. Ми приймаємо бій. Бундючно сказав Лами. Був саме полудень. Робітники, шляховики, корабельники, жінки, що поприносили полуднети своїм чоловікам, діти, що прийшли подивитися, як їхні батьки будуть їсти квасолю та варене м'ясо, усі сміялися, плескали в долоні на думку про бій, що ось має відбутися. І весело дожидалися, коли забіяки порозбивають собі голови або хто небудь із них на загальну радість шубовсне у річку. Сину мій, сказав нищечком ламме, та ж він одразу поспихає на цю воду. Як піддасишся, то поспихає, відповів Олен Шпігель. — Товстун злякався, товстун злякався. загомоніли в юрбі. Ламме, усе ще сидячи на оселі, Обернувся і кинув на них сердитий погляд, аж усі зареготали. Ходімо на судно, мовив ламе, тоді вони побачать, чи я злякався. У відповідь на ці слова вибухнув знову глузливий регіт. Тоді Олень Шпігель сказав Ходімо на судно. Злізши зі своїх ослів, вони віддали повіддя хлопчикові, а той лаїдно поплескав їх і повів до будяків. Потім уленшпігель взяв багор, звалів ламми сісти в човен і поплив до судна, куди по канату вибрався спершу спітнілий і засапаний ламме, а за ним і уленшпігель. На судні уленшпігель нахилився, ніби для того, щоб зав'язати черевика, але сам прошепотів тим часом кілька слів до судновика, який, усміхнувшись, подивився на ламме, а потім став обсипати його лайкою обізвав ледецюгою, Що ж запух, ганебно від сала, скніючи по тюрмах, лантухом із кашею, не нажерою, а потім запитав Товста китрибо. А скільки бочок сала із тебе вийде, як тебе заколоти? Раптом лам не сказавши ні слова, кинувся на нього, як скажений бик, звалив на палубу. І почав лупцювати щосили, проте не вельми дошкуляв йому, бо від жиру був кволий у руках. Судновик оборонявся про людське око, а Олен Шпігель примовляв Цей негідник таки поставить нам випивку. А перехожі й робітники, що дивилися на бійку з берега, говорили І хто б міг подумати, що цей товстун та таке втне. З берега плескали йому в долоні. А він усе гамселив кулаками, наче глухий, Сотновик тільки прикривав обличчя. Нараз усі побачили, що лами вперся коліном у груди силача Піра, одною рукою вхопив його за горло, а другою замахнувся проси пощади, крикнув він несамовито, бо інакше полетиш за борт свого корита. Судновик захрипів на знак того, що не може говорити, і на мигах показав, що просить пощади. Тоді Ламме великодушно підняв свого супротивника, який відразу схопився на ноги, повернувся спиною до глядачів. І показав язика у леншпігелеві, що аж за живіт хапався від реготу, дивлячись, як ламме переможно походжає по палубі, заломивши на бакир свій берет із пером. А всі, хто юрмився на березі, чоловіки і жінки, дівчата, дітлахи, плескали, що сили в долоні, гукаючи Хай живе переможець, силача Піра. Це могутній чоловік. Чи бачили, як він гатив його кулаками? І як ударом голови повалив на обидві лопатки, тепер вони вип'ють змирщину. Пір вже несе з трюму вино й ковбасу. І справді, Пір виліз на гору, несучи дві склянки і великий дзбан білого маського вина. І Ламме випив з ним змирщину. Ламме веселий від своєї перемоги, від випитого вина й ковбаси, запитав піра, показуючи на густий чорний дим, що валив із залізного димаря, що то за печення? готується у нього в трьомі. Бойова закуска, відповів усміхаючись, селач пір. Тим часом робітники, жінки, діти розійшлись хто куди той на роботу, той додому, і негайно всюди мов на крилах пролинула чутка, що з'явився якийсь товстун на ослі. В супроводі молоденького прочанина, також на ослі. І оцей товстун, чи не дужчий за самого Самсона? Треба його берегтися і краще не зачіпати. Аламе пив і переможно поглядав на судновика. Аж той Ненецька сказав. А чи не занудились часом ваші осли на березі? Потім, підвівши своє судно до пристані, він зійшов на берег. Узяв одного віслюка за передні й задні ноги і поніс, як Ісус ягня на палубу. Те саме він зробив із другим віслюком, ні, трохи не захекавшись, а потім сказав Вип'ємо. Вони випили. Ламе не міг отямитись від подиву, не розуміючи, як це він, переміг такого могутнього чоловіка. І тепер лише крадькома поглядав на нього без усякої пихи, боячись, як би тому не спало на думку схопити його, як оце зараз він схопив осла, і жбурнути в магаз, щоб помститися за свою ганьбу. Але судновик, усміхаючись, весело запросив його випити ще і лама, підбадьорившися, знову гордо і самовпевнено став дивитись на нього. А судновик і леншпігель реготали. Тим часом осли, дуже збентежені тим, що стоять на ґрунті, зовсім не схожими на пасовисько, понурили голови, звісили вуха і від страху не могли пити. Тоді судновик наказав принести їм по торбі вівса, якого, щоб не переплачувати пагоничем, він сам купив для коней, що тягли його барку. Побачивши торбу з вівсом, осли проревли подячну молитву на все горло. Але тільки тоскно дивилися на корм, не сміючись стопити, щоб не посковзнутись на палубі. Судновик звернувся до лами у леншпігеля. Ходімо до кухні. Це ж бойова кухня, стривожено сказав лами. Хоч кухня й бойова, але ти не бійся, мій переможцю. А я й не боюся. І йду слідом за тобою, мовив лами. Коло стерна став хлопець. Спускаючись, вони скрізь бачили мішки з зерном, квасолею, горохом, капустою, морквою та іншими овочами. Судновик, відчинивши двері до невеличкої кузні, сказав через те, що ви, люди хороброго серця, і знаєте співжайворонка вільної пташки і войовничий крик півня, і рвіння сумирного працівника осла я покажу вам мою бойову кухню. Така маленька кузня є на кожному судні, що плаває на Масі. Вона ні в кого не викликає підозри, бо тут лагодять залізні частини для барки. Але чого не всюди знайдете, то це чудових овочів, які лежать у мене в трюмі. Тоді він відсунув каміння, що лежало на підлозі трюму, підняв кілька мостин, витяг в'язку аркебузних стволів. І, піднявши їх на пір'їну, поклав назад на місце. Потім показав наконечники для списів, алебард, леза мечів, торбинки для куль і пороху. Хай живе гез. вигукнув він. Тут і біб, тут і підлива. Приклади це бараніча стегна, наконечники для алебард це салат, аркебузні стволи. Це бичачі кістки на юшку свободи, хай живе Гез. Куди мені доставити цю поживу? запитав він у Леншпігеля. У Німвеген, відповів Леншпігель. – Там ти навантажиш свою барку ще більше. І то справжніми овочами, які тобі принесуть селяни з Естина, Стефансверта та Руремонде. Ці також заспівають, як жайворонок вільна пташка, а ти їм відповіси бойовим криком півня. Ти підеш до лікаря Понтуса, який живе на березі Ньовевеаля, і скажеш йому, що приїхав до міста з овочами, але боїшся, щоб вони не пов'яли. А коли селяни поїдуть на базар, то нехай заправлять таку високу ціну, щоб ніхто нічого не купив. А далі він тобі скаже, що робити із зброєю. Я гадаю, що він накаже спуститися вниз по Вагалю, Маасу і Рейну. Хоч це й не зовсім безпечно, і виміняти овочі на сіті, щоб потім піти з гарлінгенськими роболовецькими суднами, де є багато моряків, що знають, як співає жайворонок. Далі треба пливти по під берегом, обминаючи мілини, аж до Лауерзе. Тут ви маєте виміняти сіті на залізо і свинець, переодягнути своїх селян в одежу, яку носять в маркені, Фліланді чи Бамиланді, рибалити недалеко від берега і не продавати рибу, а солити про запас. Бо річ відома для випивки свіже, а для війни солоне. Тоді вип'ємо за це, сказав судновик. І вони знову піднялися на палубу. Та Ламма раптом зауважив сумно. Пане господарю. У вашій кузні горить такий славний вогник, що на ньому вмить можна було б зготувати смачне рагу та юшки я б охоче посьорбав. Зараз дам тобі чогось посьорбати, відповів судновик. І він швиденько зготував йому жирний суп, в який поклав добрий шмат солонини. Сьорбнувши кілька ложок, лами мовив до судновика. У орлі мені пересохло язик пече. Це зовсім не те, що із свіжиною. Хіба ж не знаєш, для випивки свіже, для війни солоне, зауважив Уленшпігель. Судновик знову налив повні склянки і сказав. Я п'ю за жайворонка пташку свободи. У відповів. А я за півня, що кличе на війну. Ламме сказав. Я п'ю за мою дружину, щоб вона ніколи не зазнала спраги, моя кохана. Ти попливеш в Емден північним морем, сказав Шпігель судновикові. «Емден – це наш притулок. Море надто велике, зауважив судновик. Зате просторе для бою, мовив Оленшпігель. З нами Бог, сказав судновик. Хто ж тоді зможе нас подолати? підхопив Лоншпігель. Коли ви їдете? запитав судновик. Зараз, відповів Оленшпігель. Щасливої дороги і попутного вітру ось порох і кулі. І, поцілувавшися з ними, він позносив їхніх віслюків як ягнят на спині і відпровадив їх обох на берег. У леншпігелі ламме. Сіли на своїх ослів і поїхали ульєж. «Сину мій, запитав дорогой ламе, чому цей чоловік, маючи таку силу, дозволив, щоб я його так жорстоко відлупцював? А для того, відповів леншпігель, щоб тебе боялися скрізь, де ми будемо проїздити. Це нас боронитиме краще, ніж ескорт із двадцяти ланскнехтів». Хто тепер насмілиться зачепити могутнього, непереможного лами, незрівнянного лами, який, наче бик, одним ударом в живіт, у всіх перед очима звалив на землю силача піра, що носить ослів, наче ягнят, піднімає на плечі вози з пивними барилами. Усяк тутечки вже знає, що ти ламми грізний, лама непереможний. І я їду під твоїм захистом. На нашому шляху тебе всі. Впізнають, і ніхто не посміє на тебе вороже й глянути. А що на світі поважають хоробрих, то дорогою перед тобою лише скидатимуть шапки, кланятимуться та шанобливо вітатимуть, і все завдяки силі твоїх страхітливих кулаків. До ладу ти кажеш, мовив лама і випростався в сідлі. Я кажу правду, вів далі в линшпігель. Он, бачиш, з першої хати уже визирають зацікавлені обличчя. Всі її показують пальцями, що їде ламме, грізний переможець. Ти бачиш, як заздрісно дивляться на тебе ці чоловіки, як ці жалюгідні боягузи скидають перед тобою шапки. Вклонися, вклонися, й ти, й мламе, голубе мій. Не зневажай, бідолах. Чуєш? Вже і діти знають твоє ім'я, і боязко його вимовляють. І Ламме! Гордо їхав попереду, вітаючись з усіма, наче король, а чутка про його силу бігла перед ним від села до села, від міста до міста, аж до самого Лєжа, шок'є, невіля, везене, намюра. Проте вони обминали їх через пригоду з трьома проповідниками. Довго вони так мандрували, тримаючись берегів річок і каналів. І скрізь на співжайворонка, відповідав півень. І для боротьби за свободу скрізь кували, виливали, точили зброю і доставляли на судна, що йшли понад берегом. А від митного огляду її ховали у бочки, ящики, кошики. І всюди траплялися добрі люди, що приймали зброю разом з Порохом кулями і ховали в певному місці. До слушного часу. Ламме їхав з Оленшпігелем, а слава про його непереможність бігла поперед нього. Аж він, зрештою, і сам повірив у свою велику силу, сповнився гордощів і войовничості і став відпускати собі бороду. І Шпігель дав йому прізвисько Ламме Лев. Проте Ламме недовго витримав бороду. Бо волосся лоскотало його. Він уже четвертого дня дозволив бритві пройтися по своєму звитяжному обличчю, і воно знову з'явилося перед улим як ясне сонечко, кругле і повне від доброго харчу. Нарешті вони прибули у стокем. Коли вже зовсім посутеніло, вони залишили своїх ослів у стокемі а самі пішли в Антверпен. І тут уленшпігль сказав до ламми, Бач, яке величезне місто. Тут згромаджуються скарби з усього світу золото, срібло, прянощі, злочина шкіра, гобелени, сукна, оксамит, вовняні тканини, шовк, квасоля, горох, всяке зерно, м'ясо, сало, борошно, вина. Лувинські, на мюрські, люксембурзькі, Брюссельські брюсельські й виноградники якого підступають до самих намюрських брам, вина рейнські, Іспанські, Португальські, арихоцька наливка з родзинок, яку називають там Бургунське, Мальвазія і багато багато інших вин. Вся набережна завалена товарами. І всі ці багатства землі і людської праці з усіх усюд приваблюють туди найвродливіших повій. Ти розмріявся», – зауважив ламе. Уленшпігель відповів Можливо, я зустріну тут і сімох. Мені ж тоді сказали шукати там, де кров, де море сліз, на руїнах. Бо хто ж найбільше спричиняється до сліз, як не повії?» Хіба ж не наповій, божевільні чоловіки витрачають свої червінці, що так дзенькотять і свої коштовності, ланцюжки, персні, а від них ідуть обскубані, обдерті, без камзолів, а то й без сорочки. Тоді, як повії, жиріють на цьому грабунку. Де чиста червона кров, що текла в жилах цих безумців? Тепер це вода, а не кров. Або ще не б'ються за них без милосердя на ножах, на шпагах, на кинжалах, щоб тільки задовольнити свою хіть їх ніжним, солодким тілом. А чиї трупи, холодні, закривавлені, тягають з місця бійки, як небожевільних закоханців. Коли батько сидить і похмуро проклинає когось, коли сиве його волосся ще більше сивіє від горя, коли виплакано всі сльози і очі висихають від пекучого болю за сином, що марно загинув, коли мати, мовча, знає, бліда, як смерть невтішно плаче, світу Божого не бачить за своїм горем, хто винний в цьому? Повії, що тільки й люблять себе та гроші і тримають біля своїх золотих поясів усіх у світі, хто і думає, і працює, і філософує. А вже ж це там треба шукати сімох, там. І ми підемо лами до тих дівчат. Може, і твоя жінка там отже одним пострілом уб'ємо двох зайців. Гаразд, сказав ламе. Було це наприкінці літа, коли вже сонце золотить листя каштанів, коли пташки співають на деревах, коли і найменша комаха зижчить і радіє що так тепло у траві. Ламме плентався поруч з улиншпігелем вулицями Атверпена, понуривши голову, ледве тягнучи своє тіло, наче йому доводилося нести на собі цілий будинок. Ламме, промовив Уленшпігель, ти вдався у журбу. А хіба ж не відаєш, що нема нічого шкідливішого для шкіри, як журба? Коли й далі будеш журитися, то шкіра облупиться на тобі клаптями. Ото гарне діло буде, як тебе зватимуть ламме облуплений. Мені їсти хочеться, перебив його ламме. Ну, то ходімо закусимо, сказав Олен Шпігель. І вони пішли на старий узвіз, де наїлися чаєзелів і напилися пива до схочу. І ламме більше не скиглив. Оленшпігель сказав. Хай буде благословенне добре пиво, що наше сонце осяяло твою душу. Ти смієшся, аж щерево трясеться. Як я люблю дивитися, коли твої тельбухи танцюють від радості. Сину мій, мовив на телами. Вони б затанцювали ще веселіше, якби я знайшов свою жінку. Ну, то ходімо її шукати, сказав Оленшпігель. І вони пішли у квартал нижньої шельди. Дивись, звернувся у до долами. Ось дерев'яний будиночок з гарненькими різьбленими віконцями. Зверну увагу на жовті завіски і червоний ліхтар. Там, сину мій, за чотирма бочками пива там буаського вина. Сидить чарівна господиня так років п'ятдесяти з гаком. Кожного року на ній наростає новий шар сала. На одній боці горить свічка, а на сволоці висить ліхтар. Там буває і темно, і світло. Темно, як любляться, світло як платять. То це, значить, осела диявольських черниць. А ця господиня то їхня батиса, сказав лами. тож, – підтвердив Олен Шпігель, – Це вона, в ім'явель за веде стежкою хріха п'ятнадцять гарненьких охочих до любощів дівчат. Вона й годує, дає притулок, тільки спати їм там не доводиться. То ти вже бував у цьому монастирі? запитав Лами. «Хочу Там пошукати твою жіночку, сказав Олень Шпігель. Ходімо. Ні, відказав ламе. Я вже передумав і туди не піду. То невже ти хочеш, щоб твій друг пішов сам один до циха старт? Хай він туди не йде, мовив ламе. А якщо він мусить туди йти, щоб шукати сімох і твою дружину, сказав на те Олень Шпігель. Я волів би краще поспати, відповів Лама. Ну, то заходь, сказав один шпігель, відчиняючи двері і штовхаючи лами поперед себе. Дивись. Он там. Поміж двох свічок сидить господиня. Кімната велика, добова стеля почорніла, сволоки закурені, попід стінами лави, кривоногі столи, на столах кухлі келихи, склянки, пляшки, чаші, збани і інше знаряддя пиятики. Посередині – також столи і стільці, а на них жіночі накидки, позолочені пояси, оксамитові черевички, сопілки, козиці. О, на тому кутку сходи. Вони ведуть нагору. Лисий горбань грає на клавесині, що стоїть на скляних ніжках. Від цього клавесин деренчить. Танцюй, Череваню, ось перед тобою п'ятнадцять краль. Одні сидять на столах інші верхи на стільцях. Та он нахилилась та випросталась та сперлася на лікці та розсілись, як пані, та лежить горілиць, та на боку, як отрі заманулися хто в білому, хто в червоному, руки голі, плечі голі, груди відкриті. Вибирай, яка до вподоби. У одних відблиск свічок позолотив русяве волосся, залишивши в тіні їхні блакитні очі, в яких видно тільки вогкий тремтливий блиск, другі. Закотивши під лоба очі, мрійно виводять якусь німецьку баладу під звуки віоли. Треті, дебелі, безсоромні брюнетки, дудляться баське вино, виставляють на показ свої голі до пліч руки, налиті, наче яблука, груди, що випирають із низько викочених суконь, і галасують на весь рот, одна по одні або всі разом. Послухай їх. К бісу, сьогодні гроші, казали красуні. Сьогодні ми будемо кохатися, кохатимемо молоденьких хлопців, юнаків, які нам припадуть до вподоби. І задарма. Ох, Боженьку. Пошли нам сьогодні тих, кого природа наділила чоловічою силою. Пошли справжніх чоловіків. Хай вони прийдуть сюди до нас. Вчора за гроші, сьогодні за для втіхи. Хто хоче пити з наших уст? Вони ще вогкі від вина. Вино і поцілунки це найвище блаженство до всіх чортів удовиць, що сплять самотні. А ми ми дівчата. Сьогодні день доброчинності. Молодим, сильним, гарним ми відкриємо свої обійми. Вип'ємо. Що, маленька, Чи не перед любовним боєм забилося твоє серденько в грудях, як пташка в клітці, як б'ється? Це годинник поцілунків. Коли ж прийдуть до нас повні серця і порожні гаманці? Коли? Хіба не чуєте ласої пригоди? Яка різниця між юним гезом і вельможним маркграфом? Вельможний марграф платить флоринами, а юний Гез – пестощами, хай живе Гез! І на цвинтарі всіх побудемо. Так говорили добрі, палкі і веселі споміж дівчат. Що віддавали своє життя коханню, та були між ними й інші, з виснаженими обличчями, кощавими плечима. Вони ганлювали своїм тілом, наче крамар у крамниці, і відкладали кожен гріш, виторгований за своє сухоребре тіло. Ті незадоволено бурчали. Хіба ми дурні, щоб за таку важку роботу та не брати грошей тільки через те, що молодим повійницям зайшов дур у голову. Їм бракує клепки в голові. А у нас усі клепки на місці. Ми не бажаємо на схилі віку валятися по канавах, як вони. Нам плати, коли ми продажні. Чорт та лисого на дурничку. Усі чоловіки гідкі, смердючі, всі вони ненажери, п'янюги, буркотуни. Це вони і збивають з доброї путі бідолашних жінок. Та молодші й гарніші зовсім їх не слухали і, весело попиваючи венце, гукали. Чуєте подзвіння в соборі? Це помертвих. А ми всі живі, аж горемо, і на цвинтарі всіх побудемо. Побачивши стільки жінок разом, білявих і чорних, молодих і зів'ялих, Ламме засоромився і, опустивши очі, гукнув Неншпілолю. Де ти? Він уже давно вмер, мій друже сказала гладка дівка, беручи його за руку. Мер? перепитав ламме. «А вже ж?» – відповіла вона. Триста років тому за компанію з де декостером Ван марландом. То пустіть мене. крикнув Ламме. І не зачіпайте. У леншпіги людей ти. Іди рятуй свого друга. Я негайно піду, звідси, як не відчепитись від мене. Не підеш? відповіла дівчина. У ланчпіглю. знову жалібно гукнув лами. Ну, де ти, сину мій? Добро, не тягніть мене так за чуба. Це не перука, запевняю вас. Рятуйте, мої вуха. І так червоні, ви хочете в них ще більше крові нагнати. Ой, а оця мене щеглями глямоча мені ж болить, ой, лихо! Чим ви мажете мені обличчя? Дайте дзеркало. Я чорний, ніби з комина виліз. Я розсерджусь. Я розсерджусь, якщо не перестанете в'язнути до мене. Не гаразд так знущатися з бідного чоловіка. відчепіття від мене. Ну, нащо? Нащо ви шарпаєте мене за штани туди і сюди? Хіба я вам ткацький човник? Ви мене таки справді роздратуєте. Він розсердився? гласували вони. Він розсердився. Ну що, товстунчик. Ти краще засмійся, заспівай нам любовну пісеньку. Я вам наспіваю штурханів, тільки відчепіться. А кого ти любиш із нас? Нікого? Ні тебе, ні інших. Я поскаржусь у магістрат, якщо ви не відчепитесь, і вам дадуть доброї хлости. Он як? гукнули вони. Дадуть хлости. А коли ми тебе до хлости, соломіць, поцілуємо? Мене? перепитав лама. тебе. Гукнули всі разом. І тут усі і гарні, і бридкі, і свіжі і зів'ялі, чорняві і біляві, кинулися до лами, пожбурли його капелюху гору, плащу бік, і, ну, милувати, цілувати його щоки, що кивніс щок в живіту спину. Господиня реготала, сидячи між свічками. Рятуйте. репетував ламп. Рятою, леншпігелю. Проженице, дранця, пустіть мене. Я не хочу ваших поцілунків. Я жонатий. Хвалити Бога, бережу все для своєї жінки. Ах, жонатий. закричали вони. Такий здоровий чоловік не забагато для однієї жінки. Дай нам трохи. Вірна жінка це добре. А вірний чоловік? Це каплун. Хай бог тебе борониться. Ну. Вибирай, а то ми самі дамо тобі хлости. Не буду, мовив ламе. Вибирай. гукнули вони. Ні, відповів він. Хочеш мене? сказала вродлива Русявочка. Глянь, яка я ніжна. Я люблю того, хто любить мене. Відчепися, мовив ламе. Чи не хочеш мене? прискочила. Чорнява дівчина з темними очима і смаглявим личком. Просто ангел, та й годі. Я не люблю пряників, відповів ламе. А мене не візьмеш? запитала дівка в тілі, з лобом геть зарослим волоссям, густими бровами, що зрослися над великими глибокими очима, яскраво червоними, товстими, як сосиски губами, червоним лицем, червоною шиєю і червоними плечима. Не люблю розжареної до червоного цегли, відповів Ламе. Візьми мене, сказала дівчина років шістнадцяти, з мордочкою, як у білочки. Я не люблю гризунів, відповів Ламе. Треба його відлупцювати. закричали дівчата. Але чим? Добрими батогами. Міцно шмагає, крізь яку хоч шкуру дошкулить. Візьміть десять батогів. як...» У візників і поганичів. «Рятуй, Уленшпігелю!» – заволав ламе. Та уленшпігель не відзивався. У тебе серця нема. сказав лама, шукаючи його очима по всій кімнаті. Принесли батоги. Двоє дівчат стали скидати з лами куртку. Ой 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 ой. кричав він. Моє бідне сало. Я з такими труднощами надбав тебе, а вони спустять його зараз своїми клятими батогами. Але ж послухайте, злі дівчиська. Моє сало вам ні до чого. Воно і на підливу не годиться. Вони закричали. А ми з нього свічок наробимо. Хіба ж погано мати безплатне світло? Якщо хтось із нас скаже, що з батога роблять свічки, то всяк подумає, що вона з глузду з'їхала. А ми вперто стоятимемо на тому, підемо у заклад і виграємо. Ану на батоги в оцті. Тепер знімайте куртку, б'є дзигар Святого Якова, дев'ята година. Якщо не вибереш, то після останнього удару почнемо шмагати. Лам тремтячим голосом відповів Змилуйтесь, пожалійте мене. Я присягався на вірність моїй жінці і слова свого дотримаюсь, хоч вона капосна. Покинула мене. Уленшпіл, рятуй мене, хлопче. Та улин шпігель не з'являвся. Ось гляньте на мене. Благовлами розпусних дівчат. Гляньте, я перед вами на колінах. Чи можна ще більше упокоритись? Чи ж не означає, це, що я поклоняюся, як святині вашій красі? Щасливий той, хто не одружений і може втішатися вашими любощами. Це, звісно, райська насолода, але будьте ласкаві, не бийте мене. Раптом господиня, що сиділа поміж двох свічок, крикнула гучно й грізно. Молодиці, дівчата, якщо ви цю ж мить не навернете цього чоловіка жартами чи пестощами до добра, тобто в свою постіль, то присягаюсь вам самим великим дияволом, що негайно покличу нічну сторожу, і вона отут, на цьому місці, дасть вам такого прочухана, що ну, які ж тоді з вас гулящі дівчата. Коли ви не зугарні розпалити чоловіка масними словами, спритними руками, палкими очима, що ваблять до себе, наче ліхтарики у самиць світлячків, а вони ж крім ліхтарика не мають анічогісінько для цього діла. Будете ви биті милосердя за свою нікчемність. Від цих слів дівчата аж затремтіли, а лама повеселішав. Ну що, кумасі, промовив він якої ви тепер заспіваєте? Я сам піду, приведу стражників. Вони виконають свій обов'язок, а я їм допоможу. Це для мене буде велика втіха. Але тут одне гарненьке дівчатко, років п'ятнадцяти, кинулось перед ним на коліна. Пане. вигукнуло воно. Благаю, змолосердьтесь наді мною. Якщо ви не зволите вибрати котрусь поміж нас, то мені доведеться безневинно лягти через вас під батіг. А тоді хазяйка, що он там сидить, зачинить мене в брудний льох під шельдою, де тече вода по стінах, і де мене годуватимуть самим чорним хлібом. А що? І справді битимуть через мене хазяйку? запитав лами. До крові, відповіла та. Тоді ламе поглянув на дівчину і мовив Дивлюсь я на тебе, що ти така свіжа, духмяна. Твоє плече виглядає сукні, як пелюстка білої рожі. Я зовсім не хочу, щоб твоя ніжна шкіра, під якою кипить молода кров, страждала від батогів, щоб твої ясні очі, в яких палає вогонь юності, плакали від болю, щоб твоє тіло, тіло богині кохання, тремтіло в холодній темниці. Отже я вибираю тебе. Це мені легше, ніж віддати тебе на муку і дівча повело його до себе. Ламме, як і завжди в житті, і на цей раз чинив гріх із добрості своєї. Тим часом у Леншпігель залицявся до високої гарної дівчини з чорним кучерявим волоссям. Вони стояли одне проти одного, але дівчина мовчала і, кокетливо позираючи на уленшпігеля, вдавала, ніби він їй не до вподоби. Покохай мене, сказав він. Покохати тебе, дурненький, мовила вона. Та ти ж кохаєш лише на годину. Улиншпігель відповів. Пташечка, що літає над головою, проспіває пісню і летить далі. Так і я, серденько. Хочеш, заспіваємо разом? Гаразд, сказала вона. Пісню сміху і сліз. І дівчина кинулась йому на шию. Тим часом, як у леншпігелі лами мліли в обіймах своїх любок, під вікнами раптом задудніли сопілки, загримів барабан і у дім з тиском, свистом, співом, криком, гуком, галосом вдерся весели натовп ловців синиць. Вони несли кошики і клітки, повні цих маленьких пташечок і сов. Своїх помічниць, що витріщали свої золотаві очі на світло. Ловців синиць було чоловік з десять. Щоки в них почервоніли, роздулися від пива й вина, ледве тримаючись на ногах, вони хитали головами та горлали такими хрипкими, дикими голосами, що переляканим дівчатам видалося, ніби це ревуть кижаки в лісі, а не люди в домі. А проте вони все товкли то, то поодинці, то хором. Візьмемо того, хто сподобається і кому ми припадемо до душі. Завтра будемо з тими, хто багатий, на флорини, сьогодні з тими, хто багатий на кохання. На це ловці синиць їм сказали У нас є флорини і любов. Отже, ви наші. веселі дівчатка. А хто з нас відмовиться, той каплун. Ви, синички, миловці. Перед, Брабант тому, хто його вартий. Але дівчата глузливо відповіли Ха. І оці гидкі пики думають нас пожерти? Не для свині щербет. Ми візьмемо тих, хто нам сподобається, а не вас. Ви барила з олією, ламтухи з салом, ржаві цвяхи, батоги з клоччя. Від вас тхне потом і багном. Геть звідси. Ви без нашої допомоги потрапите в пекло. А вони на це. Сьогодні француженки щось дуже примхливі. Гей, коверзухи. А чому це ви не хочете нам дати того, що продаєте всім? Завтра, сказали дівчата, завтра будемо служити вам як рабині, як собаки. А сьогодні ми вільні жінки і забирайтеся геть звідси. А вони вкрик. Годі базікати. Гей, спраглі. Рить яблука. З цими словами вони кинулися на дівчат, не зважаючи на віки вроду. Але красуні стояли твердо на своєму, і на голови напасників градом полетіли стільці, келихи, склянки, дзбани, пляшки. Ранили їх, калічили, вибивали очі. У линшпігель і ламми. Вибігли на галас, залишивши вгорі на сходах своїх коханок, що аж тремтіли від переляку. Побачивши, що чоловіки напали на жінок, у лендшпігель схопив надворі державно відмітли, а друге дав ламе, і вони без жалю стали частувати напасників дрючками. Така гра видалася побитим п'яницям досить прикрою. І вони на хвилину зупинились. Цим негайно скористалися худючі дівки. Котрі і цього великого свята кохання хотіли продаватись, а не віддаватись, як того вимагає природа. Вони звивалися між пораненими, як вужі, пестили їх, перев'язували рани, пили за їхнє здоров'я і так почистили їхні гаманці від флоринів та іншої монети, що там не залишилося й ламаного шеляга. А коли задзвонив дзвін, щоб гасили світло. Вони гарненько виставили ловців синиць за двері, крізь які у линшпігель і ламме вислизнули ще раніше. У линшпігель і ламми вирушили у гент, і на світанку прибули в локерен. Земля була вкрита росою. Над луками клубочився білий холодний туман, проїжджаючи повз кузню. Оленшпігель заспівав, як вільна пташка жайворонок, тож мить в дверях кузні з'явилася сива кошлата голова, і почулося неголосне войовниче кукурікання півня. Оленшпігель сказав Ламе Це коваль вастеле. Вдень він кує лопати, мотики, лемищі для плугів, кує гарні градки для церковних криласів. А ночами частенько виковує й гострить зброю для борців за свободу совісті. Легко йому доводиться від такої гри, тому він, бач, блідий, як смерть і такий худий, що аж здається, кістки вилазять із шкіри. Він ще ж не лягав спати і, звісно, працював цілу ніч. Заходьте обидва, сказав коваль Вастеле, а віслюків відведіть на луку за будинком. Коли Олен Шпігель і ламми, пустивши віслюків пастись, увійшли до кузні, коваль Вастеле переніс до підвалу, зроблені за ніч гострі мечі і наконечники для списів, а потім став готувати денну роботу для своїх підручних. Глянувши на Шпігеля тьмяними очима, він запитав його: які новини відмовчазного. Олен Шпігель відповів Принца з військом витіснено з Нідерландів через підлість найманців, що тільки й знають галасувати грошей, грошей, коли треба битися. Він пішов у Францію з вірними йому солдатами, братом Людвігом, герцогом Цвейбрюкенським, на допомогу королю Наварському й Гугенотам. Звідти він рушив в Німеччину, в Діленбург, де до нього приєдналося багато біженців з Нідерландів. Перейшли йому туди зброю і гроші, які ти зібрав, а ми будемо на морі боротися за свободу. Я зроблю все, що треба, сказав коваль Вастеле. У мене є зброя і дев'ять тисяч флоринів. Але ж ви приїхали на ослах? А вже ж, відповіли вони. А чи не чули ви чогось про трьох проповідників, убитих пограбованих, кинутих в розколену скелі на березі магасу? Чули, спокійнісінько мовив Уленшпігель. Ці троє проповідників були герцогські шпигуни, наймані вбивці, що мали вбити принца за те, що він бореться за свободу. Ми вдвох Ламме і я відпровадили їх на той світ, їхні гроші й папери у нас. Ми з тих грошей візьмемо стільки, скільки нам потрібно буде на подорож, а решту віддамо принцові». У Ламме – Розстебнули куртки, витягли папери і пергаменти. Коваль Вастеле прочитав їх і сказав Це плани військових дій і змов. Я їх перешлю принцові, і він знатиме, що у Ламме, гудзак, ці вірні йому бродяги врятували його благородне життя. Я продам ваших ослів, щоб вас часом не впізнали по них. Уленшпігель запитав у коваля Вастеле, хіба вже суд мюрських старшин послав шпигунів вистежити нас? Я зараз вам розповім все, що знаю, відповів Вастеле. Кілька днів тому приїздив сюди з намюра один коваль, ревний реформат для того, нібито щоб замовити мені градки, плюгер і інші залізні вироби для одного замку, що його будують біля Лапланти. Йому розповідав судовий пристав що судді вже збиралися і викликали шинкаря, який живе недалеко від місця вбивства. Коли його запитали, чи він не бачив убивць або якихось підозрілих осіб, він відповів, Я бачив селян і селянок, що їхали верхи на ослах, вони заїжджали до мене випити, одні пили, не злазячи з ослів, інші заходили до шинку, чоловіки пили пиво, жінки й дівчата мед. Бачив я також двох славних хлопців, які говорили, що добре було б укоротити на лікоть пана Оранського. Тут шинкар свиснув і зробив рух, наче встромлює ножа в горло. Що ж, до сталевого вітру, то я, каже, допоможу вам, бо дещо знаю. Він усе їм розказав, і його відпустили. То вже ж, напевне, після цього судді розіслали своїм підлеглим відповідні листи. Шанкар сказав, що він бачив селяни селянок верхи на ослах. Звідси виходить, що полюватимуть на тих, хто їхатиме на ослику. А ви ж потрібні принцеві, діти мої. Продай ослів, мовив улиншпігель, а гроші хай ідуть в принцеву скарбницю. Віслюків продали. Тепер, сказав Вастеле, кожен із вас мусить узятися за якесь вільне ремесло, але не треба вступати в цех. Ти вмієш робити клітки для пташок і пастки на мишей? Ну, колись умів, відповів уленшпігель. А ти, Ламме?» – запитав Астеле. Я, я продаватиму ладки та пампушки, смажені на олії. Тоді ходімо зі мною. Ось тут готові клітки і пастки, інструмент. Мідний дріт потрібний, щоб лагодити старі і робити нові. Все це приніс мені один із моїх вивідачів. Це для тебе, Олен Шпігелю, а для тебе ламе. Ось невеличка жаровня і міх. Я дам тобі борошна, масло олії для твоїх оладок і пампушок. Та він їх усі поїсть, сказав Олен Шпігель. Коли ж ми почнемо? запитав лама. Вастеле відповів. Спочатку ви попрацюєте зі мною ніч або дві. Допоможете мені, бо маю стільки роботи, що сам не впораюсь. Мені їсти хочеться, мовив ламе. У тебе є щонебудь. Можу дати тобі хліба і сиру, відповів Вастеле. Без масла. запитав ламе. Без масла, відповів Вастеле. А є в тебе пиво чи вино? запитав Еленшпігель. Я не петущий відповів Вастеле, але можна піти пилікам, коли хочете, тут недалечко. Піди, мовив ламе. І шинки, шинки не забудь. Добре принесу, сказав Вастеле і глянув на Ламе з неприхованим презирством. Проте він приніс їм пиво і шинки, і Ламе, зрадівши, почав уминати за п'ятьох, а тоді запитав Коли ж, ми почнемо роботу. Цієї ночі, відповів Вастеле. Ти залишайся в кузні, і моїх робітників не бійся, вони такі самі реформати, як і ти. Це добре, сказав ламе. Ввечері, коли пролунав сигнал гасити світло, і всі позамикали двері, Вастеле з і Ламе поперетягали з підвалу до кузні важенні в'язки зброї. Треба полагодити двадцять аркебуз, нагострити тридцять наконечників для списів і вилити півтори тисячі куль, сказав коваль. Ви допоможете мені. Обома руками, відповів Олен Шпігель. Жаль, що їх не чотири до твоїх послуг. Аламе нам допоможе, докинув Вастеле. вже ж, озвався жалісно лама, якого хилило на сон. Від надмірного пиття та їжі. Ти виливатимеш кулі, сказав Олен Шпігель. Добре, виливатиму, відповів ламе. Ламме топив свинець, виливав кулі, сердито поглядаючи на коваля вастеле, що примусив його взятися до роботи, коли він так хотів спати, аж мало не падав з ніг. І він, лютуючи, мовчки, виливав кулі. Хоч йому страх як хотілося вилити розтоплений свинець на голову ковалеві Вастеле. Все таки він стримався. Але близько півночі, коли коваль Вастеле з линшпігалем терпляче, чистили аркебузи та наконечники лясписів, для списів, лють улами та на додачу втома дійшли до краю, і він голосом, що аж хрипів від злості, почав таку мову. Глянь на себе. Та ось худий, блідий, чому тільки душа держиться? Вона то віриш у добрість принців та вельможних панів і в надмірній ретельності нехтуєш своїм тілом, благородним тілом, яке марніє в злиднях і зневазі, а хіба ж для того створив його Бог і пані природа? Чи не знаєш ти, що душа наша, а вона є дух життя, щоб дихати? Потребує і квасолі, і м'яса, і пива, і вина, і шинки і ковбаси і відпочинку. А ти живишся самим хлібом та водою і день, і ніч працюєш. І що ти верзеш? запитав Шпігель. Він сам не знає, що говорить, сумно промовив Вастеле. Та лама відрізав сердито. Краще за тебе знаю. Я кажу, що ми дурні, і я і ти, і Олен Шпігель». Ми псуємо собі очі заради принцип та вельможних панів, що тільки сміялися б з нас, побачивши, як ми аж надриваємося на роботі, вночі не спимо, а все густромо зброю, виливаємо кулі для їхньої потреби. Вони попивають собі золотих келихів французькі вина, їдять німецьких каплунів на англійських олов'яних тарілках, і знати нічого не хочуть про те, як марно ми шукаємо бога, з ласки якого вони стали такі могутні. А тим часом їхні вороги косять нас, як траву, своїми косами і закопують живцем землю. А самі вони не реформати, не кальвіністи, не лютерани, не католики, вони недовірки. Йому себе байдужісінько. Вони купують або завойовують собі князівства, відбирають добро ученців, абатів, монастирів. Вони мають все дівчат, жінок, повій, і п'ють із золотих чар за свою вічну веселість. За нашу несосвітенну дурість, нікчемність, глупоту, за сім смертних гріхів, які вони коять перед твоїм квалюва стеле носом, що ж загострився від надмірної запопадливості. Поглянь на поля, на луки, поглянь на жита, на сади, на худобу, на золото, що добивають із землі, поглянь на дичину в лісах, на птахів небесних, ніжних ортоланів, жирних дроздів, на кабанячі морди, на стегна диких кіз. Все це для них полювання, риболовля, земля, море, все їхнє. А ти ти сидиш на хлібі і воді. І всі ми аж іжі шкури пнемося на роботі для них без сну, без їжі, без питва. А коли ми дуба дамо, вони купнуть ногою наші трупи і скажуть нашим матерям родіть нових ці вже ні до чого. Улиншпігель сміявся, але мовчав. Ламме обурено сопів. І тоді Вастеле відповів лагідно. Ти казна що говориш? Я живу не з пігель сидів з лами в мелесте під деревом і тяжко журився. Був червень, але погода стояла холодна. З неба, вкритого важкими сірими хмарами, падав град. Сину мій, сказав йому лами, – Ось уже чотири ночі. Ти без сорому тягаєшся з дівками, ночуєш в солодкому гріхопадінні, а скінчиш так само, як чоловік, намальований на одній вивісті, потрапиш головою в бджолиний вулик. А я ж чекаю на тебе. Гляди ж, друже, щоб така розпуста не довела тебе до згуби. Чому ти не одружишся з якоюсь статечною жінкою? Лама сказав Леншпігель. Для кого в солодкій битві, що зветься коханням, одна це всі, а всі це одна, той не повинен легковажити у виборі дружини. А про Неле хіба ти вже не думаєш? Неле вдамме далеченько, відповів Леншпігель. І коли вони отак сиділи, а град поріщив безперестанку, повз них пробігла молода гарненька жіночка, накривши від негоди спідницею голову. Гей. гукнула вона. Про що це ти замріявся під деревом? Я мрію про жіночку, яка б мене прикрила спідницею від граду, відгукнувся Олен Шпігель. То вона перед тобою, мовила жінка, вставай. У Шпігель встав. І рушив до неї. То це ти мене знов залишаєш самого. скрикнув ламе. Атож, відказав Леншпігель. Іди у лебідь, з'їж одну або дві порції баранини, випий дванадцять кухлів пива, засни, і не будеш нудитись. Я так і зроблю, сказав ламе. Леншпігель підійшов до жіночки. Підніми мені спідницю з одного боку. Я підніму з другого і бігом. А чого бігти? запитав Олен Шпігель. А того що я тікаю з міста. Профос спеле приїхав у Мелесте з двома шпигунами, і він присягнувся, що відшмагає всіх гулящих дівчат, які не заплатять йому по п'ять флоринів. Ось чому я тікаю. Біжи йти зі мною, і коли треба буде, захисти мене. Ламе. крикнув Олен Шпігель. «Спелле в Мелесте. Біжи в Дестельберг, в зірку волхвів. Ламме схопився як ошпарений і пустився в чвал, підтримуючи своє черево обома руками. Куди побіг цей товстий заєць? запитала дівчина. В нору, де я потім зустрінусь з ним, сказав Леншпігель. «Біжимо!» – Біжімо. сказала дівчина, тупнувши ногою об землю, як нетерпляча лашиця. Як на мене краще залишитись доброчесним і не бігти, відповів Олен Шпігель. Що це означає? запитала дівчина. Товстий заєць хоче, щоб я відмовився від доброго вина пива і від ніжненького жіночого тіла. Дівчина незадоволено подивилась на нього. Ти засапався, тобі треба відпочити, сказала вона. Відпочити добре. Та я не бачу ніякого притулку, відповів Олен Шпігель. Твоя доброчесність прихистить тебе, мовила дівчина. Волів би краще твою спідницю, сказав він. Моя спідниця не їдна бути покровом для такого святого, як ти. Пусти її, я побіжу сама. Хіба ж ти не знаєш, що собака на чотирьох ногах бігає хочі, ніж людина на двох? Разом у нас чотири ноги, і ми побіжимо швидше. В тебе гострий язичок, як на чоловіка доброчесного тож», – ствердив він. А ось мені, сказала дівчина. Доброчесність завжди здавалася чимось нудним, сонним, тупим, холодним. Це машкара, щоб ховати невдоволене обличчя, оксамитовий плащ, під яким знайдеш кам'яне серце. Я більше люблю тих, у кого в грудях горить вогонь мужності, що пориває до сміливих подвигів і веселих пригод. Такими речами прекрасна дияволиця спокушала угодника Божого святого Антонія, сказав Лин Шпігель. Кроків за двадцять вони побачили край шляху таверну. Ти добре говорила, сказав леншпігель. Тепер треба добре випити. У мене ще в горлі не пересохло, мовила дівчина. Вони війшли. На скрині дрімав величезний дзбам, що за своє товсте черево мав назву Черевань. Уленшпігель сказав до господаря. Ти бачиш цей Флорин? Бачу, відповів господар. Скільки ж патарів ти вичавиш із нього, щоб наповнити пивом отого черевання? Господар йому сказав Плати дев'ять чоловічків і квит. Тобто шість фландрських мітів, отже два зайвих. Ну, добре, менше з тим наливай. Куленшпігель дав кухоль дівчині, потім став і, набравши молодецької постави, припав ротом до дзбана й геть спорожнив його в свою горлянку, аж забулькотіло, наче в водоспад. Дівчина здивовано запитала Як це тобі вдалося перелити пиво з такого товстого черева в твій худий жит?» Уленшпігель нічого не відповів, а звернувся до господаря. Принеси шинки хліба та налий ще одного черевання ми хочемо їсти і пити. Той так і зробив. Коли дівчина гризла шкурку від шинки, він ніжно обійняв її, і це її аж зворушило, захопило, підкорило. Вона запитала його Звідки це взялася у вас, при вашій доброчесності, спрага, як у губки, вовчий голод і любовна відвага? Олен Шпігель відповів Я багато нагрішив і, як ти знаєш, дав слово спокутувати свої гріхи. Це тривало цілісіньку годину, і ось коли я протягом тої години обмірковував своє майбутнє, воно мені уявилось вельми невтішним живитися сухим хлібом, запивати самою водичкою, сумовито зректися кохання, не сміти ні ворухнутися, ні чхнути. Щоб не вчинити чогось поганого. Поважатимуть мене всі, але всі й уникатимуть, як прокаженого. Я сумуватиму, як пес, що загубив свого хазяїна. І, промучившись отак років п'ятдесят, закінчу в якомусь лігві своє сумне животіння. Покута моя була дуже довга. Поцілуйши мене, моя мила, і вдвох геть із чистилища. Вигукнула дівчина, охоче виконуючи його бажання. Яка ж прекрасна вивіска, ця доброчесність, її почепити б на високу жердину. В таких любовних розвагах час минав швидко. Проте вони мусили тікати, бо дівчина боялася, щоб раптом серед цих любощів не наскочив профос Пелле зі своїми шпигунами. Ану. Підкасай спідницю. сказав Улен Шпігель, І вони швидко, як олені, побігли в Дестельберг, де в зірці волхвів застали за їдою ламми. У Генті у Леншпігель часто бачився з Якобом Скулапом, Лівеном Сметом і Яном Вульфсгагером, від яких він довідувався. Щастило чи нещастило мовчазному. І кожного разу, як у Леншпігелі вертався в Дестельберг, лами питав його Які ти приніс новини, добрі чи погані? Біда. відповідав у Леншпігель. Мовчазний, його брат Людвіг та інші воєначальники, а також і французи, вирішили йти у глиб Франції. І з'єднатися з принцем Конде. такий спосіб вони врятували б нещасну землю бельгійську і свободу совісті, але Бог не захотів цього. Німецькі рейтери і ланскнехти відмовилися йти далі, заявивши, що присягали воювати з герцогом Альбою, але не з Францією. Марно принц Оранський умовляв їх виконати свій обов'язок. Він змушений був вивести їх через шампань і Лотарінгію до Страсбурга, звідки вони повернулись в Німеччину. Несподівана і вперта відмова найманців погіршила становище мовчазного. Король французький, незважаючи на угоду з принцом, відмовився позичити йому грошей. Королева англійська обіцяла допомогу з умовою, що він звільнить місто Кале з усією округою. Але її листи були перехоплені і послані кардиналові Лотарінгському, а той, підробивши підпис принца, послав відмову. І ось тепер наша славна армія, а з нею і наша надія тане як привид від співу півня. Але з нами Бог, і якщо суходіл цурається нас, то море допоможе. Хай живе гес. Одного разу до уленшпігеля й Ламми прийшла знайома вже дівчина і, заливаючись сльозами, сказала «Мелесте, спел за гроші, звільняє вбивці злодіїв, а невинних, посилає на смерть. Загинув і мій брат Міхількін. О, горе, вислухайте мене і помстіться за нього, ви ж, чоловіки. Це все наробив брудний і мерзений розпусник Пітер Дерозе, гвалтівник неповнолітніх дівчат. У горе. Мій нещасний брат Міхількін і Пітер Дерозе. Зустрілися якось в таверні Волк, хоч і не за одним столом, бо від нього сахалися, як від чуми. Мій брат не хотів сидіти з ним навіть і в одній кімнаті, обізвав його розпусним негідником і крикнув йому, щоб забирався геть. Пітер Дерозе відповів Братові повії, не личить надто дерти кирпу вгору. Але він брехав Я зовсім не повія, і віддаюся тільки тому, Хто мені до вподоби? Тоді мій брат жбурнув йому в пику кухоль з пивом і сказав, що бреше він мерзенний розпусник, і коли зразу ж не забереться геть, то він заткне йому рота кулаком. Той хотів щось сказати, але брат виконав свою погрозу, затопив йому вдвічі в пику і, схопивши за барки, без жалю виконував його на вулицю, хоч Пітер і намагався кусатись. Потім, коли Пітер дорози очуняв, то занудився на самоті. І почав ходити у чистилище, у богий шинок, куди ходять лише самі бідняки. Але й там його цуралися навіть голодранці. Ніхто з ним не говорив. Хіба приїжджі селяни, котрі не знали, що то за один, або бродяги й дезертири. Та й тут його кілька разів відлупцювали, бо він таки добрий за водій. Коли в Малесте прибув спеле з двома шпигунами, пітер Дерозе застав бігати за ними, як пес. Частував їх вином, м'ясом, всякою всячиною, яку лиш можна купити за гроші. Таким чином він заприятелював з ними і, як тільки міг, намагався зігнати свою злість на тих, кого ненавидів. А ненавидів він усіх мешканців малистері найдужче мого бідолашного брата. Тому, перш за все, він взявся за нього. Двоє кривоприсяжників, грошолюбних негідників посвідчили, що Міхількін єретик. Говорив бридкі слова про матір Божу і не раз блюзнив на Бога і його угодників таверні волк, а крім того, у нього в скрині заховано добрих триста флоринів. Незважаючи на те, що про свідків ніхто жодного слова доброго сказати не міг, міхільки схопили. Аспеле та його шпигуни визнали докази за достатні, щоб узяти його на тортури. Отже, його підвісили на гак до стелі. А до кожної ноги прив'язали гирю по 50 фунтів. Він заперечив усі обвинувачення, сказав, що коли її є в Мелестея, шахрай, ледацюга, блюзні, розпусник, то це сам Пітер Дероозе, а не він. Проте Спелле не хотів слухати нічого і наказав своїм поплічникам підтягнути міхільки на достелі і пустити, щоб він упав з гирями на підлогу. Вони це зробили так жорстоко, що шкіра на щиколотках тріснула. М'язи порвалися, а ступні ледве трималися. Міхількін і далі не визнавав вини за собою. Тоді спелле наказав узяти його знову на тортури, але натякнув йому, що за сто флоринів він пустить його на волю. Міхількин сказав, що йому легше вмерти. Мешканці Мелесте, довідавшись, що його схоплено і взято на тортури, з'явилися всією громадою, щоб засвідчити його невинність. Це зветься свідчення всіх добрих людей громади. Вони одностайно сказали, що Міхількин ніякий не єретик, що кожної неділі він ходить до церкви і до святого причастя, ім'я Матері Божої споминає лише тоді, коли просить визволити його з біди, що він із земних жінок ніколи не ганібив поганим словом, а про матір божу угоді й казати, що ж до блюзнірства, яке нібито почули фальшиві свідки від нього в таверні волк, то це чистісінька брехня й наклеп. Міхільки назвільнили, кривоприсяжників покарали, а Пітера дерозе спели притяг був до суду, але, здерши сто флоринів, відпустив його без допиту й тортур. Пітер Дерозе побоявся, що гроші, які в нього залишились, не дадуть спокою спели і втік з Мелестея. А Міхількін, мій підолашний брат, помер від гангрени, що прикинулася на ногах. Він Спершу не хотів мене і бачити, а перед смертю звелів покликати і сказав берегтися вогню, який палає в моєму тілі, і який доведе мене до вогню пекельного. А я тільки плакала, бо вогонь таки горить у мені, і брат помер на моїх руках. «Ох!» – вигукнула дівчина. Той, хто помститься на спеле за мого любого, коханого брата. Буде моїм паном навіки я служитиму, як собака йому. Уленшпігель слухав її розповідь, і попіл класів вбився в його груди. Він вирішив, що спелле вбивця мусить бути повішений. Бо Олкін, так звали дівчину, вернулася в милисте. Вона вже не боялася помсти Пітера де Розе, бо один погонець, що гнав худобу через Дестельберг, Сказав їй, що священники громади заявили, коли спелле зачепить Міхількінов сестру, то буде відповідати перед самим герцогом. У пішов з нею в Мелесте. Увійшовши в одну з нижніх кімнат Міхількінового дому, він побачив портрет пиріжника і здогадався, що то і є бідолашний небіжчик. Болкін йому сказала це мій брат. У взяв портрет і промовив Спеле по вісіць. Як же ти це зробиш? запитала вона. Коли знатимеш наперед, сказав він, то потім буде нецікаво дивитися. Ти не довіряєш мені? Як же не довіряю? мовив він. Я виявив найвищу довіру, коли сказав тобі спеле повісіць. Адже за одне це ти можеш допровадити мене до шибениці раніше, ніж я допроваджу його. А й справді, мовила вона. От бачиш, сказав Леншпігель. – «єдино принеси мені доброї глини два кухлі пива, чистої води та м'яса. Все це, це поділимо. М'ясо буде для мене, пиво для м'яса, вода для глини, глина для маски небіжчика. У Леншпігель м'яв глину, пив та закушував, запихаючи іноді собі в рот замість м'яса грудку глини. І навіть не помічаючи того, по вельми уважно вдивлявся в портрет Міхількіна. Розім'явши глину, він зробив із неї маску, і Волкін вражено розглядала рот, ніс, вуха, очі, що були до стоту такі, як у небіжчика брата. Потім уленшпігель поклав маску в піч і, коли вона висохла, пофарбував її в такий колір, як буває, обличчя вмерця. Очам надав грізного виразу. А обличчя зробив похмурим, наче викривленим передсмертною судорогою. Дівчина перестала тепер дивуватися. Вона довго не могла відірвати очей від маски. Потім зблідла, як рейда, затулила обличчя руками і, здригнувшись, промовила Це він, це він, мій бідний, міхільки. У леншпігель виліпив також дві скривавлені ноги. Тоді, подолавши свій страх, Дівчина сказала, хай буде благословен той, хто вб'є душу губа. Уленшпігель, взявши маску і ноги, промовив мені потрібен помічник. Буголкін сказала. Іди в синю гуску, хазяїном у цій таверні йос лансом зипра. Він був найкращим товаришем мого брата. Скажи йому, що тебе послала Буголкін. У так і зробив. Профос спеле, підпровадивши свої жертви на той світ, йшов до таверни Волк, щоб випити гарячого напою з кориці і цукру, а в цій таверні йому не сміли відмовити, боячись мотузки. Пітер Дероозе наважився знову вернутися в милистере. Він, як і раніше, ходив слідом за Спеле і його шпигунами, щоб бути під їхньою охороною. Іноді Спеле пригощав і його в таверні. Отак усі вони весело пропивали гроші нещасних жертв. В таверні «Волк» не було вже так людно, як у ті добрі часи, коли городяни жили спокійно, молилися Богу за католицькими правилами і не боялися переслідувань за віру. Тепер, же, наче жалоба, налягла на місто, багато будинків стояли порожні, позамикані, на безлюдних вулицях бігали. Тільки худющі собаки, шукаючи собі поживи на смітниках. Лише для двох негідників було привільне життя в милистере. Перелякані городяни бачили, як ті знахабнілі лиходії щодня ходили по місту, позначали будинки майбутніх жертв, складали списки приречених, а ввечері, вертаючись із волка під охороною двох озброєних до зубів шпигунів, горлали сороміцьких пісень. Уленшпігель пішов до таверни синя вузка і застав його салансама за шинквасом. Уленшпігель вийняв з кишені пляшечку горілки і сказав шинкареві Болкін має такої дві бочки на продаж. Ходімо до кухні, мовив господар. Зачинивши за собою двері, він пильно подивився на Оленшпігеля і сказав Ти ж не торгуєш горілкою. Чого ти підморгуєш? Хто ти такий? Уленшпігель відповів. Я син класа, спаленого в вдами. Попіл його б'ється в мої груди. Я хочу скарати спеле вбивцю. Це Волкін тебе послала? запитав господар. Волкін, відповів Уленшпігель. Я уб'ю спеле, а ти мені допоможеш. Гаразд, відповів господар. Що я повинен зробити? Уленшпігель відповів Піди до священика, доброго пастиря, ворога спеле, збери своїх друзів, і вийди з ними завтра, після сигналу, гасити вогні на євергемський шлях між соколом і домом спеле. Стійте в затінку, і будьте всі в темній одежі. Як виб'є десята година, спеле вийде з волка, а назустріч йому їхатиме віз. Сьогодні ввечері не каже нічого друзям вони сплять надто близько до вух своїх жінок. Піди до них завтра. Зберіться там, прислухайтесь і все добре запам'ятайте. «Запам'ятаємо», – сказав Йоос. і, піднявши чарку, додав П'ю за мотузку для спеле. За мотузку, повторив Оленшпігль. Потім вони обидва вийшли в залу. Де пилегенські тандитники, що верталися з Брюхського суботнього базару. Там вони вигідно продали камзоли, накидки золотої і срібної парчі, куплені за бесню зубожілих дворян, що пнулися за іспанцями до розкошів. І тепер, добре заробивши тандитники, справляли бучний бенкет. У леншпігель та його Лансам – Посідали в куточку і домовились нишком, що завтра його сперше зайде до священника, доброго пастиря, який ненавидів спеле вбивцю невинних, а потім піде до друзів. Другого дня його сланцем і міхількінові друзі, яких було вже попереджено, після сигналу гасити вогні, вийшли з синьої гузки, де вони звикли сидіти за кухликом пива, і, щоб приховати свої наміри, пішли різними дорогами. На євергемський шлях було їх сімнадцятеро. О десятій годині Спелле вийшов із волка в супроводі двох своїх шпигунів і пітера Дерозе. Лансом зі своїми друзями сховався в клуні Самсона Буне, міхількінового приятеля. Двері в клуні були відчинені, спелле не помічав нічого. Вони ж почули, як він і пітер Дерозе та обидва шпигуни йшли п'яні, ледве тримаючись на ногах, спели, гикаючи на силу, повертав п'яним язиком і ворнякав. Профос, профоси, добре їм живеться на цьому світі. Підтримуйте мене, вішальники. Вам же від мене дещо перепадає. Раптом на шляху від поля почулося ревіння осла і ляскання батуга. От осел сказав профоз. Його так щедро частують батогом, а він ані руш. Аж ось почувся гуркіт коліс і тарахкотіння воза, що котився шляхом під гору. Зупиніть. крикнув спеле. Коли віз наблизився до них, спеле і його двоє шпигунів схопили осла за вуздечку. порожній!» сказав один шпигун. Дурню. крикнув спеле. Хіба порожньо вози їздять вночі самі? Хтось там, напевне, заховався. Засвітіть ліхтаря, підніміть угору, я сам подивлюсь. Засвітили ліхтаря і спеле, поліз на воза, але зразу ж голосно зойкнув і повалився на землю. Міхількін. Міхількін, господи, помилуй мене. Тоді на возі встав чоловік, одягнутий в біле, як поріжник. А в руках він тримав дві закривавлені ноги. Пітер дирогози і обидва шпигуни, побачивши цю постать, освітлену ліхтарем, також несамовито скрикнули Міхількін, Міхількін мрець, господи, помилуй нас. На крик прибігли й сімнадцять чоловік, що сиділи в засідці і жахнулися, побачивши в місячному сяйві привида. Такий він був схожий на Міхілкіна. Бідолашного небіжчика, а привид махав закривавленими ногами. Обличчя в нього було таке саме повне і кругле, як у Міхількіна, тільки мертвотно бліде, погрозливе сточене хробаками. Махаючи закривавленими ногами, привид звернувся до спелле, що скимлив лежачий горілиць на землі. Спелле. Профосе спелле. Ану, прочумайся. Та спеле і не ворухнувся. Спала, знову крикнув привод. Профосе спала, отямся, бо потягну тебе в неї глибшу пекельну пащу. Спелле підвівся, волосся його від жаху стало дибом. І він зойкнув Міхількіне, май милосердя до мене. Тим часом надійшли городяни, та спеле не бачив нічого, тільки ліхтарі, які йому здавалися очима диявола, про що він згодом розповідав сам. Спела. запитав привид. Чи готовий ти до смерті? Ні, ні, пане Міхількі, зовсім не готовий, відповів професор. Я не хочу стати перед Богом з душею чорною від гріхів. Ти пізнаєш мене? запитав привид. «Поможи мені, Господи, поможи, поможи мені. вигукнув з Так, я впізнаю тебе. Ти привид Міхількіна, який безневинно вмер. На своїй постелі після тортура ці дві криваві ноги, це ті самі, до яких я наказав привісити по п'ятдесят фунтів ваги. Ой Михільке, не прости мене. Це, це Пітер Дерогозе спокусив мене на таке. Він дав мені п'ятдесят флоринів, щоб я вписав твоє ім'я до списку. Ти хочеш покаятися? запитав привид. Так, так, месіре, я хочу, хочу покаятися. Усе розповісти, все спокутувати. Тільки проженіть бога ради, оцих чортів, що оточили мене і хочуть пожерти, я все скажу, все. Заберіть ці вогнені очі. Я, я те ж саме вчинив і в Турне п'ятьом городянам, а також і в Брюге, чотирьом громадянам. Я забув, як їх звали, але пригадаю, пригадаю, коли ви цього забажаєте. В інших місцях. Я також грішив, сеньоре, із моєї вини 69 невинних мучеників лежать в могилі. Міхількіне, Міхількіне, королю потрібні гроші, так мені сказано, але я без грошей не міг жити, та й мені дещо перепало. Вони вони закопані в генті, у Льосі, у старої гровельє моєї справжньої матері. Я все сказала. Усе, благаю, ласки і прощення, заберіть чортів, Господи Боже. Пресвята Марія Ісусе Христе, заступіться за мене, заберіть пекельні вогні, а я все продам, усе усе продам, і віддам, бідним, покаюсь. Уленшпігель, побачивши, що натовп городяну йому співчуває, скочив з воза, схопив спелле за горло і хотів задушити. Але втрутився священник. Пусти його, сказав він. Хай краще його задушить мотузка каката, а не рука привида. А що ж ви хочете з ним зробити? запитав Оленшпігель. Подамо на нього скаргу герцогові і його повісять, мовив священник. Але хто ти такий? Я, бідна фламандська лисичка, відповів Оленшпігель. У масті Міхількіна мені пора вже сховатись в Нірку, бо боюся іспанських мисливців. Тим часом Пітер де Розе тікав щодуху. Спелле Спеле згодом був повішений, а його майно конфісковане, і його отримав король. Другого дня у ішов йшов у куртре. Берегом прозорої річки ліс. Ламми, стогнучи, ледве тягся за ним. Улиншпігель сказав йому Ти тюхтій з полим'яним носом. Чого плачеш за жінкою, що наставила тобі роги? Сину мій, відповів ламми, – Вона завжди була мені вірна і любила мене. А як я любив її, боже милий. Але одного разу вона пішла в брюги, а вернулась, і ніби не та стала. З того часу, коли я просив її кохання, вона говорила ми тепер повинні жити з тобою, тільки як друзі. А я сумом в серці казав Моя кохана, ми ж поєдналися з тобою перед Богом. Чи не робив же я для тебе всього, що ти лиш бажала? Я ходив у курці з чорного полотна і в бумазейній накидці, щоб мати змогу тебе одягати, супереч королівському указу у шовки Оксамит. Кохана, невже ти мене більше не любиш? Я тебе люблю, каже вона, як велить бог, його закон, як сказано в святих заповідях і церковних правилах. От чому тільки і буду тобі за цнотливу супутницю. Та не потрібна мені твоя цнота, відповідаю я. Мені потрібна ти, моя дружина. Вона похитала головою і промовила Я знаю, ти добрий. Ти досі був за кухаря, щоб звільнити мене від куховарства. Ти просував простирадла, сорочки, комірці, щоб я не брала в руки важкої праски, ти прав білизну, замітав і в кімнатах і на подвір'ї, щоб звільнити мене від цього клопоту. Тепер замість тебе все це робитиму я. але більше нічого не вимагай від мене чоловіче. Мені то дарма, відповів я. Я буду, як і перше, твоєю покоївкою, куховаркою, пралею, прасувальницею, вірним твоїм рабом усім разом. Але ти, моє серденько, не роз'єднуй того, що було цілим. Наших сердець, нашого тіла, не розривай цих солодких зв'язків кохання, що нас так ніжно єднали. Так треба, відповіла вона. Ох, вигукнув я. То це ти в брюге надумала таку жорстокість. А вона відповіла я присягалася перед Господом і святими угодниками. Та хто ж примусив тебе дати присягу не виконувати шлюбних обов'язків? вигукнув я. Той, сказала вона, на кому благодать господня, наклав на мене покуту. І Відтоді вона перестала бути моєю, так наче стала вірною дружиною когось іншого. Я благав її, мучив, погрожував, плакав, переконував усе надаремно. А якось увечері. Я вернувся з Бланкенберга, де мав отримати оренну плату за одну з моїх ферми, бачу, а в домі нікого. Ясна річ, І, мабуть, набридли мої прохання, чи, може, остогидла моя зажура, мій сум. От вона й втекла. То де ж то вона тепер? І Лами сів на березі річки, понурив голову і задивився у воду. Сітхнув, моя кохана. Яка ж ти була пухкенька, ніжна, люба? Чи знайду я коли таку ясочку, як ти? Такої смакоти я ніколи більше не скуштую. Де твої поцілунки запахущі, як той кмин? Де твої чарівні уста, з яких я пив насолоду, як бджола, мед із рожі? Де твої білі рученьки, що обіймали мене і милували? Де б'ється твоя серденько? Де твої повні груди й ніжний трепет гарячого твого тіла, що аж мліло від кохання? Еге. Що тут згадувати старі хвилі, холодна річко, коли ти вже весело котиш нові хвилі під сонцем. Дійшовши до патигемського лісу, лам сказав оленшпіглеві. Я скоро зварюся, ходімо в холодок. Ходімо, згодився Олен Шпігель. Вони сіли в холодочку на траві під деревом, і раптом повз них пробігло стадо оленів. Дивись добре, Ламме, сказав Шпігель, набиваючи свою німецьку аркебузу. Ось великі старі олені. Вони гордо несуть свої могутні дев'ятикінцеві роги. Поруч із ними дріботять молоді, стрункі дволітки. Наче їхні охоронці, що готові щомиті захистити їх своїми гострими ріжками, вони йдуть на спочинок. А тепер я зведу курок, і ти також. Вогонь. Старого Оленя поранено. Молодого влучило в стегно. Він утікає. Ану, за ним, поки не впаде швидше, біжи, стрибай, лети. Отакий От то мій божевільний друг, мовив лами. Гнатися за оленями і що вигадав. Летіти без крил даремна праця. Не здоженеш, а ну, і дружок. Гадаєш, що я такий моторний, як ти, та я весь спітнів, сину мій, Спітнів так, що зараз упаду. Якщо лісничий тебе впіймає, ти будеш повішаний. Це ж королівська дичина. Хай біжить, сину мій, все одно її не впіймаєш. За мною. закричав Олен Шпигель. Чуєш, як шурхотять його роги в листі, наче вихор шумить, бачиш, скільки зламаного віття, скільки обірваного листя на землі. Не одна куля влучила йому в стегно, не одна матимеш, що їсти. Та він ще й не засмажений, зауважив лами. Хай біжать собі нещасні тварини, ах, яка спека я не витримаю, впаду і не встану. Раптом з усіх боків їх обскочили обірвані й озброєні люди, загавкали собаки. І пустилися за оленями. Четверо похмурих чоловіків оточили у Леншпігеля й ламми, повели їх у ліс, в саму гущину, і вивели на галявину, де вони побачили цілий табір жінок, дітей, силу силену чоловіків, озброєних чим попало, шпагами, арбалетами, аркебузами, списами, рогатинами, рейтерськими пістолями. У Леншпігель запитав їх «То ви такі? Розбійники чи лісові брати? Здається мені, що ви тут ховаєтесь цілою громадою від переслідувань. Ми лісові брати, відповів один старий дід, що сидів біля вогню і смажив на сковорідці якусь птицю. А хто ти? Я родом з Прекрасної Фландрії, відповів леншпігель. Я і селянин і дворянин, і маляр, і скульптор все разом. Мандрую по всьому світі, славлю добро і красу, а глупоту лаю, скільки кебети маю. Коли ти побачив так багато країн, то зумієш вимовити Щит і друг, так як вимовляють угенці. А як не вимовиш, то ти поганий фламандець і будеш убитий? Уленшпігель вимовив Щит і друг. А ти, Череваню? запитав старий, звертаючись до лами. Що ти робиш по білому світі? Проїдаю і пропиваю свої статки маєтки, шукаю свою жінку і всюди ходжу за своїм другом оленшпігелем. Коли ти стільки мандрував, сказав старий. То чи не знаєш, як прозивають у Лімбурзі мешканців Верта?» О я не знаю, відповів ламе. А ось. Чи не скажете ви мені, як звуть того негідника і паскуду, що викрав мою дружину? Скажіть мені його ім'я, і я вб'ю його на місці. Старий відповів на цьому світі є дві речі, що ніколи не повертаються назад це витрачені гроші та жінка, що втекла від нелюба. І він звернувся до Леншпігеля. А ти. Знаєш, як прозивають в Лімбурзі жителі верта? За клиначами скатів, відповів Леншпігель. Коли одного разу живий скат упав з воза в одного рибалки, то старі жінки, побачивши, як він стрибає, подумали, що в нього вселився нечистий і сказали Ходімо до священника, хай він вижене диявола. Священник вигнав диявола, а ската забрав із собою, гарненько його засмажив. І з'їв на честь вертян. Пошли, Боже, таку саму долю і кривавому королю. Тим часом у лісі валували собаки, бігли озброєні люди і гукали та кричали, щоб налякати звіра. Це вони за тими двома оленями, яких я поранив, зауважував еншпігель. Ми їх з'їмо, сказав старий. А як у Лімбурзі прозивають жителів Ендговена?» За сувкарями. Одного разу, коли вороги підійшли до їхнього міста, вони засунули браму морквою. Та набігли гуси, жадібно зжерли моркву, і ворог вдерся до міста. Але треба буде залізних дзьобів, щоб зжерти тюремні засуви, якими хочуть замкнути свободу совісті. Коли з нами Бог, то хто може нам що вдіяти? зауважив старий. Уленшпігель мовив. Собаки валують, люди гукають, віти тріщать, наче в лісі буря. А чи смачне оленяче м'ясо? запитав лами, дивлячись на сковорідку. Крики погоничів наближаються, сказав йому Оленшпігель. Собаки зовсім близько, який гвалт? Олень, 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 бережися, сину мій. От клятий звір повалив мого товстого друга на землю в одну купу, з казанами сковорідками, горщиками і шматками м'яса. А жінки й дівчата тікають, мов божевільні від жаху, а цвинтар над брамою, на валу. Друге чудо там дзвони не на дзвіниці, а знадвору, як у церкві святого Якова. Там є великий дзвін і малий. Для малого місця на дзвіниці. Не вистачило і його повісили двору. Третє чудо Вівтар у соборі також двору, Бо портал собору святого Якова це чистісінький вівтар. Четверте чудо це вежа без цвяхів. Шпиль у церкві святої Гертруди з каменю, а не з дерева. А каменю цвяхами не прибивають. лише Камінне серце кривавого короля, яке б я хотів прибити над головною брамою Брюсселя. але ж ти мене зовсім не слухаєш. Чи не треба додати солі у підливу? А ти знаєш, чому жителів Термонда прозивають грілками? А ось чому? Один молодий принц якось узимку зупинився в готелі Герб Фландрії. а хазяїн не знав, як йому зігріти постіль, бо не мав грілки. Нарешті спало йому на думку покласти в постіль свою молоду доньку, а та, почувши, що йде принц, метнулася прожогом з кімнати, і принц потім питав, чому ж не залишили йому грілки у постелі. Якби то господь дав, щоб Філіпа замкнули в розпечену до червоного залізну скриню і нагрівали нею постіль для пані Астарти. Та дайте мені вже спокій. мовив лами. Сміх мішків витягли з піхов ножі, оленя оббілували, випатрали, порубали на частини і понастромляли на рожни разом з дрібнішою дичиною. Під кінець трапези, лами притулився до дерева і захріп, схиливши голову на груди. Коли настав вечір, лісові брати пішли в землянки спати. У Леншпігель лами теж полягали. Табір охороняли озброєні вартові. У леншпігель чув, як шурхотить листя у них під ногами. Другого дня він разом із лами вирушив далі. Лісові брати гукали Щасливої дороги, а ми підемо до моря. В гарлебике Ламме поновив свій запас пампушок, з яких з'їв двадцять сім штук, а тридцять поклав кошик. Уленшпігель ніс в руках клітки. Надвечір вони дісталися в куртре і зупинилися в заїзді бджола у Жілліса Вандененде, який зразу ж вийшов на поріг, тільки но почув співжайворонка. Тут була їм повна догода. Господар, побачивши листи від принца, передав йому через Уленшпігеля п'ятдесят червінців і не захотів нічого взяти з гостей ні за індичку, ні за пиво. Він також попередив їх, що в Куртре шастають вивідувачі кривавого трибуналу, а тому треба тримати язика за зубами. Ми їх упізнаємо, сказали Уленшпігель і лами, і вийшли із заїзду. Призахідне сонце золотило дахи, пташки співали на липах, жінки гомоніли на порогах своїх домів, діти вовтузилися, а Оленшпігель і Лами вештались собі вулицями без діла. Раптом Лами сказав Коли я спитав Мартіна ван Даненде, чи не бачив він жінки, схожої на мою дружину, і змалював її милий образ, він сказав мені, що за містом на брюхському шляху у веселці, у старої Стевен, Збирається щовечора чимало жінок, я піду туди. А я не забарюсь за тобою, сказав Олен Шпігель. — Хочу тільки обдивитися місто. Якщо здибаю твою жінку, то негайно скажу я, щоб йшла до тебе. Та не забувай, що господа радив мовчати, коли хочеш, щоб шкура була ціла. Буду мовчати, сказав ламе. Поки у гуляв по місту, сонце зайшло і на дворі посутеніло. Він вийшов на гончарну вулицю, і тут почув мелодійні звуки лютні. Пройшовши кілька кроків, він побачив якусь білу постать, що наче манила його до себе, але все віддалялися від нього, граючи на лютні і співаючи ангельським голосом ніжну мелодійну пісню. Вона зупинялася. Оглядалася і йшла все далі. Уленшпігель побіг за нею, швидко наздогнав і хотів заговорити, але вона затулила йому рота, напахченою парфумами, рукою. Ти селянин чи дворянин? спитала вона. Я уленшпігель. Ти багатий? Досить багатий, щоб заплатити за насолоду, і не досить, щоб викупити твою душу. А чому ти ходиш пішки? У тебе немає коня? В мене є осел. Але я завів його до стайні, відказав Леншпігель. А чому ти блукаєш по чужому місту сам без друга? Бо мій друг блукає своїм шляхом, а я своїм. цікава красунечко. Я зовсім не цікава, мовила вона. А чи багатий твій друг? «Геш, ж, насало. А чи скоро ти мене перестанеш допитувати? Це все. А тепер пусти мене. «Пусти і ти?» перепитав він. Це все одно, що наказати ламме, коли він голодний, віддати миску з ортоланами. Я хочу тебе з'їсти. Ти ж мене ще не бачив, мовила вона і відтулила ліхтар, що раптом освітив її обличчя. О, яка ж гарна. вигукнув Леншпігель. Шкіра золотава, очі ясні, губки червоні, постать струнка все саме для мене. Все, сказала вона. І повела його на брюхський шлях, у веселку до старої Стевен. Там Оленшпігель побачив силу дівчат, які мали на рукавах кружечки, що відрізнялися кольором від їхніх бумазейних суконь. Його супутниця також мала на сукні з золотої парчі срібний кружечок. Всі дівчата заздрістю дивилися на неї. Увійшовши, вона зробила знак господині, та Оленшпігель цього не помітив. Вони сіли вдвох за окремий столик і почали пити. А чи знаєш ти, що той, хто зі мною п'є, буде мій назавжди? запитала вона. Моя ти запахуща кралечко, відповів Лен Шпігель. Для мене буде справжнє свято, коли я завжди споживатиму таке м'ясце. Раптом в одному кутку Лен Шпігель помітив лами. Той сидів за столом, на якому горіла свічка, стояв дзван пива і шинка, і не знав, як урятувати все це від двох дівчат, що притьмом хотіли поділити з ним вечерю? Коли Ламме побачив у Леншпігеля, він аж підскочив на три фути вгору і вигукнув Слава тобі, господи, що вернувся мій друг у Леншпігель. Господине, пива. Леншпігель, видобувши свого гаманця, сказав Будемо пити, поки тут нічого не залишиться. І він забрящав грошима. Слава богу. вигукнув ламер, спритно забираючи гаманця з його рук. Це я, а не ти повинен платити. Це мій гаманець. У Шпігель хотів силою відібрати гаманця, та лама не давав. І поки вони так бурюкалися, один виривав, а другий не давав, ламав встиг уривками нишком шепнути у леншпігелеві Слухай, шпигуни тут четверо. В малій кімнаті з трьома дівчатами двоє на дворі, стежать за тобою і за мною. Хотів вийти не можна. Дівка в парчі шпигунка. Борюкаючись із ним, Олен Шпігель уважно слухав його, а потім голосно крикнув Ану, віддай гаманця злодюга. Діть колесо!» – відповів Ламе. Вони щепилися і повалилися на підлогу. Лами і тут давав поради Олен Шпігелеві. Раптом увійшов господар бджоли, а за ними ще семеро чоловіків. Але він удавав, що зовсім їх не знає. Він кукурікнув, а уленшпігель заспівав жайворонком. Побачивши, що у і лами б'ються, хазяїн промовив до старої А хто оцій двоє? Стара стевен відповіла Та якісь пройди світи. Їх треба швидше розборонити, бо вони тут наробили такого башкету, що їм шибениці не минути. Хай ну тільки спробую хто нас зачепити, то ми примусимо його в руківку гристи», – крикнув Уленшпігель. «Тож ми його примусимо бруківку гристи», – повторив ламе. Хазяїн врятує нас. шепнув Леншпігель на вухо лами. А хазяїн, догадавши, що тут діло непросте, поквапився втрутитись у цю бійку, лама нишком запитав його «Нас врятуєш, але як? Хазяїн схопив Леншпігеля за комір і, вдаючи, ніби трясе його, сказав нишком на вухо. Семеро за тебе заступляться, хлопці, здорові різники. А я зникаю, мене всі знають, коли я піду кричить. Час уже забрящати келихами і все розтрощить. Гаразд. сказав Леншпігель і вставши, копнув його ногою. Хазяїн вдарив його в свою чергу, Леншпігель сказав йому Міцно б'єш Череваню. Як град. відповів хазяїн і, вихопивши гаманця в лами, віддав його Леншпігелеві, сказавши Ну шахраю, віддаю тобі твоє добро. Тепер став могорич. Гаразд. Уже поставлю бісів поганців, відповів Леншпігель. Чи ви бачили такого нахабу, сказала стара Стевен. Я такий нахаба, як ти, красуня, моя рибонько, відповів Леншпігель. Старий Стевен стукнуло вже добрих шістдесят. Обличчя в неї було зморщене, як печене яблуко. Жовте, наче в неї розлилася жовч, ніс, наче дзьоб у сови. В очах світилася зажерливість. Два довгих ікла стирчали з запалого рота. Ліву щоку кривала велика, темно червона пляма. Дівчата зареготалися і, глузуючи з неї, загукали Рибонько, рибонько, дай йому випити. Він тебе поцілує. Скільки років минуло від твого першого шлюбу? Бережись, Шпігель, вона тебе проковтне. Поглянь на її очі в неї горить. Не зненависть до тебе, кохання. Гляди, щоб вона не загризла тебе до смерті. Не бійся. Так роблять усі закохані жінки. Вона хоче тільки твоїх грошиків. Дивись, як вона весело сміється. І справді, стара стевен реготала й моргала до жіліни, повіїв парчевій сукні. Хазяїн випив, заплатив і пішов. Семеро різників по змовницькому підморгували до шпигунів та до старої Стевен. Один із них жестом дав зрозуміти, що вважає у за нікчему, і зараз пошиє його в дурні. Він нахилився у Леншпігелеві до вуха і, показавши старій язика, від чого та зареготала, вищиривши свої ікла, шепнув до нього Час уже забряжчати келихами. І, показавши на шпигуні, він голосно додав Шановний реформате, ми всі з тобою, то почастуй нас випивкою і закускою. А стара стевен реготала від задоволення і показувала у леншпігелеві язика, тільки на той обертався до неї спиною. Жіліна, дівка в парчевій сукні, робила те ж саме, а дівчата шепотіли нишку між собою. Чи бачили ви таку шпигунку? Вона своєю красою вже заманила на жорстокі муки і на ще жорстокішу смерть більш як сім реформатів. Желіна аж облизується від задоволення, уявляючи, скільки схопить за свої доноси. А дають їй сто флоринів з майна її жертв. Засмучує її тільки думка про те, що треба ділитися зі старою стевен. І всі шпигуни, різники, дівчата стали глузувати з шпігеля, показуючи йому язика. Ламме почервонів від обурення, як північий гребінь, і аж під із нього котився великими краплями, проте він мовчав. Став нам вино і закуску, знову сказали різники й шпигуни. Гаразд, мовив Олен шпігель і знову забрящав червінцями. Коли так, то став, моя кохана стевен, нам пити і їсти. Вино ми питимемо з дзвінких келихів. На ці слова дівчата знову засміялись, а стара вискалила свої ікла, проте пішла на кухню до льоху. Принесла шинки, ковбаси, яєшню з кров'янкою, дзвінки келихи, так названі тому, що були на ніжках і дзвеніли, як дзвіночки, коли до них торкнутися. Уленшпігель сказав Хто хоче їсти, хай їсть, а хто хоче пити, хай п'є. Шпигуни й дівчата, різники, Желіна і стевин, аж заплескали в долоні і затупотіли ногами. А потім усі посідали, де кому було до вподоби, і лами і різники. Сіли біля великого почесного столу, шпигуну дівчата навколо двох менших. Пили вони і їли, голосно плямкаючи, навіть і тих двоє шпигунів, що вартували на дворі, покликали на бенкет. В їхніх торбах видно було мотлузки і кайдани. Стара стевен висолопала язика і сказала, сміючись, ніхто звідси не вийде, не розплатившись. Вона встала, позачиняла всі двері. І ключі сховала в кишеню. Жіліна, підносячи келих, сказала Пташка в клітці. Вип'ємо. На це дві дівчини Генна і Марго, сказали їй Ти знову віддаєш когось на смерть, негідниця!» Не знаю, відповіла вона. Вип'ємо. Але троє дівчат не захотіли пити з нею. Тоді жіліна взяла лютню і заспівала по французькому. Дзвени, весела лютня. А я співаю вам, я дівчина безпутна, кохання всім продам. У мене стегне білі до пояса коса, пашить вогонь у тілі, мій Бог, моя краса. Моргну я хтивим оком і тане ваш капшук, і золото потоком тече мені до рук. Моя матуся єва, мій батько, сатана. Полюбите мене ви і щастя, пий до дна. я я і скромна, байдужа, і палка, тендітна і безсоромна для всіх, кому яка, я продаю вам втіхи з журбою пополам, і чари, і сльози, і сміхи, а то і смерть продам. Дзвени весела лютня, а я співаю вам, я, дівчина, безпутна, кохання всім продам. Желіна співаючи, була така прекрасна, мила, зваблива, що всі чоловіки, і шпигуни, і різники, і лами з уленшпігелем наче заніміли, зворушені і лише усміхались, як зачаровані. Раптом вона зареготала і сказала, глянувши на уленшпігеля, ось як заманюють пташечку в клітку. І її чари вмить розвіялись. У Леншпігель, і й різники перезирнулись. То що ж? Заплатите ви мені? запитала стара Стевен. Ви мені заплатите, пане Уленшпігелю, бо таки чимало сальця добули з проповідницького м'яса. Ламме хотів був відповісти, та у наказав йому мовчати, а сам звернувся до Стевен. Ми не платимо наперед. Я своє візьму з твоєї спадщини, мовила стара. Її не живляться трупами, відрізав уленшпігель. Так, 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 так. втрутився в розмову один із шпигунів. Це вони вдвох пограбували проповідників понад триста флоринів. Це добрий шматочок для Желіни!» А Желіна заспівала знову. Знайди солодкі втіхи. Всі чари зі слізьми і поцілунки, і сміхи. А хочеш смерть візьми? Потім, зареготавши, крикнула Вип'ємо. вип'ємо. гукнули шпигуни. Слава тобі, господи. сказала стара Стевен. Вип'ємо. Двері, позамикані, на вікнах міцні грати, пташка в клітці. Вип'ємо. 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 Вип гукнув Леншпігель. Вип'ємо. гукнув ламе. Вип'ємо. гукнули семеро. Вип'ємо. гукнули шпигуни. Вип'ємо. гукнула Желіна, що співала під лютню. Вип'ємо за мою вроду. Втанете моїх пісень я заманила б самого Архангела Гавриїла. А тому вип'ємо найкращого вина, сказав Леншпігель. Закінчимо як слід наш бенкет. Я хочу, щоб у кожну жилку нашого спраглого тіла влилася хоч одна крапля цього вогненного трунку. Вип'ємо. гукнула знову Желіна. Ще хоч би з двадцять таких пічкорів, як ти. І щуки перестануть співати. Стара Стевен принесла ще вина. Шпигуни й дівки їли й пили, мало не луснули, а семеро, сидячи біля Ламми й оленшпігеля, кидали на стіл дівчатам шинку, ковбаси, шматки яєшні, пляшки, а ті хапали все на лету, наче коропи мошкару над ставком. Стевен реготала, вишкірюючи свої ікли і показуючи на пачки свічок, по п'ять у кожній, що висіли над шинквасом. Це були свічки для дівчат. Потім вона звернулася до линшпігля. Коли йдуть на вогнище, то в руках несуть свічку. Хочеш, подарую одну наперед? Вип'ємо, сказав Олен Шпігель. Вип'ємо, повторили семеро, а Желіна сказала В Леншпігеля очі горять, як у лебедя, перед смертю. А чи не віддати їх свиня, щоб пожерла, мовила стара Стевен. Це для них буде бенкет з ліхтарями, сказав Леншпігель. Вип'ємо. А чи сподобається тобі? знову почала Стевен. Коли на йшафоті проштрикнуть язика розпеченим залізом. Що ж, краще свистітиме, вип'ємо, відповів леншпігель. Ой ти не говоритимеш так, коли повиснеш, а твоя Любка прийде поглянути на тебе, мовила Стевен. А вже ж?» – сказав леншпігель. Але тоді важче тягар упаде на твою милу пику. Вип'ємо. А що ти скажеш? Як тебе відшмагають канчуками і покладуть Тавро на лоби на плечі. Скажу, що вони помилилися, відповів Леншпігель. Замість того, щоб засмажити льоху стевен, ошпарили веприка Леншпігеля, вип'ємо. Ну, коли тобі все це не до смаку, то пошлють тебе на королівські кораблі і четвертують, прив'язавши до чотирьох галер. Тоді, мовив Леншпігель, Акули ж жеруть мої чотири частини, а ти зжереш рештки, яких вони не схочуть їсти. Вип'ємо. Краще ти з'їж одну із цих свічок, мовила стара, вона тобі знадобиться в пеклі, щоб освітити місце твоїх вічних мук». Я й так добре бачу твоє свиняче рило льохо, ти недосмалена. Вип'ємо, сказав один шпігель. І при цих словах. Він несподівано постукав ніжкою келиха по столу і зробив руками рух, вдаючи матрацників, що розмірено розпушують вовну для матраців, сказавши при цьому тихенько Вже час забрящати келихами хай собі дзвонять. Такими словами у Фландрії незадоволені гульвіси в домах з червоним ліхтарем дають сигнал до погрому. Улен шпігель випив. І стукнув келихом об стіл і сказав Вже час забрящати келихами. Семеро зробили те ж саме. Всі стихли. Желіна зблідла. Стара стевина аж сторопіла. Шпигуни питали здивовано один одного Хіба семеро з ними? Але різники, підморгуючи їм, Заспокоювали їх, а самі все голосніше повторювали за Оленшпігелем вже час забрящати келихами, вже час забрящати келихами. Стара стевен випила, щоб підбадьоритися. Тоді Оленшпігель знову застукав рівномірно кулаком по столу, як матрасник, що розпушує вовну. Семеро також застукали. Все затанцювало на столі склянки, і миски, келихи, кухлі, дзбани, все переверталося з боку на бік, перекидалося, билося і дедалі грізніше, суворіше, погрозливіше, войовниче, що звучало, вже час забрящати келихами. Ой, горе. скрикнула Стевен. Вони тут усе потрощать на друзки. І від страху її два і кла ще більше вилізли з рота. А у наших сімох друзів та вулиншпігеля аж кров запалала від лютій гніву. Не перестаючи монотонно і погрозливо співати, вони розмірено стукали келихами по столу, поки їх не порозбивали. А потім сіли верхи на ослони і повитягали свої довгі ножі, і спів їх був такий гучний, що всі шибки у вікнах зеленчали. Потім, наче зграя лютих дияволів, вони обійшли навколо столів і кружляли по всій кімнаті раз у раз повторюючи вже час забрящати келихами. Шпигуни також повставали, тремтячи від страху, і вихопали кайдани і мотузки, але тут різники, улиншпігель і ламми, сховавши ножі, схопили в руки стільці і, вимахуючи ними, як дубцями, почали гасати по кімнаті і гатити на всі боки, обминаючи тільки дівчат. Потрощили меблі, побили вікна, порозбивали скрині, посуд, кухлі, миски, склянки, пляшки, лупцювали без жалю шпигунів і не переставали співати влад, так матрацники стукають, розпушуючи вовну, вже час забрящати келихами, вже час забрящати келихами. А уленшпігель молоснув стевен кулаком по пиці, відібрав у неї ключі і примусив їсти свічки. Красуня жіліна, мов перелякана кішка, дряпалася пазурами в двері, віконниці, шибки, ніби хотіла пролізти крізь них. Потім, бліда, як смерть, вона скоцюрбилась у темному куточку вишкіривши зуби і дико поводячи очима, тримаючи перед собою лютню, неначе хотіла нею захиститися. Семеру Ламме, – сказали дівчатам. Ми вас не зачепимо. І з їхньою допомогою пов'язали мотузками й ланцюгами шпигунів, що тремтіли від жаху, не сміючи її пальцем поворухнути, бо знали, що хазяїн Джоли вибрав найдужчих з поміж різників, і ті б їх умить порубали на шматки, коли б вони надумали чинити опір. До кожної свічки, яку леншпіхль примушував Стевен з'їсти, він примовляв «Отя за шибеницю, отя за Канчука, отя за тавро. Четверта за проштрикнутий язик, а оці дві чудові свічки, на які пішло багато лою. За королівські кораблі, четвертування галерами, оця за твоє шпигунське кубло, оця за твою повію парчеві сукня, а решта решта для моєї втіхи. А дівчата риготали, дивлячись, як стараш казиться від злості і намагається виплюнути лій. Але надаремно. Все одно рот у неї був напхом напханий. У Леншпігель, лами і семеро, не вгаваючи, співали влад вже час забрящати келихами. Потім Оленшпігель подав знак співати тихенько, і коли вони притихли, гукнув до шпигунів і дівчат Як хто з вас покличе на допомогу, той буде вбитий на місці. Бити на місці. гукнули різники. Ми мовчатимем», – сказали дівчата, тільки не зачіпай нас, шпігелю». А Желіна сиділа, скоцюрбившись у своєму кутку, з виряченими очима і вискаленими зубами, і не могла промовити й слова, тільки притискала до себе свою лютню. А семеро все мурмотіли Влад, вже час забрящати калихами. Стара Стевен, показуючи на повний рот свічок, пояснила на мигах, що мовчатиме. Обіцяли й шпигуни мовчати. Леншпігель заговорив знову. Ви тут, у нашій владі, сказав він. На дворі темна ніч, поруч річка ліс. Коли ми вас туди кинемо, то тільки забулькоче. Брами в куртре замкнуті. Якщо нічна сторожа й чула якийсь галас. То все одно із місця не зрушить, бо вона просто полінується. Або ж гадатиме, що то добрі, фламанці п'ють гуляють, і веселих пісень співають під зенькіт склянок та пляшок. Отже, ви в наших руках, а тому ні пари з уст. Потім він звернувся до сімох. Ви підете в потегем до Гезів. Ми вже збиралися, почувши, що ти прийшов. А тоді підете на море? Так, відповіли вони. А чи не знаєте ви з поміж шпигунів таких, яких можна було б звільнити, щоб вони нам послужили? Є двоє Ніклас і Оос, відказали різники. Вони ніколи не переслідували нещасних реформатів. Можете певні бути за нас, можете певні бути за нас, сказали Ніклас і Йос. Олен Шпігель тоді сказав. Ось вам двадцять хлоринів. Це вдвічі більше, ніж ви одержали б за ганебний донос. Раптом п'ятеро інших вигукнули. Двадцять флоринів. То й ми будемо служити принцу за двадцять флоринів. Король платить мало. Дай кожному з нас половину того, і ми на суді скажемо все, що ти захочеш. Різники і лами притишеними голосами співали Вже час забрящати келихами. Вже час забрящати келихами. Щоб ви не базікали зайвого, мовив Леншпігель, Семеро поведуть вас зв'язаних в ПТГМ до гезів. На морі ви одержите по десять флоринів, а поки що будете вдовольнятися хлібом і юшкою з похідної кухні. Якщо поводитиметеся мужньо, то матимете свою частку із здобичі, а як спробуєте тікати, то вас повісять. А коли пощастить уникнути шибениці, то вже не минути вам мого ножа. Ми будемо служити тому, хто нам платитиме, сказали шпигуни. Вже час забрящати келихами, вже час забрящати келихами, повторювали семеро лами, стукаючи по столу розбитими келихами й черепками від посуду. Заберіть також із собою жіліну, стару стевен і трьох дівок, сказав Леншпігель. Якщо хто з них спробує тікати, зашийте у мішок і киньте у річку. Він не вбив мене. крикнула жіліна і, вискочивши зі свого кутка, та, вимахуючи лютно заспівала у серці, їдь, вогнева, кривава і хмільна моя матуся Єва, мій батько сатана. Стара Стевен і три дівки мало не плакали. Не бійтеся нічого, красунечки, мовив уншпігель. Ви такі милі, солодкі, що вас усюди будуть пестити, кохати, цілувати, а з воєнної здобичі кожна матиме свою частку. Мені то вже й не дадуть нічого, бо я стара, бідкалася Стевен. Гріш на день, крокодили чортів, сказав Леншпігель. І ти будеш служницею в цих чотирьох красунь, пратимеш їхні спідниці сорочки і простирадла. Я. О, господи боже. простогнала стара. Ти довго? попихала ними. Розкошувала з прибутки від їхнього тіла, а вони бідували, голодували. Можеш скімлити і й ревти, скільки хочеш, а буде так, як я сказав. Тоді четверо дівчат почали сміятися і Стевен, показуючи їй язика. Всьому на світі буває кінець, казали вони. І хто б міг подумати це про таку пройду, як стевен? Тепер вона попрацює на нас, як рабиня. Хай тебе бог благословить, сеньори Оленшпігелю!» Оленшпігель наказав тоді різниками лами Заберіть з льоху все вино, візьміть гроші. Все це піде на утримання старої та чотирьох дівчат. Стара скопердяйка аж зубами скрехоче, казали дівчата. Ти не жаліла нас, ми й тебе не пожаліємо, хай Бог благословить сеньора Оленшпігеля. А потім усі три звернулися до жіліни. Ти була їй за доньку, добувала для неї хліб, ділила з нею прибутки від свого ганебного шпигунства. Хоч ти й не тягла паршеву сукню, а посмі лише нас бити чи ображати. Ти зневажала нас, бо ми носили бумазейні сукенки. Але ж твої розкішні шати це кров твоїх жертв. Здеремо з неї вбрання, хай вона буде така, як ми. Не зачіпайте її, сказав Леншпігель. Желіна кинулася йому на шию і сказала дякую тобі, що ти не вбив мене і не дозволив зробити з мене опудало. Дівчата заздрісно поглядали на Оленшпігеля і говорили І він, не тямиться від неї, як і всі. Жіліна заспівала під свою лютню. Семеро вирушили берегом річки ліс у петегем, ведучи за собою шпигунів і дівчат. Дорогою вони наспівували вже час забрящати келихами, вже час забрящати келихами. На світанку вони прибули до табору і заспівали жайворонком, а відповіли їм кукуріканням. До дівчат і шпигунів. Приставили пильну варту, а проте у полудні третього дня Желіну знайшли мертву. Серце в неї було простромлене довгою шпилькою. Троє дівчат обвинуватили в цьому стару стевен, і вона стала перед військовим судом, що складався з капітана, капралів і сержантів. На суді вона сама без тортур призналася, що вбила Желіну із заздрощів до її краси, і за те, що Желіна поводилася з нею як з рабинею. Стевен повісили, і труп її закопали в лісі. Жіліну також поховали, прочитавши над її прекрасним тілом заупокійну молитву. Тим часом два шпигуни, яких Оленшпігель навчив що казати, з'явилися до куртрейського каштеляна, у якого мала розглядатися справа про бишкет і грабунок у домі старої Стевен. Бо дім її був у його каштелянстві, і ця справа не підлягала владі міста Курдре. Розповівши каштелянові все, як було, шпигуни тоном глибокого переконання і найщирішої покори сказали йому Леншпігль і його вірний друг Лами Гудзак, що заходили у веселку відпочити, зовсім не причетні до вбивства проповідників. У них перепустки від самого герцога, ми бачили їх на власні очі. Справжні вбивці, двоє генських купців один худий, а другий дуже товстий. Ці купці розгромили дім старої стевин і втекли до Франції, захопивши із собою чотирьох дівчат для розваги. Ми їх мало не спіймали. Та за них заступилися семеро різників, найсильніших в місті. Вони пов'язали нас усіх і відпустили тільки у Франції. Ось і знаки від мотузок. Четверо інших шпигунів ідуть за ними слідом. І чекають тільки підмоги, щоб схопити винних. Каштелян дав їм по два королю кожному і новий одяг за вірну службу. Потім він повідомив фландерську раду, куртрейський суд, старшин та інші суди, що справжніх убивць вже знайдено і докладно описав усю цю справу. Члени Фландерської ради та інших судів були приголомшені, всі вельми вихваляли Каштеляна за його прозорливість. А у линшпігелі і Лами спокійно йшли собі берегом річки ліз із петегами в гент, прагнучи якнайшвидше дістатися в брюги, де лами сподівався знайти свою жінку і в дами, про що мріяв у линшпігель, всі думки якого були тепер знеле страдницею, що жила зі своєю божевільною матір'ю. З певного часу в дамме та його околицях стали траплятися жахливі злочини. Коли яке дівча або хлопчака, той із старших йшов у генпрюга чи якесь інше фландерське місто або містечко, і про них було відомо, що вони мають гроші, то їх завжди знаходили мертвих, обдертих догола з шиєю прокушеною такими довгими гострими зубами. Що були навіть потрощені шині хребці. Лікарі та цирульники визнали, що то зуби величезного вовка. Вовк загризав, а грабували вже потім, звичайно, злодії, казали вони. Незважаючи на всі розшуки, ніяк не могли знайти злодіїв. Про вовка швидко забули. Заможні городяни, що, злегковаживши небезпеку, вирушали в дорогу самотою, зникали безвісти. Лише іноді селянин, ідучи вранці на поле працювати, помічав вовчі сліди, і тоді його собака, розгрібаючи лапами землю, знаходив труп, що мав рани від вовчих зубів на шиї за вухом, а іноді й на нозі, і то завжди ззаду. І завжди шині хребці чи ноги були потрощені. Переляканий селянин зразу ж біг до судді. А суддя з писарем, двома старшинами та двома лікарями негайно виїжджав на місце злочину, пильно оглянувши вбитого, а іноді, якщо лице було ціле, то й упізнавши його і довідавшись, якого він звання та роду, суддя дивувався, чому це вовк, що нападає тільки голодний, ніколи не зачіпав тіла вбитого. Жителі дамме були такі налякані, що ніхто не смів уночі витмутися самотою. Нарешті одного разу було послано кілька відважних солдатів з наказом шукати вовка вночі в дюнах і на морському узбережжі. Було це коло Гейста У великих дюнах. Вночі один із солдатів, покладаючись на свою силу, озброївся аркебузою і пішов сам шукати вовка. Інші не заперечували певні, що такий силач та ще й добре озброєний, упорається з вовком. Коли товариш їхній пішов, солдати розпалили вогонь і сіли грати у кості, потягуючи горілку з фляг. Час від часу вони гукали Гей, гей, друже, вернися. Вовк злякався, йди краще випий. Але він позивався. Раптом вони почули розпачливий, наче передсмертний зойк, і що духу кинулися в той бік, гукаючи, держися, друже, ми біжимо на поміч. Але минуло чимало часу, поки вони знайшли товариша. Бо одні казали, що крик чувся з поля, а інші що з дюн. Нарешті, обшукавши з ліхтарями дюни і поле, вони знайшли товариша вже мертвого з прокушеною ззаду рукою і ногою і з потрощеними шийними хребцями, як і в інших жертв. Він лежав горілиць із судорожно затисненою в руці шпагою. Аркебуза лежала на піску біля трупа. Вони знайшли три відрубаних пальці якоїсь іншої людини і взяли їх з собою. Сумка щезла. Солдати взяли на плечі тіло свого товариша, захопили з собою його вірну шпагу і славну аркебузу і з сумом та гнівом понесли до суду, де застали суддю писаря двох старшин та двох лікарів. Відрубані пальці були пильно оглянуті, Виявилося... Що належали вони літній людині, яка не працювала фізично, бо були тонкі, з довгими нігтями, як у писарів або духовних осіб. Другого дня суддя писар, двоє старшин, лікарі і солдати пішли на місце, де бідолаха був убитий, і побачили на траві кров та сліди, що вели до моря, і там зникали. Настав час збирання винограду, настав місяць вина, його четвертий день, коли в місті Брюсселі дзвіниці в церкві Святого Миколая після служби Божої кидають народові мішки з горіхами. Вночі Неле прокинулася від галасу, який зчинився на вулиці. Вона озирнулась навколо, матері не було в кімнаті. Тоді вона кинулася вниз, відчинила двері, і Катліна вбігла з криком Рятуй мене, рятуй, Вовк, Вовк. І Неле почула вдалині вовче виття. Вона аж затремтіла від страху і позасвічувала всі лампи, воскові й лойові свічки. Що сталося, мамо? запитала вона, обнімаючи Катліну. Катліна сіла, поводячи дико очима і сказала, дивлячись на свічки. Сонце прогнало злих духів. Вовк, вовк в полі вия. Але чого ж ти виходила в поле з теплого ліжка? запитала Неле. Хіба довго простудитися холодною осінньої ночі? Катліна відповіла їй. Ганс, Ганс, — кричав орланом сьогодні вночі. Я відчинила йому двері. Він мені сказав випий чарівного зілля. Я випала. Ганс гарний, ой гарний. Заберіть вогонь, заберіть вогонь, заберіть вогонь. Потім він привів мене до каналу і сказав Катліно, я тобі верну сімсот королю. Ти їх віддаси у леншпігелю, синові клаца. Ось тобі два. Купи собі сукню, а скоро дам тобі тисячу. Тисячу. питаю я. Тоді я буду багата. Ти їх матимеш, підтвердив він. Але чи немає тут у дамме жінок або дівчат, таких багатих зараз, як ти будеш потім? Я цього не знаю, відповіла я, бо не хотіла нікого називати, боячи, що він їх покохає. Тоді він мені каже довідайся про них і скажеш мені. Коли я прийду вдруге. дворі було холодно, на луки хвилями лягав туман, Сухе галузя падало з дерев на шлях. Ясно світив місяць, а в каналі відбивалися Вогні. Ганс мені каже. це ніч вовкулаків. Усі грішні душі зараз виходять із пекла. Треба тричі перехреститися лівою рукою і крикнути Сіль! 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 Це гасло безсмертя. Тоді вони тебе не чіпатимуть. А я сказала, зроблю все, як ти хочеш, мій коханий Гансе. Він мене обняв і сказав Ти моя дружина. Так, відповіла я. І від цих слів, солодких слів, я відчула райське блаженство, наче від якогось бальзаму. Він надів на мене вінок із троянд і сказав ти гарна, а я йому відповіла ти також гарний, мій коханий Гансе, у своєму вбранні з зеленого оксамиту, гаптованому золотом, і страусовим пером на капелюсі, а твоє бліде обличчя сяє, наче хвилі морські. Коли тебе побачать дівчата з дами, то бігтимуть за тобою, благаючи твого кохання, але ти кохай тільки мене, Гансе, тільки мене. А він сказав: дізнайся, які з них найбагатші, всі їхні гроші дістануться тобі. Потім він пішов, заборонивши мені йти за ним, а я залишилася сама. Стою в тумані, дзенькаю в руці двома королю, а сама аж трушуся від холоду. Коли, бачу, вилазить на берег вовк з зеленою мордою, а в білій шерсті. Стримить очерет. Я крикнула сіль. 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 І перехрестилася, а він? А він зовсім не злякався. Я побігла, закричала, а він виє, чую його біля самого плеча. Ось ось схопить. Але я бігла швидше, ніж він. Невелике щастя, я на розі чаплиної вулиці наскочила на нічного сторожа з ліхтарем Вовк. вовк. кричу я, а він мені не бійся. Я тебе одведу додому, божевільна Катліно. Він узяв мене за руку, і я відчула, що її його рука тремтіла. Значить, і він також злякався. Але зараз, зараз уже не боїться, додала Неле. Чуєш, як виводить, вибило десяту, вибило десяту і торохтить калатало. Заберіть вогонь, зойкнула Катліна. Голова горить. Вернися, Гансе, Гансе, мій милий. Неле дивилася на Катліну, благала матір Божу зцілити її від вогню божевілля і плакала над нею. В Беллимі, коло Брюхського каналу, Леншпігель і лами зустріли вершника. З трьома північними перами на фетровому капелюсі, що чвалом гнав до гента. Уленшпігель заспівав жайворонком, Вершник зупинився і кукурікнув. Які несеш новини, пруткий вершнику? запитав Леншпігель. Важливі новини, відповів вершник. За порадою французького адмірала Деша принц борець за свободу дав наказ. Лаштувати ще кілька кораблів до війни, крім тих, що стоять в Емдені та Східній Фрісландії, накази цього отримали хоробрі мужі Адріан Ван Берген, сєр Дедолен, його брат Людвіг Генегауський, барон Монфокон, сєр Людвіг де Бредероде, Альберт Егмонт, син страченого незрадника, як його брат, фрісландець Бертель Ентенс де Ментеда. Адріан Меннінг, гордий та запальний гентець Гембейзе і Ян Брук. Принц віддав на цю справу все, що мав, більше як п'ятдесят тисяч флоринів. Я маю для нього ще п'ятсот, мовив Оленшпігель. Неси їх до моря, сказав вершник, і він помчав далі у чвал. — Принц віддав усе, що мав, сказав Оленшпігель. А ми можемо віддати тільки. «Свою шкуру. А хіба ж цього мало? спитав Лами. Чи ми почуємо коли б про щось інше, крім воєнних громів та розгромів? Принц Оранський вже на землі? Еге ж, сказав леншпігель на землі, як звалений дуб. Але з дуба будують кораблі свободи? Йому ж на користь, мовив Лами. Ну. Коли тепер нема вже небезпеки, то купімо ослів. Я волію мандрувати, сидячи, щоб не намулювати собі на підошвах мозолів. Ну, то й купімо, погодився у Шпігель. Їх неважко й продати. Вони пішли на базар і купили двох чудових осликів разом зі Збруєю. Так вони верхи на ослах, поспускавши ноги, доїхали до села. Осткам, біля великого лісу, де починався канал. Прагнучи запахущого холодку, вони увійшли в ліс і побачили довгі просіки, що йшли в різних напрямках до Брюге, до Гента, до Південної і Північної Фландрії. Раптом Олен Шпігель зіскочив з осла. Ти не бачив там нічого? Лама відповів Та вже ж бачу. І вигукнув третячим голосом. Це ж моя жіночка, моя люба жіночка, це вона, сину мій. Але я не піду до неї. Знайти її в такому вигляді. Чого ти з ким лиш? сказав Олен Шпігель. Вона ще краща півгола, у мусліновій сукенці з вирізами, крізь які видно її свіже тіло, але ця надто молода. Це не твоя жінка. Сину мій, це вона. Вона я впізнав її. Підтримай мене, я вже на ногах не встою. Хто б міг таке подумати? Танцює в циганському вбранні, без усякого сорому, а вже ж це вона. Глянь на її струнки нічки, на її руки, голі до плечей, на повні золотаві перса, що наполовину виглядають з муслінової сукні. Глянь, як вона грається червоною хусточкою з великим псом, що стрибає за нею. Це єгипетський пес, зауважував Леншпігель. В Нідерландах нема такої породи. Глибицьки? Не знаю, але це вона. Ах, сину мій. Не можу дивитись вона підіймає свою спідницю, щоб краще було видно її округлі литки. Вона сміється, щоб показати свої білі зубки, регоче, щоб почули звуки її голосу. Вона розстебнула зверху сукню і відкинулася назад. Ах, ця шия, закоханого лебедя, ці голі плечі, ці ясні сміливі очі. Біжу, біжу до неї. І він зіскочив з осла. Та Олень Шпігель зупинив його. Ця дівчина зовсім не твоя жінка. Ми ж недалеко від циганського табору. Бережись. Хіба ж не бачиш диму ген за ліском? Або не чуєш гавкання собак. Вони вже помітили нас, ще можуть покусати. Сховаємося краще в гущавину. Я не буду ховатись, відповів ламе. Це моя жінка, фламантка, як і ми. Сліпаку, ти дурний, сказав Олень Шпігель. І зовсім не сліпак. Я добре її бачу. Ось вона танцює напівгола. Дражниць великого собаку, вона вдає, ніби не бачить нас, але вона добре нас бачить, запевняю тебе. Тілю, тілю, тілю. Ось собака стрибнув на неї і повалив, хоче вирвати червону хусточку, а вона жалібно стогне. І ламме кинувся до неї. Жіночко моя, жіночко. кричав він. Ти не забилася, кохана. Чого ти аж заходишся від реготу? Чого в тебе такий несамовитий погляд? Він обіймав її, цілував, запитуючи, а де ж твоя гарненька родимка, що була під лівою грудю, я не бачу її. Де вона? А, ти не моя жінка? Боженьку святий, не моя. А вона реготала, не вгаваючи. Раптом у шпігель крикнув Бережись, Ламе. Ламе обернувся і побачив перед собою височенного, кощавого цигана з обличчям худим і засмаглим. Наче житній французький пряник. Ламме схопив свого списа і, намірившись боронитися, крикнув Уленшпігелю на поміч. Улиншпігель зразу ж прискочив зі своєю гострою шпагою. Циган сказав йому нижню німецькою говіркою Дай мені грошей. Один рейхсталер, а чи десять. Бач, сказав Леншпігель, дівчина хоче тікає, а регоче аж заходиться, і все обертається, чи не йде хто за нею. Дай грошей, знову сказав циган. Плати за залицяння ми, люди бідні, та нічого поганого вам не зробимо. Ламин дав йому королю. Чим ти промишляєш? запитав леншпігель. Всякою всячиною, відповів циган. Ми майстри, на всі руки. Показуємо чудеса і фокуси, танцюємо під бубон горські танці, дехто робить клітки, жаровні, на яких можна засмажити гарну печеню, але всі фламанці і валонці бояться нас і ганяють. Тому ми не можемо жити зі своєї праці, а живемо з крадіжки. Крадемо овочі на городах, м'ясо, птицю, бо селяни не хочуть нам ні продати, ні даром дати. Лами запитав його. Що це? За дівчина, що так схожа на мою дружину. Це донька нашого ватажка, відповів циган. А потім додав нишком, наче перелякано Бог наслав на неї любовну хворість. Вона не знає жіночої сором'язливості. Досить їй побачити чоловіка, як вона впадає в несамовиту веселість і сміється безперестанку. Вона говорить мало, довго думали, що вона німа. Вночі. Вона сумно сидить біля вогню, іноді плаче або сміється безпричинно, показує на живіт, де в неї болить, як вона каже. Плітку по обіді, В неї бувають найсильніші напади безумства. Тоді вона танцює біля табору майже гола. Вона не хоче носити ніякої одежі, крім тюлю або муслину. А взимку, на превелику силу ми загортаємо її в плащ з козячої вовни. А хіба ж у неї нема коханця, який би заборонив їй віддаватися першому ліпшому? А нема, відповів цихар. Бо кожний мандрівник, підійшовши до неї і поглянувши в її безумні очі, проймається більше страхом, ніж любов'ю. Цей товстун, мабуть, сміливий, додав він, показуючи на лами. Хай собі говорить, сину мій, сказав Леншпігель, нехай собі тріска гудить кита. А від кого з них більше жиру? У тебе сьогодні злий язик? мовив ламе. Та Оленшпігель не слухаючи його, запитав у цигана. А як вона поводиться з іншими, такими сміливими, як і лами? Циган сумно відповів. Має й втіху, й користь. Кому вона віддається, той платить за розвагу, гроші йдуть їй на одяг і на потребу старим і жінкам. Хіба вона не слухається нікого? запитав ламе. Циган відповів, Кого покарав господь. Ті хай живуть, як хочуть, така господня воля і такий наш звичай. У Леншпігелі ламми рушили далі, а циган поважно і спокійно пішов до табору. А дівчина, аж заходячись від реготу, танцювала на осонні. Дорогою в Брюге Уленшпігель сказав до лами. Багато грошей витратили ми з тобою на вербування солдатів, на шпигунів, на подарунок циганці, та й на пампушки ти з'їв їх безліч. А чи продав хоч одну? Отже не напихай так свого черева будемо жити ощадливо. Дай мені свої гроші, я прибережу наші спільні кошти. Згода, сказав лама, віддаючи йому гаманець. тільки хоч не дай мені вмерти з голоду. бо, знаєш, такий дебелий товстун, як я. І їсти потребує поживно та багато. Добре тобі худому здохлякові жити, аби день до вечора їсти чи не їсти, як доведеться живитися повітрям і дощем, як дошки на помості набережної. А мене від повітря тільки млоїть, а дощ викликає голод, мені потрібна інша пожива. Ти й матимеш поживу, хоч пісну, за те праведно, мовив линшпігель. Хоч яке черево не встоїть проти неї. Воно від такої їжі потроху спадає, і тоді найважча людина стає легкою, і ми незабаром побачимо, як схудлий, милий мій лами бігатиме наче голень». От горе. вигукнув лами. Гірка ж буде тепер моя пісна доля. Я голодний сину мій, хотів би повечеряти. Надходив вечір. Вони прибули до Брюге під генську браму. Показавши перепустки, заплативши по півсоля за себе і по два соля за ослів. Вони в'їхали в місто. Ламме, згадавши у Леншпігелеві слова, вельми засмутився і запитав А чи скоро будемо вечеряти? Скоро, відповів у Леншпігель. Вони зупинилися в сирені. Позолочене зображення, якої у вигляді флюгера, стриміло на даху заїзду. Мандрівники поставили своїх ослів у стайні. І Олен Шпігель замовив на вечерю для себе і для лами хліба, пива і сиру. Хазяїн глузливо посміхався, подаючи їм цю мізерну вечерю. Ламме ледве ворушив щелепами і в розпачі поглядав на Олен Шпігеля, який уминав дуже черствий хліб і дуже молодий сир, наче то були смажені ортолани. Лами і пиво випив без особливого задоволення. Олен Шпігель підсміювався, дивлячись на його страждання. А у дворі заїзду іще хтось сміявся, заглядаючи іноді у вікно. У помітив, що це була жінка, яка ховала своє лице. Гадаючи, що це якась служниця-жартівниця, він більше не думав про неї. Дивлячись на ламме, який сидів блідий, сумний, жалюгідний, через те, що не вдовольнив свого черева. Він пожалів його і хотів би уже замовити йому яєчню з ковбасою, м'ясо з квасолею або якусь іншу гарячу страву. Коли увійшов господар і, знявши шапочку, сказав Якщо панове мандрівники хочуть кращої вечері, то можуть замовити собі, що їм до вподоби. Лама широко розплющив очі, а ще ширше роззявив рота. І жалісно й благально подивився на Оленшпігеля. А той відповів Мандрівники ремісники не такі багаті. Але ж, буває, іноді, мовив господар, що вони й самі не знають, що посідають. І, показавши налами, додав Одне таке лагідне обличчя варте інших двох. То що ж зволити, шановні добродії їсти і пити? Таєшню. Жирненькою шинкою, що езелів сьогодні зготовлених, пиріжків, каплуна, що аж тане в роті смаженого м'яса з прянощами, антверпенського пива, брюхського пива, лунського вина на смак такого, як бургунське, і все задарма. Принесіть усе, сказав ламе. Незабаром усе це з'явилося на столі. І у уленшпіголю було приємно дивитися, як бідолаха лама, зголоднілий, як вовк, накинувся на яєшню, на чоезелі, на каплуна, на шинку, на смажене м'ясо і літрами лив у свою пельку пиво і лувинське вино, що смакувало, як бургунське. Наївшися по саме нікуди, він блаженно сопів, наче кит. А проте оглядав стіл, чи нема на ньому ще чого, щоб завдати роботу зубам, і почав трощити крихти від пиріжків. Ні Олен Шпігель, ні він не помічали гарненького личка у дворі, що, усміхаючись, зазирало до них у вікно. А коли господар приніс їм ще й гарячого вина з корицею та цукром, вони знову почали пити, а потім співали пісень. Як настав час лягати спати, господар сказав їм, щоб вони зволили піднятися у свої великі гарні кімнати. Уленшпігель зауважив, що для них досить на двох і одної комірчини. Господар відповів У мене комірчини немає. Кожен із вас спатиме в фети, моя дружина. Але він зразу ж вернувся, бо хлопчаки почали сміятися з нього і кидати каміння. Улин шпігель примусив його вдягтися і сказав Нема чого так побиватися. Ти її побачив уже? Ну і ще побачиш. Вона ж тебе ще любить, бо, бач, вернулася до тебе, і це ж, безперечно, вона заплатила хазяїнові за вечерю і за кімнати. Та й ніхто ж, як вона, залишила тобі на ліжку гаманця з грошима. Попіл на моїх грудях каже мені, що цього не зробить, невірна дружина, не плач. Ходімо захищати рідну землю. Залишимося ще трохи в брюге, сказав Ламе. Я убігаю все місто, а і знайду її. Ти її не знайдеш, бо вона ховається від тебе, заперечив Леншпігель. Ламме зажадав пояснень від господаря, але той нічого йому не відповів, і друзі пішли в дамми. Дорогою у Леншпігель запитав: Чому ж ти не розповів мені, як вона опинилась уночі у твоєму ліжку як покинула тебе? Сину мій. відповів лам, – ти ж знаєш. Ми з тобою так добре поласували м'ясом, пивом і вином, що я ледве дихав, коли ми йшли нагору спати. Я світив собі свічкою, наче пан який, а в кімнаті поставив її на скриню і намірявся вже лягати. Двері були тільки причинені, а скриня стояла коло самих дверей. Роздягнувшись, я з великою приємністю глянув на своє ліжко. Очі мої злипалися, раптом свічка гасне. Я почув, ніби хтось дмухнув на неї і тихенько йде по кімнаті. Але я не злякався, бо був геть сонний, тому і заснув, як убитий. Але засинаючи, я таки почув голос. Твій голос о моя кохана, бідна жіночка. Вона спитала, чи ти добре повечеряв, вламий? І її голос звучав біля мене, і її личко, і все її солодке, ніжне тіло було поруч зі мною. Того дня король Філіп, об'ївшись тістечками, був похмуріший, ніж звичайно. Він грав на своєму живому клавесині на ящику, де були замкнені коти. Голови яких стирчали над клавішами з круглих дірок. Кожного разу як король ударяв по клавішу, клавіш колов кота, і тварина нявчала і вищала від болю. Та Філіп не сміявся. Він усе вишукував способу, як би перемогти Єлизавету, велику королеву, і посадити на англійський престол Марію Стюарт. Він написав про це папі Римському, який збіднів і скрізь заборгувався. Папа йому відповів, що для такої справи він залюбки продав би священний посуд храмів і всі скарби Ватікану. Та Філіп не сміявся. Рідольфі, коханець королеви Марії, що сподівався, звільнивши її одружитися з нею і стати королем Англії. З'явився до Філіпа, щоб змовитися з ним про вбивство Єлизавети. Але, виявилося, він був такий базікало, як згодом написав про нього сам король, що про його наміри голосно говорили на Антверпенській біржі. І замах не вдався, і Філіп не сміявся. Пізніше, з наказу короля, кривавий герцог послав до Англії двох найманих вбивць, потім ще двох. Усі четверо потрапили на шибеницю. І Філіп не сміявся. Так господь обдурив цього чистолюбного вампіра, що намірявся відняти у Марії Стюарт її сина, щоб разом із папою панувати в Англії, і цей вбивця лютував, бачивши, яка велична й могутня ця благородна країна. Він не спускав з неї свого каламутного погляду, шукаючи способу її роздушити, щоб панувати згодом над цілим світом, знищити реформатів і то найбагатших та заволодіти майном своїх жертв. Але він не сміявся. Йому приносили мишей, хатніх і лісових, у залізній скринці з високими боками. Один з яких був прозорий. Він ставив скриньку на вогонь і вельми тішився, дивлячись і слухаючи, як бідолашні тваринки пищать, вищать, борсаються і вмирають. Але він не сміявся. Потім блідий і стримтячими руками він ішов до принцеси Еболі. І в її обіймах гасив полум'я своєї жаги, запаленої невгамовною жорстокістю, і принцеса Еболі приймала його тільки зі страху, а не з любові. Стояла спека, з тихого спокійного моря не віяв і легкий вітрець, ледве тремтіло листя на деревах. Над каналом удами, цвіркуни поховалися у траві на луках, а в полях церковні й монастирські служки збирали тринадцяту частку врожаю для священиків і абатів. З високого палючого блакитного неба сонце лило на землю вогненну спеку, і природа мліла в його промінні, наче красуня в обіймах свого коханця. Коропи вистрибували над водою канала. Полюючи на мушву, що гула, наче окріп у казані, а швидкокрилі ластівки перехоплювали у них здобич. Від землі здіймалися теплі випари, що миготіли й виблискували на сонці. Дзвонар, у дамме з високої дзвіниці б'ючи втріснутий дзвін, як в розбитий казан, сповіщав людям, що настав полудень. І час уже обідати селянам, які працюють на косовиці. Жінки, приклавши руки до рота, кликали на ім'я своїх чоловіків, братів, синів, Ганс, Пітер, Йост. Над тинами червоніли їхні хусточки. Вдалині, у леншпігелі Ламми побачили високу і масивну чотирикутну дзвіницю собору Богоматері. І ламми сказав там, сину мій, твій біль і твоє кохання. Та у не відповів нічого. Скоро я побачу мій старий діма, може, й дружину, вів далі лами. У Леншпігелі на цей раз не відповів нічого. Чи ти дерев'яний, мовив лами. чи серце в тебе камінне, нічого тебе не може зворушити? Ні те, що близько місце, де минуло твоє дитинство, ні дорогі тіні, бідолашного класа, і бідолашної сооткін цих двох мучеників. Чим же річ? Ти не сумуєш і не радієш. Хто тобі висушив так серце? Глянь на мене, я стривожений, схвильований, аж тремтить моє черево. Глянь на мене. Ламме подивився на влин шпігеля і побачив, що він зблід. Голова похилилась йому на груди, губи тремтять, і він тихо плаче. Тоді Ламме змовк. Так, не промовивши ні слова, їхали вони до самого дамми і пішли по чаплині вулиці, де не видно було нікого, бо всі поховалися від спеки. Собаки, повисолоплювавши язики, лежали, позіхаючи біля порогів. Ламми і уленшпігель пройшли повз ратушу, навпроти якої було спалено класа. Губи Уленшпігеля затремтіли ще більше, а сльози висохли. Опинившись перед класовим домом, де тепер жив інший вугляр, він увійшов до середини і запитав чи впізнаєш мене? Я хочу тут відпочити. Вугляр відповів Я впізнав тебе. Ти син невинної жертви. Заходь і будь як удома. У пішов у кухню, потім до кімнати класи і сооткін і наплакався вдосталь. Коли ж він спустився вниз, вугляр сказав йому Ось хліб, сир, пиво, якщо ти голодний їж, хочеш пити пий. У показав рукою, що не хоче ні їсти, ні пити, і друзі знову рушили в дорогу. Ламма їхав верхи на ослі, а Оленшпігіль вів свого заповіддя. Вони під'їхали до катліниної халупи, поприв'язували своїх ослів і увійшли. Була обідня година. На столі стояла миска вареної квасолі в стручках і білого бобу. Катліна обідала. Неле стояла біля неї і збиралася налити їй підливи з одступ, яку вона щойно зняла з вогню. Коли Уленшпігель увійшов, Неле так розгубилася, що впустила соусники з підливою в катлінину миску, а Катліна затрусила головою і почала збирати ложкою квасолю навколо соусника. Вдаряючи себе по лобі, вона безтямно бурмотіла Заберіть вогонь, заберіть вогонь, голова горить, голова горить. Запах оцту викликав апетит у лами. Уленшпігель стояв і не зводив очей з Неле. Ніжно усміхаючись, хоч його і гнітила тяжка туга. А Неле, не сказавши ні слова, кинулася йому на шию. Вона теж, неначе збожеволіла, плакала, сміялась, і, розчервонівшись від невимовного щастя, тільки шепотіла тіль, тіль, тіль». тіль". Леншпігель у захваті дивився на неї. Потім вона пустила його, відступила трохи назад, радісно розглядаючи його. І знову кинулася йому на шию і так кілька разів. Уленшпігель пригортав її до себе, щасливий і радісний, і не міг відірватися від неї, поки вона, знесилена і мов непритомна, не впала на лаву. Тіль, тіль, коханий мій, нарешті ти повернувся, не соромлячись, повторювала вона. Ламмед стояв біля дверей. Неле, трохи заспокоївшись, запитала, показуючи на нього, де я бачила цього гладуна? Це мій друг, сказав Леншпігель. Він шукає свою дружину разом зі мною. А, тепер я тебе впізнала, мовила Неле, звертаючись до лами. Ти мешкав на чаплині вулиці. Я бачила твою дружину в Брюге. Вона там живе побожно й доброчесно. Коли я запитала її, чому вона так жорстоко вчинила із своїм чоловіком. Вона мені відповіла така воля Божа, і таку накладено покуту на мене, відтепер я більше не буду з ним жити. Від цих слів Ламми тяжко засмутився, проте поглянув на квасолю з оцтом. Високо в небі співали жайворонки. Природа мліла у пестощах сонячного проміння. А Катліна збирала ложкою навколо горщика квасолю. І стручки разом із бідливою. Саме тої пори серед білого дня йшла з гейста до кноке через дюни дівчина років п'ятнадцяти. Ніхто не боявся за неї, бо всі знали, що вовкулаки і душі засуджених нападають тільки вночі, в гаманці дівчина несла сорок вісім солів сріблом. Всього на чотири золотих флорини, які її мати Торія Пітерсон, що жила в Гесті, позичила на якусь покупку в свого дядька Яна Рапена з кноке. Дівчина, на ім'я Беткін, одяглася в свою найкращу сукенку і весело рушила в дорогу. Увечері, коли донька не вернулася, мати затурбувалася, проте, подумавши, що вона залишилася в дядька ночувати, заспокоїлась. Другого дня рибалки, вертаючись з риболовлі, витягли свій баркас на берег, попереносили рибу на вози, щоб повести її у гейст на базар і продати гуртом. Піднімаючись дорогою, вкритою черепашками, вони натрапили в дюнах на мертву дівчину. Зовсім голу. Злодії не лишили на ній навіть сорочки. Навкруг все було закривавлено. Підійшовши ближче, вони побачили на її прокушеній шиї сліди гострих і довгих зубів. Вона лежала горілиць, її широко розплющені очі дивилися в небо, з розкритого рота наче виривався передсмертний крик. Накривши тіло дівчини, рибалки привезли його в гест до ратуші. Тут негайно зібралися старшини і лікар, які одразу визнали, що таких зубів у звичайних вовків не буває. Що це зуби лютого, пекельного вовкулаки, і що треба молитися Господу, щоб визволив землю фландрську від цього лиха. І було наказано по всьому графству, а особливо в Дамме, гейсці і кноке, правити молебні і читати молитви. І народ, зітхаючи юрбами, йшов до церков. У гейській церкві, де було виставлено тіло бідної дівчини. Гірко плакали чоловіки і жінки, дивлячись на її закривавлену, покусану шию. А бідна мати на всю церкву голосила Я сама піду на цього Вовкулаку, загризу його своїми зубами. Жінки ридаючи, схвалювали цей намір, проте деякі говорили Ти ж не вернешся більше. Вона таки пішла на розшуки Вовкулаки. З добре озброєним чоловіком і двома братами. Вони шукали на березі моря, в дюнах, в долині, але так і не знайшли нічого. Чоловік одвів її додому, бо ночі були холодні, і вона застудилась, і разом з братами доглядав її і лагодив сіті для майбутньої ловлі. Суддя міста дамме, вважаючи, що вовкулак це тварина. Яка живиться тільки кров'ю, а не грабує своїх мертвих жертв. Дійшов висновку, що за ним слідом, безперечно, йдуть злодії й бродяги, які ховаються в дзюнах і користуються з цих мерзенних вчинків, а тому наказав ударити в дзвін і, скликавши городян, звелів усім озброїтися, хто чим може, хоч і палицею. І зробити треба облаву на всіх жебраків і бродяг, сказав він, половити їх. Обшукати, щоб подивитися, чи немає в їхніх торбах золота або хоч якихось клапців з одежі вбитих. А тоді хто здоровий відправити на королівські галери, а старих і хворих пустити на волю. Проте і на цей раз не знайшли нічого. Тоді прийшов до судді Уленшпігель і сказав Я. уб'ював кулака. А чому ти такий певний в цьому? запитав суддя. Попіл б'ється в мої груди, відповів Леншпігель. Дозвольте мені тільки попрацювати в громадській кузні. Гаразд. мовив суддя. Не сказавши нікому вдами й слова про свій намір, уленшпігель пішов у кузню і тайкома від усіх викував великий добрячий капкан на дичину. Другого дня в суботу, улюблений вовкулачий день, уленшпігель взяв листа. Від судді до гейського священника сховав капкан під полу і, озброївшись добрим арбалетом та гострим ножем, вийшов із дами. Вирушаючи в дорогу, він сказав Піду, постріляю чайок, а з їхнього пуху зроблю подушку для дружини нашого судді. Шлях у гейст ішов берегом моря. Велетенські хвилі з громовим гуркотом розбивалися об берег. І котилися назад. Шалений вітер, що дув з боку Англії, свистів і завивав у снастях прибитих до берега кораблів. Один рибалка сказав у От, шалений вітер. Це наша загибель. Ще вночі море було спокійне, а як зійшло сонце, то раптом розбурхалось. Тепер вийти в море гадки не може бути. Уленшпігель зрадів у разі потреби він матиме вночі допомогу. В гості він зайшов до священика і дав йому листа від судді. Священик сказав Ти хоробрий хлопець, тільки знай, що в суботу ніхто не проходив через дюни живий, коли йшов сам. Усіх знаходили на піску мертвих робітники, що працюють на греблі, та й інші ходять на роботу тільки гуртом вже смеркає, чуєш, як у долині виявив кулака. Невже він і сьогодні, як вчора, так жахливо витиме на кладовищі? Хай Бог буде з тобою, сино мій, але краще б ти нікуди не ходив. І священик перехрестився. Попіл б'ється в мої груди, відповів Леншпігель. Тоді священик сказав: ну, коли ти вже такий відважний, то я тобі допоможу. Панотче, мовив леншпігель, ви зробите велику послугу і мені, і цій знедоленій країні. Якщо підете до Торії, матері вбитої дівчини і до її братів, і скажете їм, що вовкулака близько і що я хочу підстерегти його і вбити. Священик сказав найкраще буде, якщо ти підстерігатимеш вовкулаку на дорозі, що веде до кладовища, по обидва її боки живоплоти, вона така вузька, що двом чоловікам на ній не розминутися. Там я і чихатиму на нього, відповів Оленшпігель, а ви добре, паночі, що піклуєтеся про звільнення країни. Звеліть матері вбитої дівчини, її батькові та двом дядькам добре озброїтися і піти до церкви перед тим, як гаситимуть вогні. Коли я крикну чайкою, то це означатиме, що я побачив вовкулаку. Тоді хай вони вдарять на сполох і біжать мені на допомогу. А чи не знайдеться ще кілька хоробрих чоловіків? Ні, сину мій, відповів священник. Рибалки бояться вовкулаки більше, ніж чуми й смерті. Краще не йди йти. Олин Шпігель відповів Попіл б'ється в мої груди. священник сказав Ну, то я зроблю так, як ти хочеш. Будь благословен. Може, хочеш їсти чи пити? І їсти й пити, відповів Леншпігель. Священик дав йому пива, хліба, сиру. Уленшпігель підживився і пішов. Дорогою він підвів очі до неба і ніби побачив в ясному місячному сяйві батька свого класа, що сидів у славі поруч з Господом Богом. Уленшпігель дивився на море і на хмари, слухав шалений свист вітру, що дув з Англії. Темні швидкоплинні хмари, говорив він. Повисніть кайданами помсти на ногах убивці, о бурхливе море, о небо чорне, як пекельна паща, і ви хвилі, що котитеся з вогненними гривами, піни по темних глибинах моря і з несамовитим гнівом б'єтеся одна об одну, як незліченні вогняні звірі, бики. Барани, коні, змії, що звиваються на воді або здіймаються сторчу повітрі, вивергаючи іскристи дощ. Ти, чорне, причорне море, ти, темне від смутку небо, допоможіть мені подолати вовкулаку, злого вбивцю молодих дівчат. І ти допоможи мені, вітре, що жалібно виєш у тернових хащах і корабельних снестях, ти голосе жертв що волають про помсту до господа, якого я благаю, щоб допоміг мені в моєму ділі. І він спустився в долину, хитаючись на своїх природних підпірках так, наче голова його обважніла від випивки, а шлунок від надмірної їжі. Він співав, гикав, заточувався, голосно позіхав, плював, зупинявся, вдаючи, ніби його нудить. А насправді пильно придивлявся до всього, що навкруг робиться, і, аж нарешті, почувши пронизливе виття, зупинився, вдавши, наче блює, і при ясному місячному світлі побачив довгу тінь вовка, що повз до кладовища. Захитавшися знову, як п'яний, він пішов стежкою поміж тернами і, прикинувшись, ніби впав, поставив капкан та вклав стрілу. Барбалет. Потім встав, відійшов кроків на десять і зупинився, все хитаючись, як п'яний, гикав, блював насправді увесь був, як натягнена тятива, а зіри слух напружені до краю. Він не бачив нікого, крім темних хмар, що бігли, мов несамовиті, по небу, та присадкуватої кремезної, хоч і невисокої, чорної постаті, що наближалася до нього. Він не чув нічого, крім жалібного голосіння вітру, громового гуркоту моря і хрускотіння черепашок на дорозі під чиїмись важкими нерівними кроками. Даючи, ніби хоче сісти, уленшпігель важко повалився на стежку, як п'яний, і знову нібито почав блювати. Потім кроків за два від нього брязнуло залізо, клацнув капкан і розлігся людський крик. Вовкулак сказав собі Олень Шпігель, попався передніми лапами в капкан. Ось він, виючи, піднімається, струшує капкан, хоче звільнитися, тепер не втечеш. Він вистрелив з арбалета і влучив йому в ногу. Ось він падає, поранений, сказав Олень Шпігель, І закигикав чайкою. І вмить на сполох задзвонив церковний дзвін. І пронизливий хлоп'ячий голос закричав на все село Вставайте, хто спить. Вовкулаку спіймано. Слава Богу. сказав Уленшпігель. Торія, мати Беткін, лансом її чоловік, Йоос і Міхель, її брати прибігли з ліхтарями найперші. Впіймано. запитали вони. А дивіться он на дорозі, відповів Уленшпігель. Слава Богу. Вигукнули вони і перехрестилися. А хто дзвонив? запитав Леншпігель. Мій старший, відповів Лансам. «Молодший бігає по селу, стукає в двері і гукає, що вовкулаку впіймано. Хвала тобі і слава. Попіл діється в мої груди, сказав Леншпігель. Раптом вовкулак заговорив. Пожалій мене, у леншпігелю. Вовк говорить. Вигукнули всі і стали хреститись. Це диявол? Вона відзнає, як звати Оленшпігеля. Пожалій мене, пожалій. благав кулак. Скажи, щоб перестали дзвонити. Це похоронний дзвін. Пожалій, я зовсім не вовк. Мої руки прибиті капканом, я старий, стікаю кров'ю, зглянься. Чий це пронизливий голос будить село, зглянься. Я впізнав тебе по голосу. палко вигукнув леншпігель. Ти рибник, вбивця класа, вампір, що загриз бідолашних дівчаток. Городяни і городянки, не бійтесь його. Це старшина рибників, через якого померла сооткін. І він схопив його одною рукою за горло, а другою став витягати ножа. Але Торія. Мати Беткін зупинила Олен Шпігеля. Його треба взяти живого. крикнула вона і, кинувшись до нього, почала рвати йому сиве волосся і дряпати нігтями обличчя. Вона аж вила гарчала від горя й люті. Вовкулак, руки якого були затиснуті в капкані, аж звивався від страшного болю. Згляньтесь. кричав він. Пожалійте. Відженіть цю жінку. Я дам вам два королю. Розбийте дзвін, нащо діти так голосно кричать. Не вбивайте його. кричала Торія. Не вбивайте. Хай заплатить за все. Це дзвонять по тобі. Це по тобі дзвонять мерзенний вбивцю, на повільному вогні його, розпеченими кліщами!» Не вбивайте його, хай за все заплатить. Тим часом Торія знайшла на землі вафельницю з довгими ручками. Оглянувши її при світлі смолоскипів, вона побачила всередині між двома бляхами, де були вибиті глибокі ромби, звичайна форма вафель у Брабинці, прироблені великі гострі зуби, наче в залізній пащі. Коли Торія відкрила її, то вафельниця стала схожа на пащу хорта. Тримаючи вафельницю, Торія то відкривала, то закривала її, клацаючи залізом. Вона немов знавісніла. Скригочучи зубами, вона хрипіла, неначе вагоні, стогнала від муки, якої завдавала їй жадоба помсти, а потім почала вафельницею кусати впійманого в капкан рибника за руки, за ноги, особливо намагаючись вхопити його за шию, водно примовляючи. Отак. Отак він кусав цими залізними зубами мою Беткін. Він заплатить за все. А що? Тече твоя кров душогубе? Господь справедливий, це по тобі й дзвонять. Беткін кличе до помсти. Чи відчуваєш ці зуби? Це паща господня. І вона кусала його без жалю без перестанку. а коли не могла вкусити, то била вафельницею. Але не вбивала до смерті, щоб лютіше помститися. «Озмилуйтесь!» кричав рибник. Уленшпіглю удар ножем. Я скоріше вмру, проженіть цю жінку, розбити похоронний дзвін, вбити дітей, що скликають народ. А Торія все кусала, аж поки один старий чоловік не змилосердився над рибником і не вирвав у неї з рук вафельницю. Тоді Торія плюнула в лице вовкулаку і почала рвати на ньому волосся, примовляючи, ти заплатиш на повільному вогні. Під розпеченими кліщами, з своїми пазурами видав тобі очі. Тим часом, почувши, що вовкулак людина, а не диявол, прибігли з геста всі рибалки, хлібороби, жінки. Хто з ліхтарем, хто з запаленим смолоскипом і всі кричали мерзотний душогубе, де ти сховав золото, награбоване у нещасних жертв, все віддай назад. У мене нічого немає. Пожалійте мене, бурмотів рибник. А жінки кидали в нього каміння і пісок, нехай заплатить за все. Настав час розплати. кричала Торія. «Пожалійте!» – скиглив рибник. Я весь в крові. Я сходжу кров'ю. Пожалійте!» «Вистачить! вистачить ще в тебе крові на розплату, кричала Торія. Змастіть йому руки бальзамом, Розплатися на повільному вогні. Коли тобі відірвуть руки розпеченими кліщами за все заплатиш. І вона знову кинулася бити його, але впала непритомно на землю і лежала доти, поки сама не прийшла до пам'яті. Тим часом у Шпігель, звільняючи з капка на руки рибника, помітив, що на правій руці в нього бракує трьох пальців. Він наказав міцно його зв'язати і покласти в кошик для риби. Чоловіки, жінки і підлітки, міняючись по черзі, понесли його в дамми, щоб там віддати до суду. По дорозі вони світили собі ліхтарями і смолоскипами. А рибник безперестанку кричав Розбийте дзвони, вбийте дітей, хай не скликають народу. А торія кричала своє Хай за все заплатить, на повільному вогні під розпеченими кліщами, Хай заплатить. Потім обоє замовкли. І у личпігель не чув уже нічого, крім уривчастого зітхання торії, важких чоловічих кроків на піску, і громового бурхання моря. Сумом в серці дивився він на хмари, що мчали шалено по небу, на морські хвилі, що виблискували вогненними гривами піни, на світло ліхтарів і смолоскипів, та на бліде обличчя рибника, що втупив у нього лютий погляд, і попіл. Бився в його груди. Так ішли вони чотири години до дамми. А там їх зустріли юрби людей, бо новина вже дійшла і сюди. Всі хотіли бачити впійманого. Городяни йшли за рибалками, кричали, співали, танцювали, вигукуючи вовкулака впіймано, впіймано вбивцю, хай живе Олен Шпігель, довгих літ нашому братові в Шпігелю». Це було всенародне свято. Коли вони йшли повз будинок судді, той вийшов на гамір і сказав до Оленшпігеля, Ти переміг, хвала тобі і слава. Попіл класів вбився в мої груди, відповів Леншпігель. Тоді суддя сказав Ти матимеш половину майна вбивці. Віддайте його родичам загиблих, відповів Оленшпігель. Прийшли ламме і Неле. Неле сміялася і плакала від радості, і цілувала свого коханого линшпігеля. Ламме, важко гопцюючи, плескав його по животу і вигукував Ось хто сміливий, незрадливий і вірний. Ось хто Це мій найкращий друг. Серед вас селюків таких нема. А рибалки сміялися і кипкували з ламми. Другого дня задзвонив дзвін, скликаючи суддю старшин, писарів на чотири лави під дерево правосуддя, під прекрасну липу. Навколо зібрався простий люд. На допиті рибник не признавався ні в чому, навіть коли йому показали три пальці, відрубані солдатом, яких йому бракувало на правій руці. Він усе повторював. Я бідний. Я бідний і старий. Згляньтеся наді мною. Але народ ремствував і гукав, Ти старий вовк, ти вбивав дітей, нема йому помилування, панове судді. Жінки кричали Чого ти вирішився на нас своїми холодними очима? Ти людина, а не диявол, і ми не боїмося тебе. Тварюко жорстока, боязкіша за кішку, що скрадається до пташенят у гнізді? І вбивав нещасних дівчаток, що тільки хотіли чесно прожити своє юне життя. Хай розплатиться на повільному вогні під розпеченими кліщами. кричала Торія. І, незважаючи на варту, матері казали хлопчакам кидати каміння в рибника, а хлопчаки до цього охочі. Коли рибник дивився на них, вони свистіли і без безперестанку гукали Кровопивця, убийте його! Аторія кричала, не вгаваючи, хай заплатить. На повільному вогні під розпеченими кліщами, хай заплатить. А юрба гула. Жінки говорили між собою гляньте но, він аж дрижить від холоду під ясним сонцем. Підставляє під тепло свої сиві патли й пику, що йому подряпала Торія. Він тримтись від болю. Це суд божий. Ага!» Який у нього жалюгідний вигляд. А гляньте, гляньте на руки душогуба, вони зв'язані спереду і ран. капає кров. Хай заплатить, хай заплатить, хай заплатить. кричала Торія, а він скиглив. Я бідний, я бідний, відпустіть мене. І всі, навіть судді, сміялися з нього. Він пускав облудні сльози, щоб викликати жаль до себе. І жінки сміялись через те, що підстав для тортур було досить. Суд присудив катувати його доти, поки не признається, як він убивав, де убивав, звідки виходив, де пограбовані речі його жертв і де сховано гроші. У катівні його взули в дуже тісні чоботи, а потім суддя запитав, як сатана навіяв йому ці лихі думки, і штовхнув на такі жахливі злочини. Він відповів Сатана, це я сам, таке моє єство. З дитинства я був потворним, нездатним до фізичних вправ. Усі зневажали мене, лупцювали нещадно. Ні хлопчаки, ні дівчата не мали до мене ніякого жалю. Молоді роки, жодна жінка не хотіла мати зі мною діла навіть і за гроші. Тоді я люто зненавидів усе, що народжене жінкою. Тому я й доніс на класа, що його всі любили, а я любив тільки гроші. Це були мої коханки біляві та золотаві. Класова смерть пішла мені на пожиток і втіху. Мені все дужче хотілося жити, як вовк, мене палило бажання кусатись. У Брабанці. Я побачив вафельницю і подумав, що з неї може вийти добра залізна паща. О, як би я радо схопив вас нею зав'язи, кровожерні тигри, що так охоче тішитися муками старого. Я вас кусав би з куди більшою радістю, ніж цього солдата або дівчину, бо побачивши її таку гарненьку, як вона, спала на піску і тримала в руках гаманця з грошима. Я відчув хіть, та й жаль до неї, але я вже надто старий і не міг її взяти, тому я косив її. На запитання судді, де він мешкає, рибник відповів: «В Рамскапелі. звідти я ходив до Бланкенберга Гейста і навіть до Кноке. В неділю і в базарні дні я готував у цій вафельниці вафлі по Брабанському, продавав їх в навколишніх селах. Вафельниця була в мене чистенька, змащена жиром. А вафлі, ці чужоземні ласощі, добре спродувалися. Коли ви хочете знати, чому ніхто не впізнавав мене, я можу сказати, тому що я мазав обличчя. І фарбував волосся в рудий колір, що ж до вовчої шкури, на яку ви показуєте пальцями злісно, мене допитуючи, я вам скажу, бо зневажаю вас, я убив двох вовків в Равезгольському і Мальдегемському лісах і шив їхні шкури докупи, залазив у них, а ховав їх в ящику в дюнах біля гейста. Там і одежу ховав, зняту з убитих, щоб згодом продати її при добрій нагоді. Підсуньте його ближче до вогню, звелів суддя. Кат підсунув його ближче. Де твоє золото? запитав суддя. Цього король не знатиме, відповів рибник. Підсмаліть на його дужче свічками, сказав суддя. Підсуньте ще ближче до вогню. Кат послухався і рибник заверещав Я нічого не скажу. Я вже і так багато набалакав, досить, щоб мене спалити. Я не чаклун. Чого ви мене смалите? І так уже ноги в мене попечені до крові, я нічого не скажу. Чого ви підсуваєте мене ще ближче? Кров іде з моїх ніг, бачите самі кров іде. Ці човоти, немов з розпеченого заліза? Моє золото. Еге ж. Це мої єдині друзі на цьому світі. Відсуньте мене від вогню. Вони в моєму льоху, в рамскапелі в скрині. Залиште їх мені, змилуйтесь, пожалійте, панове судді. Проклятий Кати забери свічки, а він ще дужче свалить. Гроші в скрині з подвійним дном загорнуті в повсть, щоб не брящали, як пересувати скриню. Все, Тепер я все сказав. Відсуньте мене. Коли його відсунули від вогню, він злісно засміявся. Суддя запитав, чого він сміється. Того що більше не пече, відповів він. Суддя запитав його, а чи ніхто не просив тебе показати твою зубату вафельницю? Рибник відповів. Та інші такі самі, тільки в моїй просвердлено дірочки, куди я вгвинчував залізні зуби. Вранці я їх виймав. Селяни охоче купували мої вафлі, аніж в інших продавців. Вони їх називають вафлі з брабанськими гудзиками, бо коли зуби повиймати, то дірочки залишають на вафлях маленькі кружечки, схожі на гудзики. Тоді суддя запитав ще коли ти нападав на свої нещасні жертви? І вдень, і вночі, вдень, особливо в суботу, коли в брюге. Бував великий базар, я блукав по дюнах і шляхах зі своєю вафельницею, чигаючи на перехожих. Коли я бачив селянина, який йшов понуро й сумно, я його не зачіпав, бо це означало, що в гаманці у нього порожньо. Якщо ж подорожній був веселий, то я знав, що в нього гроші є. Я йшов за ним на назирці, кусав його зненацька за шию і відбирав у нього гаманця. І це не тільки тут, в дюнах, а й по всіх шляхах і путівцях. Тоді суддя сказав йому кайся і молись богові. Але рибник почав блюзнити. А хіба ж не господь бог створив мене таким, як я є? Я чинив не своєї волі, це, а з волі природи. Тигри, люті, ви несправедливо караєте мене, не паліть мене. Я не своєї волі чинив таке пожалійте. Я бідний, я старий, я і так умру від ран, не паліть мене. Тоді його привели під липу, щоб оголосити вирок перед усім народом. І він був засуджений, як жахливий злочинець душогуби блюзнір до такої кари Язика йому проштрикнути розпеченим залізом, праву руку відрубати, а самого палити на повільному вогні до смерті перед брамою ратуші. Аторія кричала так йому і треба. Тепер він заплатить за все. А народ кричав Хай живуть, панове судді. Рибника відвели у в'язницю і там йому дали м'ясо і вина. Він дуже зрадів і сказав, що зроду ще не їв і не пив так смачно, але ж король не збідніє від того, що почастує його наостанку добрим обідом, бо він успадкує по ньому все його майно. І він гірко засміявся. Другого дня на світанку, коли його вели на страту, він побачив у який стояв біля вогнища, і крикнув, показуючи на нього пальцем Оцього, отього також треба покарати, як убивцю старого чоловіка. Десять років тому він кинув мене в канал у даме за те, що я доніс на його батька. А я ж вчинив це, як вірно, підданий його католицькій величності. З дзвіниці собору Богоматері залунав похоронний дзвін. По тобі, по тобі також дзвонить цей дзвін. гукнув рибник до Шпігеля. Тебе повісять, бо ти вбивця. Рибник бреше. закричав натов. Бреше душогуб, катюга. А Торія, наче божевільна, жбурнувши в нього камінь, поранила йому лоба і крикнула Якби ж то він тебе втопив, ти не вбив би моєї донечки, кровопивце. Уленшпігель не відізвався й словом. Аламе сказав а хто, хто бачив, як він тебе кидав у канал. Олен шпігель мовчав. Ніхто, ніхто не бачив, ніхто не бачив. кричав народ. Він бреше катюга. Ні, я не брешу. вигукнув рибник. Він кинув мене в воду, хоч як я благав пощади. І я ледве врятувався, вчепившись, за човен коло берега. Мокрий, як хлющ, я весь тремтів. І на силу доліз до свого убогого житла. Я лежав в пропасниці і мало не вмер. Ніхто не доглядав мене. Ти брешеш, перебив його лам. Ніхто цього не бачив. Ніхто, ніхто не бачив, кричала Торія. У вогонь, катюгу. Перед смертю йому потрібна ще одна жертва. У вогонь його хай заплатить. Він бреше. Якщо ти кинув його у воду у Леншпігелю, не признавайся, ніяких свідків нема. Хай розплатиться на повільному вогні під розпеченими кліщами. Ти хотів його вбити? спитав суддя у Леншпігеля. У Леншпігель відповів. Я кинув у воду до ножчика вбивцю класа. Попіл бився в мої груди. Він признався. Крикнув рибник. Він також повинен вмерти. Де шибениця? Хай я подивлюся, де кат з мечем правосуддя. Подзвін також і по тобі, негіднику, що намірявся вбити старого чоловіка. Улиншпігель знову сказав. Я кинув його у воду, щоб утопити. Попіл бився в мої груди. А жінки знатов покричали, Навіщо ти признався Улиншпігелю? Ніхто ж того не бачив, тепер ти вмреш. А рибник реготав, аж підстрибував від зловтіхи, порушуючи зв'язаними руками обмотаними закривавленим ганчір'ям. Він помре. кричав рибник. Він піде з цього світу в пекло, з мотузкою на шиї, як злодій волоцюга, вбивця він помре, бог справедливий. Ні. Він не помре, сказав суддя. У Фландрії по закону, коли минуло 10 років після вбивства, злочинець не підлягає карі. У леншпігельської в лихий учинок, але з синівської любові, і його за це не притягнуть до суду. Хай живе закон. гукнув народ. Хай живе закон. Із дзвіниці собору Богоматері лунав похоронний дзвін. І рибник, заскриготівши зубами, похилив голову і заплакав перше в житті. Йому відрубали руку, проштрикнули язика розпеченим залізом і спалили на повільному вогні перед ратушею у присутності суддів. Перед смертю він закричав Король не дістане моїх грошей, я збрехав. Ігри кровожерні, я ще вернуся, щоб вас А Торія кричала Ось розплата. ось розплата. Гляньте, як корчаться його руки, ноги, що поспішали на вбивство. Вже димить тіло душогуба його біла шерсть, шерсть гієни, горить на блідому писку. Це розплата. Це розплата. І рибник вмер. Виючи, як вовк. А із дзвіниці собору Богоматері лунало подзвіння, а Ламме та оленшпігель знову сіли на своїх ослів. А Нелла-страдниця залишилася біля котліни, що кричала безперестану заберіть вогонь, заберіть вогонь, голова горить. Голова горить, вернися до мене, Ганс, коханий мій.